Розділ 7. Налягають жнива, але Василь мусить відійти. Матвій відвіз його на станцію. Вернувся і в працю. День по день іде праця, мов машина. Володько вже як парубок. Навіть до коси береться, хоч м'язи його рук надто слабі. Скінчилась коса, пішов плуг. Хилить до осені. Полем, як і завжди, струнчасто стелиться бабине літо. Знов загоряються ліси. Володько верне скибу за скибою. Матвій насипає коробку зерна, ступає рілею і кропить її плодом. Після Володько скородить. Від сходу сонця до його заходу бігає день-денно по рілі. Поле стає, мов скатертина рівне. Вечором Матвій обходить його навкруги. «Добре, але піди отам коло межі зачепи. Та на лужках також ще пару разів бороною заверни, а то засохне і буде груда». Сонце вже давно сіло. Ліс кинув довгу тінь і вкрив нею чорну землю. Володько майже не чує ніг, але слова батька закон. Обертає коні і напомацьки йде вздовж одної межі, вздовж другої, завертає на лужок, крутить там боронами. Ні одна дернина не сміє лишитися. Матвій ненавидить цього, а поле також. Приходить вересень. Бачить Володько, що батько в турботі. Знов бачився він з отцем Клавдієм. За тиждень перед першим поїхали до Крем'янця. Довго вибирали різні жупани та курташини, а зупинилися на офіцерському мундирі. Продає його вояк. Мундирчик невеликий. Надягнув. Нічого. Дещо задовгі рукави та широкий у плечах, але нічого. Підросте і добре. Зате матерія, діагональ, перша якість, не яка тобі жидівська тондита. Гудзики також пріма. Сріблом лють і орли до того. Мабуть, чортів синок офіцерик в карти продувся. А може, кулею отам за цим містечком вбитий. Треба ж Матвієві сина свого між люди причепурити. По кількох днях намостив воза і поїхали до Дерманя. Володько, мов принц який, у мундирі. Комір трохи заширокий, твердий і високий на Володькову шию. Груди колесом, а гудзики горять. На вечір приїхали на місце, привіталися з рідними. Скубента нового до семінарії привіз, заявив Матвій. Ну що ж, хай йде в люди, раз судилось йому паном бути не минеш, додає Єлісей. Паном, не на пана йому. Ціле літо волом тягнув. Не до пана, а до розуму довести хочеться, розважає Матвій. На другий день пішли до церкви. Тут повно народу. Революція дає себе знати. Тут не те, що в Телявці. Там спокій, тут рух. Після церкви Матвій іде розвідатися, що там і як у семінарії. Вона саме зі Житомира повернулася, куди поїхала була під час відступу російського війська. При семінарії двокласова зразкова школа, до котрої мусить поки що вчащати Володько. І він гордий з цього. Він навіть не вистояв до кінця у церкві, вийшов на половині служби і подався подивитися на свою школу. Гарна школа. Велетенський білий будинок, критий зеленою бляхою. Здоровенні вікниська, перед ними запущені квітники. Навколо будинку сади. Широколисті горіхи, каштани, сливи, яблуні та груші. Все гнеться під тягарем овочу. Через вулицю від семінарії старий двоповерховий будинок «Корпус». Дві колонки підпирають старий спорохнявілий балкончик. Колись, коли ще Володько жив у Лебедщині і проходив повз «Корпус»,
Не раз бачив на балкончику якихось панів, що сиділи там, пили чай і весело розмовляли. Тепер балкончик спорожнів. Цілий корпус майже порожній і скидається на старе покинуте кубло. Далі від корпусу Ян. Це старий пам'ятник, що стоїть між 4 велетенськими липами. На одній з них дошка, де вивішують оголошення. Тепер тут висить плакат. Володько читає: «Товарищі крестьяне!» Далі йдуть заклики, обіцянки. На кінці «Да здравствует мировая революція!» Ще далі дзвіниця монастиря з образом Святої Трійці. Через дзвіницю брама на подвір'я монастиря. Давно вже Володько не бував тут. Ті самі шумливі смереки, ті самі горіхи і каштани. Навколо холодної церкви так само, як і колись, ходять хлопці та дівчата. У церкві чути співають. Великий будинок, де живуть ченці зі широкими сходами до помешкання архімандрита. Все те оглянув Володько. Кожний кутик знайомий і дорогий йому. Там, у Телявці, все не так, все інакше. І недаремно колись так довго сумувала Володькова мати за цим місцем. Володько тішиться, що знов буде тут близько, що буде ходити до великої школи. Давня мрія його здійснюється, тільки тепер уже не те, що перед війною. Семінарія запущена. Учні не так гарно вдягнуті. Не всі однаково. Багато з них носять військові шинелі. Та все-таки добре, що хоч так. Після церкви всі сходяться на обід. Приходить Матвій. «Знаєш що?» – каже він. «Нічого не зробимо. Прийдеться їхати нам ще додому». Володько витріщив очі. «Семінарія», – продовжує Матвій, – «тільки що вернулася. Ще нічого не влаштовано. Двокласна школа почнеться аж за 2 тижні». Серце Володька опало. «Але наука буде?» – питає він голосом надії і розпуки. «Казали, буде. Зостався б тут, але ти ж знаєш, дома роботи до погибелі. Не будеш тут дармо їсти та бомки стріляти. Ні». «Певне», – згоджується Володько. І через 2 дні батько та син від'їхали. Нарвали повний віз яблук, слив, грушок. У Телявці того нема, а Матвій має повне право на овоч. Тож він садив ті яблуні, ті сливи, ті груші, що сьогодні засипають усіх своїми чудовими плодами. Дома знов праця. Поле, рілля, ширінь. Вітер гуляє, сонце кладе навкруги ознаки осені. Досіває добрий шмат поля над шляхом. Володько від самого світанку скородить. Чорна пухла рілля. Копита коней глибоко грузнуть у її поверхню. Сонце поволі обходить свій денний шлях і спокійно та гордо вступає туди ген за село, за черешні Івана Пустяка. Володько не шкодував своїх сил. Цілий день віддавав своїй ріллі все, що мав. Ще півгодинки і кінець. Він з приємністю востаннє обійде кілька разів коло межі Івани Кушки, заверне коні, пройде ще над шляхом і, дійшовши до свого подвір'я, витрусить борони та заволоче їх на місце. Але поки що зупиняється і сідає перед кіньми на ріллі, щоби перевести дихання. З приємністю відчуває прохолоду землі. Босі, брудні ноги відпочивають, ніби на перині. Коні тяжко зітхають і протягають до нього свої морди. Він підставляє їм долоню, і вони лапають по ній своїми грубими волохатими варгами. «Ну-ну!» – розмовляє Володько з кіньми. «Ось ще трошки і кінець. Напрацювалися? Молодці! Прийдемо і дістанете вівса. А ви любите його? І ти, Шпачка, і ти, Карий. Обоє дістанете. Ну, певно, само собою.
Тварини розуміють його. М'які їх оксамитові носи з приємністю роздуваються, ніби бажають дати зрозуміти, що мова їх юначого пана цілком їм подобається. Вони пощипують його кашкет, сорочку. «Здравствуй, молодець!» зненацька чує Володько над собою. Від несподіванки він здригається і піднімає голову. Майже над його головою на велетенському білокопитому каштані сидить і посміхається гарна панна. Володько знає її. Це дочка жолобецького пана Каліновського. Він не раз бачив її, як вона сама або в товаристві якогось офіцера проїжджається верхи. Тепер вона сама. Мабуть, побачила Володька з дороги і нечуйно по ріллі під'їхала. Струнка, рожевощока. Одягнена в червоний вовняний светер. На шапочці червоний серпанок. Сідло жіноче на одну сторону. «Ну що, втомився?» – питає вона дзвінким, чудовим голосом по-московськи. Володько ніяковіє і зводиться на ноги. Червона барва заливає його шорстке, обвітрене обличчя. «Нє!» – кидає він уривно, хитнувши головою. «Це ти сам усе зробив?» – питає вона далі. «Певно, що сам. А то ж хто?» – відповідає він здивовано. Панна всміхається. Володько спускає очі. «Любиш ти коні, так?» «Певно». Коротка і самозрозуміла відповідь. «А як ти звешся?» «Володько Довбенко». «Володя, гарно. Твій батько там живе?» «Угу», кивнув головою. «Чудесно. Так ми сусіди. Можем бути приятелями, ні?» «Ні», як утяв Володько. «А то ж чому? Не подобаюся я тобі?» «Не те. Я тут не буду». «А то ж де будеш?» «До Дерманя їду. Там на вищу школу подамся», – хвальнувся він. «Он як? Ага. Тому ти не хочеш зо мною знатись. А нижчу вже скінчив?» «Певно». Панна голосно сміється, кидає добраніч і від'їжджає. Володько проводить її поглядом. Виїхала на шлях, оглянулася і махнула рукою. Кінь біжить. Червоний серпанок має на вітрі. Володько так довго проводить її поглядом, поки вона не зникла з його зору. Коли залишився сам, в його голові миттю ще раз з'являється цей несподіваний образ. Хтось до нього прилетів, заговорив дзвінкою мовою, усміхнувся і зник. А він ось знов сам зі своїми кіньми. «В'йо, коні мої!» Коні слухняно рушають і тягнуть борони. Скоро кінець. Володько підбадьорився. У нього прибуло сил, а на устах, на очах радісний сміх. Перед ним все ще рожевощока гостя, сині очі і червоний серпанок. «В'йо, в'йо, коники, вже скоро кінець!» Цілим єством чує Володько величну радість повного життя. До нього все сміється радісним сміхом, і йому сильно хочеться невтомно гнатися вперед. І гарний захід сонця, що так само спрацьовано, спокійно, маєстатично сідає за обнятий пожежею ліс. І гарний, повний міцних випарів сутінок вечора, що заливає все навколо і творить чар неймовірної насолоди доцільного, великого і необхідно потрібного буття. І навіть втома гарна, приємна і здорова. І коли до цього шматочок якоїсь втіхи, крихітний промінчик чогось нового, щира усмішка рожевих уст, тоді 100-крат благословенне життя. Чути, як воно барвисте тріпотливе б'ється у кожній билинці, у кожній грудочці сирої землі. Он Матвій вже вийшов, щоби востаннє провірити Володькову працю. Широко ступаючи,
Він іде вздовж межею, зупиняється, розчавлює чоботом якусь груду, піднімає і викидає на межу якийсь віхоть пирію. Володько обходить над дорогою востаннє. Коні піднімають вуха, бо чують відпочинок. Сонце перекотилося за черешні пустяка, торкнулося далекої чорної смуги лісу і вгрузло в його густу масу. Вечором ціла родина збирається в хаті. Коні вже побрязкують при жолобі ланцюгами і смаковито заїдають обрік. Володько миє руки та обличчя. Мати ставить на стіл вечерю. Батько присідає на лаві, тримається рукою за бік і говорить: «Ах, щось різало, ма, в боку коле». «Ну, те в боку?» – думає Володько і поглядає на батька, на якому не помітно нічого. Але раз він каже, значить коле. Дрібниць він не любить завважувати. Бувало, протяв до кості пальця, лайнувся, шарнув ним об холошню, щоби кров стерти, і теше далі. А не вгавається кров, обов'язав якою ганчіркою, і все. «Ви б, тату, полежали трохи», – завважує Володько. Батько не відповідає. Мовчки всі сідають до вечері. Якась велична чарівна сила зв'язує цей гурток людей. Нема в них радості, і є в них радість. Нема в них горя, і є воно велике. Он він, голова цього найкращого із царства, поглядає на всіх невеселими очима, і як не відчути того погляду, в якому стільки великої скорботи, стільки Божого, стільки незабутнього. На другий день Матвій не звівся, як звичайно, зі свого леговиська. Йому тяжко дихати і зовсім не хочеться їсти. Субота. Завтра неділя, 14 число, день, коли Володько мусить від'їхати до школи. На полі ще безліч праці. Володько роздумує, як залишити все те на руки хворому батькові. «Може б ви, тату, до лікаря, га?» – каже Володько. Матвій відповідає не відразу. По хвилі поворушив устами і повернув голову. «Ніколи, бач, не ходив з такими хворобами до лікаря. Не піду і тепер». Змагатися з ним зайво. Ще й тепер слово його, як сказав, то сказав. Тільки в найтяжчих випадках звертався він до лікарів. Решта – сама природа лікар. Але тепер він подібний на дуба, бо стоїть на найвищому місці. Життєві буревії і громовиці не жалували його. Та все-таки дні його нещисленні, бо чує він у собі силу небуденну. Ввечері остання нарада, що буде з Володьком. Першим заговорив лежачи Матвій. «Ось тут лежу і думаю», – каже він. «Ти, Володьку, підеш завтра пішки до Дерманя. Інакше не виходить. Мати довезе тебе до Москалівки і вернеться. У ліс їхати бабі тепер небезпечно. Нападуть гультіпаки, скинуть її з воза і заберуть коні. Там он коло рова за Васівцями вбили так цього літа чоловіка. А я ось трохи полежу і встану». Так і має бути. Володько виходить ще надвечір. Має дещо попорати, приготовити на завтра воза. Хвильку став і постояв у темноті. Ніч. Зорі. Навкруги тиша. А може йому відмовитися від школи? Для Володька це велика жертва, але ж батько. Може він життям своїм жертвує? Встану. А що як ні? Бог його знає, що їм догоряє. В боку болить, у спині болить, ні звестися, ні з'їсти. Прийшов до хати. «А може я, тату, поки ви встанете того? Може, от поорю трохи, а тоді вже?» «Раз тобі сказав, і досить», – твердо промовив Матвій.
Тепер він ще впертіший, ніж коли іноді. Володько більше не перечить. Настя вже і торбинку для нього приготовила. «Ось пара білизни», – каже вона, – «друга пара на тобі. Поки хватить, їсти ось на дорогу маєш, а там щось таки дадуть. Приїдемо, віддамо». До того ж Володька додав кілька малих зшитків, течку із цінними для нього паперами, шкільне свідоцтво і кобзар. Одягу має досить. Перешитий з австрійської шинелі плащ, офіцерський мундир. Чоботи перешиті із Василевих. Дещо широкі халяви, але коли вичистить ваксою, блищать, мов сонце. Але менше з тим, нема часу про це думати. Коли ліг спати, інші думи до голови тиснуться. Думає про роботу, що лишається, про хворого батька, про те, що зустріне його там, на новому місці. У хаті темно. Батько не спить. Мати, як і завжди в таких випадках, стоїть перед образами і довго в темноті шепоче. Той шепіт зветься молитвою. Хто знає, що твориться в її великій душі? Але Володько виразно чує, що мати молиться за нього. Так і чує, здається, як благає вона. «Боже великий, Ти бачиш нас і наші турботи. Допоможи нам. З великої своєї ласки вділи нам частину щастя і благослови наші починання. Благослови, Боже, його, мого малого сина, і пошли йому ангела свого, щоб хоронив його від усього злого. Поможи йому в його науці і виведи в широкий світ, де більше місця, як у нас». Розумієте, Володько, і йому стає приємніше. Може, і справді до нашої темної малої хати приходить Бог, і ніхто, крім матері, не відчуває так виразно його присутності. З цією думкою хлопець засипає. На світанку другого дня прокинувся і почав збиратися в дорогу. Мати на швидку готує сніданок. Володько йде запрягати коні. Прощання без плачів, без цілування. Плачуть та обіймаються пани. Володькові таке не личить. Ось уже має відходити. Батько не може встати. Лежить навзнак, по груди вкритий старим кожухом. На обличчі ледь помітна блідість. Очі поглибшали. Ліва його долоня лежить на грудях. Шкуруплі товсті пальці підігнуті. Права відкинута на постіль. «Ну?» – каже він, дивлячись у стелю. «Йдеш? Іди. Не журися. Батько твій також не їздив бричками, а ходив. Головне, будь чесним і не падай духом. Чесна людина, чесна праця, чесні діла не пропадуть. Хоч з яких глибин наверх випливуть, і люди то побачать. Не лякайся перешкод та кепських людей. Кепські люди – слабі люди. Обійди мовчки напасть і роби своє діло. І ще скажу. Той тільки знає ціну жизні, хто все на власній шкурі пережив. А як матимеш силу та правду за собою, не бійся. І кепські люди схиляться перед тобою в пошані. Ну, йди вже. Мати чекає. З Богом. Володько стоїть у ногах батька і слухає. Після нахилився на постіль, похапцем взяв батькову руку і, як лежала вона догори долонею, так і поцілував її в самі мозолі. «Ну-ну, будь здоров, сину», – додав він. «А оце тобі на дорогу. Як видужаю, сам приїду». Володько не дивився, що взяв від батька. Коло воза чекали на нього мати, Катерина і Хведот. Кинув усім «бувайте здорові». Коні рушили і повезли. Спочатку їдуть поволі. Володько сам поганяє коні. Дивиться на папірчик, що дістав від батька, і ховає його до кишені.
5 рублів. Невеликі гроші, але як ще вони придадуться йому? Мати сидить коло нього побіч на в'язці соломи. На її обличчі скорбота. Хоче щось говорити, але не знаходить відповідних слів. Після говорить про біду, про батьківську хворобу. Обіцяє, що як трохи він поправиться, то приїдуть. Журиться, що в полі ще картопля і насінна конюшина. Хто то викосить її? Володько все це добре сам знає. Дума тяжка не дає йому спокою, але він гонить її від себе. Минають поля, ліс. Коні біжать підтюпцем. Дорога виложена дерев'яними кругляками. Діброва. Товстючі столітні дуби. Пастушки пасуть товар і гріються коло вогню. Ранок холоднавий. Жолобки. Старе занедбале село. Похилі з тяжкими солом'яними стріхами хати. Дорога йде в долину. На другому боці долини панський палац з парканом. Там стояв штаб корпусу. Дорога йде попри парк. Вигін, місточок, велетенські осокори. У парку сосни, смереки, каштани, берези. Вище овочевий сад. Буда садівника, з якої валить дим, і хата з чорними вікнами. Коні йдуть поволі нагору. Глибока, обсаджена дикими грушами та березами дорога. Далі поле аж до Рохманова. Наліво в стороні села Обичі, Залуже. Ще далі за ними на обрію смуга лісів. Там північ. На південь поля, а десь там у долині село Кордишів. Але його не видно. Поле, поле і поле. Переїхали Рохманів. Над шляхом багато жидівських хаток. Збоку містечко Шумське, став, гребля і погорілий великий млин. Повернули наліво. Болотяні Васьківці. За ними поле аж до Москалівки. Великий казьонний Сурайський ліс. Чорно-білий стовп з понищеними таблицями. Молода смерекова посадка і садиба лісничого. Тут Володько прощається з матір'ю. Злазить з воза, кладе на себе торбину, через плечі плащ і гайда. В очах матері сльози. Володько не розуміє, чого тут плакати. «Коли дожене тебе яка підвода, попроси, хай тебе підвезуть. Може, якраз добрі люди трапляться. Іди, дитино, хай тебе Бог благословить і помагає». Уста матері тремтять, але плач стримує. Володько цілує її в руку і відходить. «Зайди там до дідуня!» – гукає навздогін мати. Їй не хочеться одразу їхати назад. Вона хотіла б ще щось сказати йому. Стоїть і хрестить за сином дорогу. Ось він оглянувся. «Добре, мамо, зайду. А може, чоботи подеруться? Попроси, хай поладять». «Добре, добре. Та тітки Зіньки не забудь, відвідай Катерину. Вона, напевно, щось тобі допоможе». Відповідь Володька вже невиразна. Він вже на звороті дороги. Ще хвилина, і його заступили стрункі молоді смеречки. Мати дивиться. Піскова дорога і смереки перед нею, а більше нічого. Повернула коні і від'їхала. А Володько вже сам. Ліс і тиша. Лише час від часу проходять якісь святочно одягнені люди. Вони кажуть «Дзінь добре» і питають Володька, куди він іде. Володько відповідає одним словом. Немає часу на розмови. Він думає. Але все-таки Володькові приємно йти. Як колись, так і тепер йому приємно, коли починається щось нове, невідоме. Згадує всіх рідних та знайомих у дермані. Ноги м'яко ступають по сухому піску. Шелестить під ногами опалий лист. Дорога спускається вниз.
Йде, йде, йде. Дерева не рідшають і не густішають. Велетенські їх стовбури поволі пересуваються перед очима. Ззаду чути голосне вйокання. По часі Володька наганяє підвода. Маленький драбинячок запряжений гнідими шкапенятами. Шлеї, віжки і все, що на них, портяне. У розбитій їх гриві реп'яхи біжать підтюпцем. На голій дошці драбинячка, звісивши через щаблі ноги, сидить дядько. На ньому палаткові штани і австрійські військові черевики. Володькові хотілося попросити, щоби підвіз, але шкода розставатися зі своїми думками та самотою. Ноги ще не болять, і хоч дорога ще далека, але і часу шмат добрий. Ах, краще хай собі їде. Але дядько не так думає. Він цікавий, що це за мандрівник такий з торбиною на плечах та палицею в руках. Порівнявшись з ним, притримує конята. «Дзінь добрий! А куди, хлопче?» – питає високим викриком. «До Дерманя!» – просто відповідає Володько. «Ого! То ж то буде далеко? То ж то десь он туди, аж за мости. А ти ж звідки?» Володько відповідає одним словом. Дядько цікавиться далі і довідується про все. Він дивується, що батько пустив такого хлопця в дорогу. «Он там, коло мостів, знов чоловіка вбили. Теж часи настали. Просто вбивають, та й годі». «Мене не вб'ють», – каже Володько. Дядько галасає на цілу губу. Володько йде при возі. Нарешті дядько спохватився. «Пробач», – каже. «Нема на чому сісти, але як хоч примостись отам на лютрині. Все-таки трохи під'їдемо. Я тут недалеко, верстов 2, з Гісерни». Володько сів спиною до дядька і звісив ноги назад. Приїхали до Гісерни. Дядько лишився, а Володько посмаляв далі. В полудень досягає Зеленого дуба. Це половина дороги. Відпочив і підживився. Тут починається справжня Волинь. Там зі саду, за лісом, ще Поділля. Інші люди, інші краєвиди. Спереду Волинь. Сувора, тінна, стара земля. Люди більше похмурі, менше говіркі, але дебеліші, рівніші і охайніші. Села кращі почнуться. Ось тільки минуться піски, почнуться хмельниці, плантації цукрових буряків. Більше критих залізом хат, менше соломи. Володько чує цю землю, бачить її красу, її радість і горе. Він наближається до того місця на землі, де вперше побачив світло сонця та відчув першу радість життя. Зате ціле його єство повне вдячності до цього клаптя великої своєї батьківщини. Довга, тяжка дорога. Надвечір ноги відмовляються йти. Торбина стала значно тяжчою. Кілька разів відпочивав і аж поночі опинився на дерманських полях. Але ноги мов дубові. На щастя, вітер зірвався і попихає його в спину. Через темноту збився з дороги і замість на Запорожжя попав десь на Тихонці. Довго лазив по чужих городах і дражнив собак. Нарешті натрапив на якусь хату, де ще світилося. Там, мабуть, були гості. Щось пили, їли, гомоніли. Володько застукав у вікно. В темних дверях сіней з'являється дядько. «Ти, стало бути, як? На хрестини?» – питає дядько, не бачучи Володька. Він хитається і тупціє, ніби стоїть на гарячому. Володько починає вияснювати, чого бажає. Голос його за довгу дорогу ослаб, і дядько довго не може розібрати, чого той хоче. «Ага!» – нарешті зрозумів дядько. «Так ти, стало бути, зі Скубентів?
Ти, значить, вовче, так сказати, до нашої семінарії в образування йдеш? Правильно, хорошо. А може, чарку горілки? Хороша я. Первый у нас самогон. Последняя новость сезона. Понімаєш? І він сплюнув через поріг. Так і ні? Ну так. Гануню! Гукнув він до хати. Покажи йому навпрошки, щоб махнув отак через Займиська та під гору. Там буде видно. А ти ж пробач, чий будеш? Яка твоя личність і фамилія? О, Матвіїв! Отого, що у Телявку вибрався? По чому не знать? Знаю. Так ти сам його на коренок? Це тобі от і на. А я думав, яка очмана по вечорах шляється, а то аж із Телявки. Гануню! Підняв він голос. А покажи йому та виведи. Це ж Матвіїв. Він до Єлисея Гуци прошкує. Просто з Телявки 50. Диви, верстов учухрав. Гануня нарешті з'явилася. Провела Володька над долину і показала, куди йти. До дядька свого прибув Володько аж пізно вночі. Ледве достукався. Не хотів їсти, скинув зі себе верхню одіж і зовсім знесилений ліг на тапчані спати. Рано на другий день Володько прокинувся, а вставати не хочеться. Ноги його попухли, лежить, протягається, вслухаються до болю в них. День ясніший від вчорашнього. За вікном вітер похитує гіллям горіха і шкрябає ним об бляшану стріху. Після встає, снідає, оповідає останні новини з Телявки. По сніданку рішає відвідати школу. Виходить через затильні двері на садок. Сливи обсипані синіми соковитими овочами. Яблуні ледь витримують свій тягар. По листі розлита холодна роса осені. Володько йде вниз через Мотрин садок та Ляшеве Займисько. Старі косаті берези ряботять жовтавістю, і час від часу з них зсипається кілька золотих лусочок. Сходить вниз, іде берегами до монастиря. Під монастирем ставок з острівцем посередині. На острівці та навколо ставка старі осокори. З їх листя капає роса і по гладенькій, чистій поверхні ставка викреслює рухливі кола, що швидко збільшуються, взаємно перетинаються, добігають до берега і там никнуть. У воді відбивається синє небо з ковтунястими хмарами. З осокорів спадає лист, падає на хмарини і, здається, разом з ним пливе під берег. Володько йде далі. Ось подвір'я школи, кілька великих дверей. Коли б Володько знав, у котрі з них входиться, то він одразу б увійшов. А то став і вагається. Острах його бере. Він ще ж ніколи не входив у такі великі двері. Хто зна, що там за люди за ними? В кожному разі не такі, щоб Володько почувався перед ними гаразд. Він приготовив своє свідетельство і шапку зняв. «Ну, Володьку, сміливо вперед!» «Добре!» Він одважився, виходить по кам'яних сходах, відчиняє великі, білі з мідною клямкою двері і входить у коридор. Школа вже почалася. Тільки що скінчилася перерва, по класах гудуть школярі. Коридором біжать до класів учителі. Коло вікна стоїть священник і розмовляє з молодим кучерявим у галіфе панком. Священника Володько знає. Це ж дерманський батюшка. У нього на устах вічно насмішкувата міна. Здається, він не розмовляє, а кпить. Володькові не хочеться самому підходити до батюшки, але той помітив його. «А тебе чого?» – питає Володька. Володько ніяковіє, цілує батюшку в руку,
подає своє свідоцтво і каже: «Я, батюшка, хотів би записатися до школи. Нашу школу я вже скінчив, і ось тут свідоцтво». І батюшка, і той другий у галіфе розглядають свідоцтво. Володько стоїть, мов на шпильках, і йому здається, що саме тепер важиться його доля. Батюшка перечитав і каже: «Так, а ти чей?» Володько сказав: его тот Матвей, что в Телявку выехал. Знаю. Ну, а как? Есть там у нас какое место?» Звертається до кучерявого панка. Той хитає головою. Володько запирає дихання. «Нет мест. По 3 на партах сидят», – заявляє панок. «Господин учитель», – просить Володько, – «я так далеко йшов. Ми були з татом перед 2 тижнями, і нам сказали, що школа аж за 2 тижні буде». «Это да. Но теперь нет места и конец. Нет. Понял? Иди себе домой». «Нет, нельзя. Школа переполнена», – заговорив батюшка. «Слышишь же, что нет места?» Після цього батюшка і кучерявий панок підходять до класів. Володько залишається сам на коридорі. На душі в нього тягар. Він зовсім не допускав, що і тут можуть бути перешкоди. Сказали: «Йди додому і кінець». Добре їм казати. Стільки років жив цією думкою, а тепер іди і кінець. У класах іде навчання. Які щасливі там сидять хлопці. Володько не може їм не заздрити, але ж він ніяк не може вертатися додому. Що скажуть тато, знайомі? Скажуть: «Ну от, пішов. Поставили його там на екзамен, а він тобі ні бе, ні ме. І прогнали». Володько стоїть коло вікна. Не піде звідсіль. Обдумує, що має сказати тому вчителеві, щоби він його зрозумів. Бо ж він не розуміє його. Не може ж так бути, щоб не було там якогось одного місця. Він буде стояти. Він невеликий пан і з приємністю перестоїть тих кілька годин навчання. Не може ж він, ніяк не може він вертатися додому. Година довго тягнеться. Володько стоїть і сподівається. Надія не покидає його. Він хоче. Він неймовірно хоче. Він знайде яке слово, і ті зрозуміють його. Нарешті дзвінок. Година кінчається. З класів виходять учителі, а за ними роєм сиплять школярі. Володько переймає батюшку. «Ти ще здесь?» – питає той здивовано. «Ступай домой, нет места, и больше нечего говорить». І батюшка пішов. Він навіть не хоче з ним говорити. Всі вчителі також не звернули на Володька ані найменшої уваги. Володько відходить. Та сама дорога, але він не помічає вже ні ставка, ні осокорів. Йому боляче. Не розуміє, чому люди такі недобрі. Він так мало собі бажає, а вони і того йому не дають. Дома не сказав нічого дядькові. Порішив піти ще завтра, а може якраз приймуть. Але і завтра не помогло. Батюшки вже не бачив, але й інші навіть не хотіли Володька чути. Прийшов додому і хоч не хоч, а розказав дядькові. «А ти ж їм сказав, що пішки аж з Телявки йшов?» – питає дядько. «Певно, що сказав». «А свідетельство своє показав?» «А що ж, певно». «А чому ж ти не попросив добре?» «А хіба ж я не просив? Ще як? Нема, кажуть, міст і все». Дядько Єлісей далі не питає. Він міркує. Володько міркує також. Обом їм невесело. Після дядько каже: «Ну, пожди. Завтра ми обидва з тобою підем. До самого архімандрита.
Серце Володькові підскочило. Надія, мов блискавка, знов мигнула на його захмареному небі. «Добрий дядько. Ні, що не кажіть, а Володько таки в щасливий мент народився. Всі за ним. Хай там ті ще почекають. Ми побачимо, хто переможе». А дядька він завсіди любив. У них короткозорі очі, але вони багато знають. Кожної вільної хвилини у них завжди книжка в руках. У війську унтерцером були. Татар вчили, і з ними татарської мови навчилися. Вони люблять співати. І кепесті чекерган, і барчак тукарган, і кузук утарган, матербуй із семінга. Оповідають про старе, про князів та генералів. Щось неприємного, скорбота якась чи що. Дядько напівповажно, напівжартома питають. «А чи знав ти, князя, Ашкінази?» Володько всміхається, і йому знов добре. Нема смутку, нема горя. А коли і є, не треба перейматися ним до глибини. Перш за все пошукати можливості до виходу з тяжкого становища. На другий день дядько натягає свої нові, ще з передвоєнного корту штани, взуває вояцькі чоботи, не менш від штанів історичного кашкета, бере улюблену свою сукувату палицю і обидва з Володьком ідуть до монастиря. Приходять. На монастирському подвір'ї спокій. Увійшли до будинку, де живуть ченці, і запитали, кудою зайти до архімандрита. Їм показали довгий темний коридор. З обох боків багато дверей. Широкі, старі сходи провадять на другий поверх. Там показали їм одні двері. Єлісей відчиняє їх і бачить, що за ними ще одні двері. Увійшли. Опинилися в помешканні архімандритового келейника. Це блідий, зі синіми на скронях жилками хлопчина. Він вічливо привітав гостей, просить сідати і зачекати. Його преподобіє зараз прийдуть. Чекання. Невеличка келійка. Стіни закопчені. Чорний образ Христа в терновому вінку і якогось єпископа, подібного на Миколу Чудотворця. Пахне карболкою. Володько зітхнув. Дядько подивився на нього і моргнув рудуватою бровою. Не журися, мовляв. По короткому часі двері раптом відчиняються і входить архімандрит. У чорному, високий, стрункий, подібний до Христа. Він одразу подобається Володькові. Ясні, хоробливо блискучо сині очі. Борідка каштанова, клинцем. Такої ж барви довгі коси, розділені посередині виразним проділом. Володько з дядьком підходять під благословення. «Ну, гості мої, кажіть, що вас направило до мене», – заговорив архімандрит. «Ваше високопреподобіє», – зачав дядько, – «оце прийшли ми до вас просити, чи не могли б ви з ласки своєї допомогти нам примістити оцього хлопця до школи при семінарії. Це є син мого брата. Живе у Крем'янецькому уєзді, 50 верстов звідси. Прийшов він таку путь пішки, а школа не приймає його. Має добре свідетельство». Архімандрит глянув на Володька, підійшов до нього, поклав свою руку йому на голову. «Ну, – каже він, – бачу, що він дуже хоче вчитися. Добре. Я переговорю з управителем, а ти завтра приходь туди». Володько ожив. Ці кілька слів вернули йому віру в справедливість. А також він певний, що є радість велика, тим більша і яскравіша, чим темніше її тло і чим тяжчий шлях до неї. Вийшовши від архімандрита, Володько до цілого світу сміється. Радісно йому. Так багато стало простору і так весело світить велике сонце.
Ах, як приємно ступається по такому просторому світі. Йдуть дядько і він. Як мало треба було, щоби зробити їх щасливими, щасливими в повному розумінні слова. На черговий день Володько вже у школі. Учитель, той самий у галіфе, показав йому його місце. Школярі, що сидять на тій лавиці, не хочуть, щоб Володько коло них сидів. Їм і так тісно. Володько притаковився зовсім на краєчку лавиці. Йому все одно. Йому не треба багато місця. От краєчок один і досить. Зате він слухає виклад. Говориться про слов'ян, про їх племена. Перед кожним учнем невеличка книжечка в червоних політурках. Шкода, що Володько не чув усього спочатку. Ці вже другий тиждень учаться, але не біда, головне – переборене. Володько все-таки переборов, досягнув свого. А тим часом оповідається, як слов'яни йшли до варягів, як просили їх: «Земля наша велика і обильна, но порядка в ней нет. Приходите, княжите і владейте нами». Володько уважно це слухає. В його уяві постають нові образи. Починає знайомитися з минувщиною свого краю. Проходять дні, Володько вчиться. Пізнає, що найкоротше віддалення між двома точками – це проста лінія. Довідується про пасати, мусони, бризи, рюрики. Усе нове, все цікаве, усе пориває за собою. Ціла Володькова увага там, у книгах. Забув за поле, за свої коні. Лиш час від часу пригадує собі дім і журиться, що то робить хворий батько. Товариші все ще не приймають його до свого гурту. Нічого. Вони ще не знають Володька. Як вони можуть так скоро пізнати його? Почекайте лиш, дайте оглянутись, знайти себе. Дайте йому можливість врости в оточення, навчитися сміливо ступати по широких залах голосно і одверто вимовляти слова, яких є повні уста, але яких не пускають назовні скромність, непевність, сором. А тоді знов розгорнеться Володько, і всі побачите, що ви помилилися. І так сталося. Володько швидко вростає у тверде середовище школи. Першим відкриває його вчитель, той самий, що не хотів його прийняти. Після першого запиту на лекції Володько виходить із честю. Другий підкреслює його вагу. Третій зміцнює і закріплює її. Сусіди, перший Володимир Галабурда, другий Леонід Товстий, що не вимовляє літери «р», м'якшають, рохманіють. Вони ще, правда, величні і недосяжні, але погляди їх час від часу спадають із недосяжної висоти і на Володька. Решта товаришів також наближаються до нього міліметровими кроками. А Володько все росте, все ширшає. Ось він вже і ступає сміло. Якоїсь суботи достукується до бібліотеки. Там повно книг, і Володько може їх читати. Просто бери і читай. Скільки хоч читай. Майн Рід, Жюль Верн, Марк Твен. Боже, скільки тих чудернацьких назв. Які дивовижі, які чудесні краї, які люди. Хіба ж можна жити отак і не спробувати зробити мандрівку на місяць, познайомитися з чудесним капітаном Немо, об'їздити з ними усі бігуни попід морями і океанами? А хіба ж не золоті приятелі Том Сойер та Ген Фін? Хіба не розкіш проїхатися з ними по повних водах казкової Міссісіпі, пережити стільки дивовижних пригод, здобути великі скарби? Так, розкішно, гарно, чудесно. Добре погрузнути в таке життя, жити ним і ще раз жити.
гристися з потворами, поліпами його глибин, збагачувати себе скарбами найглибшого його дна, захованого там колишніми мандрівниками, рости, ширшати, знати всі сміхи, всі болі, всі розкоші душевного прагнення, що не знає тих меж, за котрими вже не знайшлося б нічого, що притягало б людську цікавість. Революція росте. Смутні вістки долітають із далекої півночі. Аврора, Смольний, большевики – назви, що якось ширяться, ростуть, хвилюють мужиків. Земля і воля – усе народові. Поміщицькі землі без викупу. Так, без викупу. За що кров проливали? По 10 десятин на душу. Мов буревій летять домагання з душі мужика. Встав, оглянувся направо і наліво, підозріло зиркнув. Можна. Так. Слобода. Скрізь слобода. Ось ліси віковічні якоїсь княгині, що живе десь у Парижі. Он сіножаті, поля, двір. Підходь сміло, закладай пилку під товстючу сосну, вали її і при до себе. Маленький чоловічок з розкосими очами осідлав імперію, пхнув на неї всі підземні сили. Розгойдався мужик, запінився люттю робітник. Солдат повертає цівку рушниці, гарматне гирло в обличчя родини. Зіркаті очі, засмальцьовані тупі носи. Стискаються кулаки і кривляться, в лють покусані сині уста. А в Києві дід Чорномор зручною рукою кермує нервовою сектою щирих. Грибами ростуть вони у спілки, союзи, комітети, ради. Зібрання, засідання, палкі слова, патлаті голови, звіти, привіти. І поплили на села перші оголошення. Ось і в Дермані на брамах Приходської церкви на липах коло Яни з'явились вони на барвистому папері і мовою промовили. «Українці, увага!» Хто такі українці? Звідки вони взялися? Далой! 4 роки з одного котілка їли, і тепер відділяється. Не желаєм, сукіни сини, під мужика підшиваються. Правильно, далой! Володько ходить до школи в товаристві Климового Петра. Обидва однолітки, сусіди, ще малими дітьми разом бавилися. Володькові кепсько. З дому ніяких вісток, а тут сталася прикрість. Нема білизни, розлітаються чоботи. Дядина вже нарікати пробує. У найбільш прикру годину, коли берегами, кудою треба ходити до школи, вода, мокрий сніг, Володькові чоботи зовсім добрі, перешиті з Василевих, ганебно зраджують свого володаря. Ось квапляться хлопці до школи. Володько навмисне підкульгує на праву ногу, бо відчуває, що підошва зовсім відмовляється надалі триматися свого законного місця. Гарна це година. Володько любив, коли олов'яне небо заложить ціле склепіння, з якого виринають і легко спливають донизу лапаті рушинки. Вільхи стоять непорушно, мов птахи, що наслухають якусь небезпеку. На землі росте білий килим, що ліг геть скрізь. Море не море, гора не гора. Он там килим промок, і видається, ніби там розлив хто рідкого олова. Там он зовсім чисто і м'яко. Зайдіть от собі, сядьте отам під вільхою на кіпчику. Сядьте, посидьте, послухайте, як тихо торкаються сніжинки сніжинок. Але Володько з Петром не мають на це зовсім часу. Вони ж квапляться. Западенні перелази. Скачи по них, мов скажений собака. «Стій!» І Володько лайнувся.
Клята підошва, брудна і мерзенна, з погнилими дерев'яними штифтами таки відлетіла. Он лежить чортова паскуда і кпиться з Володька. Червоні пальці ноги і собі вигулькнули з розквашеної онучі. Ага, он якраз верба, і під нею зовсім добре можна собі присісти. Володько і сам бачить те місце. Іде, сідає, стягає чобіт, розмотує онучу. Нічого не лишається іншого, як видерти з онучі страпка та добре загнуздати чобота. Що ж іншого робити? Петро не хоче чекати, але скорше. Чорт зна, які погані чоботи носить той Володько. Через них приходиться спізнитися до школи. І спізнилися. Учитель уже в класі. Он сидить за катедрою. Розстелив свій журнал і перекликає учнів. Моє поважання, панове спізняйки. Ну, почекайте сідати. Постійте собі он там. Хлопці стоять, усміхаються. Володьків чобіт бажав би десь провалитися краще крізь землю, ніж тут на очах усього класу стирчати. «Ну, на місце!» – сказав учитель. «Гаразд». Хлопці з приємністю сідають на свої місця. Після лекцій співанка. Семінарія готує виставу Наталку-Полтавку. Зразкова школа бере також участь. Карпо Пилипович утворив хор і думає виступати також. Володько всіма силами намагався попасти в хор і попав. Ось він уже в хорі, співає зовсім молодечим тенорком. Сьогодні він все ховається за спини своїх товаришів. «Довбенко, стань спереду!» Гаразд. Довбенко стане, хоч це йому зовсім мало спричиняє приємності. Клятущий, щоби він згорів, чобіт увесь час розповзається, незважаючи на ніякі спини. Стоїть Довбенко і співає «Стоїть гора високая». Сумний і одночасно веселий мотив. Гора, гай, річка сріблиста і верби, напевно, такі, як там у Лебедщині, що позвішували довге віття до самої води. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться. Так, неухильна правда. Радісно і приємно бути молодим, здоровим. Що значить яка-небудь маленька прикрість? Коли роздумати як слід, то це щось зовсім непомітне. Гурток співаків, дзвінкі, сильні голоси, і між ними Володько за своїм також дзвінким голосом. І радісно йому так жити з малими прикростями і з великими приємностями. Дома того самого дня Володькова прикрість щасливо кінчається. Дядько сам оглянув чобіт. Ого! Ардема, хіджіма! Він, видно, хоче кепести чи кірган. Майн лібер гот. Нема іншої ради, як викинути його на вишки, і хай там спочиває. А знав ти коли, як граф Рум'янцев там сражався, князь Потьомкін там разив? Нічого, Владимир Матвійович, ми тобі зараз чобіток антіпікіс винайдем. Пішов до комори, пошпортався деякий час там і виніс чобіток антіпікіс. Дивись, яке бульдо! З-під самого Луцька привіз, як їздив до окопів. До нього, мабуть, і пара була, та десь стратилась. Якийсь покійник австріяка в ньому землю нашу топтав. А дивись, яка підошва. Як сталь. І цвяхи ще всі, га? Якраз на праву ногу. Взуєш і будеш Франт Іванович. Другого ранку Володько дійсно Франт Іванович. Офіцерський бахматий мундир, посріблені гудзики, спряжені ходаки, правий тупоносий дебелий,
лівий гостроносий, делікатний. Але до школи можна йти. Можна буде і на спектаклі Наталка Полтавка гульнути. Що можна до цих слів додати? Терпелиха, Возний, Петро, Макогоненко, Наталка. Скільки турбот, біганини, сміху і смутку наробило це ім'я. Семінарія гуде, ворушиться. По залах, коридорах ревуть співаки. У головній залі будують поміст, лаштунки, вішають завісу. Здоровенне полотнисько. На нім луг, левада, річка з лілеями і похилі високі верби. Далі копиться сіна, молодиця з граблями на плечах. А ще далі хатина зі соняшниками, рожами, плотом і горщиками на кілках. Стовп синього диму зводиться з комина хатини і сягає попелястих, мов ягнята, розсипаних по блакиті хмарок. Україна. Така вона. Такою чують змисли її мешканців. Тепло, запах, велетенська тиша спнята в барвах, тонах, дужим сонцем. Володько все більше і більше відкриває оті широкі лани, оті левади, оті особливі хмари. Починає навіть розуміти матнисті штани, кресаті брилі, косники в білих вишитих сорочках. Ні в Дермані, ні в Телявці, ані ніде в околицях так не ходять. Але це нічого не значить, що й там, на справжній Україні, де козаки, Січ, де Дніпро з плавнями і порогами, так не ходять. Там справжня приваблива Україна. Хочеться наслідувати її. Він з приємністю буде вважати себе українцем, мешканцем такої чудесної землі. І також приємно йому, що вибрали його до хору. І тут він не останній. І тут він братиме чинну участь у такому гарному ділі, як вистава української комедії. Вийде на поміст, буде звідтіль дивитися на всіх людей, співатиме, подивиться, як є за лаштунками, все огляне, затямить і іншим тим, що ніколи такої штуки не бачили, розкаже. В суботу генеральна репетиція. Зала вже повна. Чекання. Річка, верби, хата зі соняшниками підноситься і никнуть під стелею. Виринає гай, криниця. І верби знов з'являються, а під ними дівчина з відрами. Наталка. Байдуже, що то передягнений першокласник Буцманюк. Кому прийде в голову божевільна думка сумніву, що це не справжня, страдаюча великим коханням Наталка. Байдуже, що голос їй не зовсім дівочий, штучний. Хто не хоче чути, чого не треба, не почує. Вона співає так жалісно, що серце мліє. Навіть чути, як вітри віють і дерева гнуться. Возний. Ха-ха-ха! Який рудий! І фрак його такої самої барви. На голові дивацький капелюх, штани картаті з червоною хустиною, що тиліпається ззаду в розрізу фраку. Ловко, теє то як його, чудесно, луснути з усміху можна. Сам дідько не видумав би кращої дивовижі. І палиця геть чисто, рихтик до всього лицює. Навіть табачниці не забули дати йому, бо хіба без табачниці міг би обійтися такий чепурний панок. А Макогоненко? Ой, Господи! Свита, червоний пояс, вуса. Справжній дядько Гапон. Коли вертається з трактиру до своєї куми Килини Підпідьомчихи. Ну ж втяле. Басом таким реве, ой під вишнею. Возний табаку нюхає та слухає і сердиться, що теє то як його Наталка щезла, а замість неї оцього навіженого принесло. І терпелиха.
Тітка мироносниця така примиленна. Це ж Трохімчук, їй-богу, він. І плаче капосник, мов справжня мати. Голосок такий, ех. Петро зі щоками, мов огонь. Шапка смушева і вусики, мов у князькового сина, отого відомого, що всім дерманським франтам шиє найкращі галіфе і френчі. Це ж театр, це ж той поміст, на якому ще і ще раз виступають дивовижні люди далекої Полтавщини. Виступають і обдурять невину чудесними своїми скорботами, викличуть хвилювання, вичавлять вогкість на очах і справді щирий сміх. Після йдемо далі у світ, а вогкість очей, сміх і навіть запах картини несемо зі собою. О, напевно, радісно буде згадати ті постаті в дні, коли прийдеться робити звіт прожитого. Володько вже не потребував би більше дивитися, і так затямив кожне слово, але все-таки пішов і другого дня. З приємністю пішов. Причепурився, як міг, ваксував свої чоботи до блиску. Він же виступає на сцені. Про це знають усі, і всі знайомі будуть на нього дивитися із зали. Зала убрана. На стінах Шевченко, Франко, гетьмани. Перший раз жовто-сині прапорчики з'явилися. Володько он далеко ззаду в самому куті перетакувався. Він ще раз, поки не покличуть його співати, переживає трагедію Полтавки. Зала набита. Пані наїхали зо всіх околиць. З Мізоча, з Верхова, з Гільча. Білі такі, прозорі. Цвітуть по залі, мов лілеї. Особливо он там, далеко спереду, на тих червоних, позичених у директора плюшевих стільцях. А тиша навколо велика. Володько оглядається навколо в своєму куті. Спинається на пальці, щоб якось і собі кинути погляд на сцену. Ось близиться до кінця. Завіса падає. Зала зривається, клекотять оплески. Затремтіли спітнілі стіни. Володько бочком протискається допереду. Вони виступають. Карпо Пилипович, вилизаний у своїх галіфе-еропланах, бундючно шикує своїх хористів. Готові. Хор стоїть непорушно і чекає, поки підніметься завіса. Володькове серце чітко стукотить. Карпо Пилипович дає знати, і завіса полопотіла догори. Володько не бачить ні зали, ні людей у ній. Він дивиться просто в рот Карпові Пилиповичу, який відчайдушне розмахує руками. Пісня виходить значно гірше, ніж було на співанках, але по скінченні чорне провалля спереду вибухає такою тріскотнею, що Карпо Пилипович, нашвидко відкланявшись, завдає тон на другу пісню. Це вже ліпше. Володько починає відчувати себе. Щось 2 рази поворушив навіть головою. Помітив також, що в чорній прірві перед ним повно облич. Кінець. Гураган оплесків. Завіса рішуче відтяла з-перед очей залу. Хористи виходять. Вони можуть собі йти додому, щоб не заважали публіці при танцях. Жорстока несправедливість. Вони навіть не мають права подивитися, як танцюють. На залі гримнула оркестра. В'язанка пісень Давидовського надає всім крила, підносить. Публіка виходить і розливається по фойє та коридорах. Тут знов щастя всміхається Володькові. «Гей, там, хлопці!» – гукнув Карпо Пилипович. «Стільці зносите!» Чудесно! Хлопці кидаються зносити стільці. Вони ще не зовсім зайві, а там, мовляв, побачимо. Можливо, якось замітаються в юрбі, і хто там на них буде звертати увагу. Володько щасливий неймовірно. Власними руками торкається ще теплого вишневого плюшу.
Ах, яка божевільна насолода носити ці стільці! Бігає, гримонить кованим чоботом і, видається, ніби на одній нозі гицає. І ось зала чиста. Одні Шевченко, Франко і черга дрібніших, пануючих по стінах. Шевченко суворо ловить на мушку погляду кожного, ніби продивитися його хоче. Франко байдуже і абстрактно поверх усіх дивиться. Жовто-сині прапорчики, мов екзотичні метелики, почіплялися кутиків їх рямців. А посередині великої стіни владною і певною мовою твердить плакат: «Встане Україна і розвіє тьму неволі». Але, хлопці, Володьку, в кут! Робить наступ струнна оркестра. Ось вона увійшла, розмістилася, раз, два, і бризнув вальс. Залу заливають, заповнюють. Навколо мигають серпанок, плечі, коси. Володько тиснеться в кут. Коли б тільки розпорядник не заглянув сюди. За своєю звичкою він, напевне, не захоче зрозуміти Володька і лишити його в спокою. А тут за спинами людей він зовсім непомітний. І нічого такого кепського не станеться, як він і собі послухає вальса та полюбується, як оті шалені люди крутяться. А тут йому зовсім вигідно. Він і не думає лізти на презент, отуди, допереду. Хто хоче, то і звідсіль все побачить. Само собою. А зала живе. Музики розгойдують дунайські хвилі. Ходором пливуть пари. Приємно, радісно. Володько бачить це уперше у своєму житті. Гордий, що може це бачити, що пробився через мужицьку гущу до ясної, залитою музикою зали. І хоч він тут не яка вже важна персона, одначе не важно йому грати якусь там персону. Важно бути тут, бачити, чути, пізнати розмах життя, щоби після роздумати над тим, розповісти матері, своїм товаришам з тилявки, розбудити й у них бажання підніматися знизу до верхів, де так радісно, просторо і ясно. І мимохідь згадав хатину свою, матір, батька. Забули його, не їдуть. А хто його знає, чому не їдуть? Бачить виразно батька, як той лежить вкритий старим кожухом і дивиться у стелю. В очах докір. Це Володькові. Це він, невдячний син, кинув одинокого і недужого батька, а сам отут розкошує по балах. Хто ж там тепер молотить, хто воду носить, хто порається з худобою? Катерина. Коли б хоч Василь скорше вернув. Ах, той розпорядник. Таки помітив. І хочеться йому по всіх закутках лазити та турбувати чесних глядачів, які ніякої не роблять шкоди. Додому, додому, хлопці! Спать пора! Теж опікун який знайшовся. Хоч не хоч, а відходити таки треба. Онде і Карпо Пилипович такою собі іжицею поглядає. Щастя, що вчепилася йому до руки якась брюнетка. Копиця чорнізного волосся, горіючий червоний бант на ньому. Він прилип до неї, блискучі зуби, сміх. Він, видно, зовсім забув за свої іменники та прикметники. Володька і спілку далекого кута попрохали опустити залу. На дворі падає густий лопатий сніг. Багато саней, повкривані дергами коні. Через широкі вікна рветься назовні яскраве світло з не менш яскравими тонами оркестри. Під вікнами купи воячні нижчих чинів, що кількома поверхами стоять, шкірять зуби і лаються. На них вергає густо освічений сніг, що поволі розтає. Неба зовсім нема. Зникло в безмежному сіро-чорному просторі. Тепло і радість поволі залишають тіло,
яке грузне в холодну, зледенілу ніч. Революційна ніч – напружена ніч. Ген там навколо в цьому снігу і мороці живуть революційні люди. Вони зазначують своє існування стрілами, які чути зо всіх боків, бо кожний, хто приходить з війни, приносить із собою вінтовку. Стріляють куди попало, навіть ніч не робить їм спину. На горбаях чути спів. Розпучливий голос виспівує коробочку. Чути п'яний, хворий спів. Чути, як гуде той голос надмірним болем, ніби це голос раненого звіра. Навіть вільхи на лузі стоять напружено і жахаються. На повіки очей падають сніжинки, розтають і лишаються з них малюсінькі краплини води. На щоках збігають холодні потічки. Хлопці йдуть мовчки швидко під гору. Володькові чоботи кляпають на ногах. Це є ляшове займисько. Того самого ляша, що повісився і що часто переходить дорогу, коли хтось іде сюдою вночі. Але нема часу думати про ляша. В голові безліч інших думок. Хлопці вибігають нагору. Ось і садиба дяка. У вікні великої хати видно світло. Так пізно світло, думає Володька, приходить до хати. В кухні обтрусив із себе сніг, він же знає, чому так пізно світиться. Он мама сидять на тапчані під гарячим бугаєм. Примітка. Бугай – груба піч. Ноги підгорнули під себе, а великі їх чоботи недбало стоять коло тапчана. «Ах, ти мій шмаркачу!» – першою заговорила мати. «А де то ти по ночах лазиш? То ти так вчишся?» «Ви приїхали?» Не то здивувався, не то особливо зрадів Володько. Підійшов і поцілував у руку. «То він, чуєте, кумо, на приставленні був. У семінарії у нас усе приставлення йдуть», – пояснює з печі дядина Одарка. «А тато де?» – питає хлопець. «Не може він, мало зводиться, щось йому в боку. Певно, то граната наробила, совається в постелі». «А ви самі приїхали?» «А хто ж мав приїхати?» Так прикро. Забув і за чоботи. «Що ж є татові?» «Перед Дмитром, – продовжує мати, – якось звівся. У клуні стріп вітром знесло, і лиха година надала йому полізти на таку височ пошити стропа. Господоньку святий, як зліз, кричма кричав, за спину хапався. А коли б тобі хоч що сказав, а то ох, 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 і зуби заціпить. Господи, Боже мій!» Володько стоїть, ніби кам'яний. Ніхто не скаже, що то не батьків син, хоч і подібний на матір. Ні один м'яз його обличчя не ворухнеться, хоча в очах бачить він батька із заціпленими устами і чує виразно його охи. «Ну, а хто ж на господарстві?» «Взяли якогось галицияна з пленних вуйка Павла. І Хведот, і Василина до нього, як до свого. Ходив у поле, дещо заволочив, дещо попорав. Тепер коло хати совгає, сеє, теє, шкорпає на дворі. Святе письмо читає, на картах ворожить і все червоний дощ пророчить. Каже, впаде червоний дощ, що буде подібний на кров. Криваві ріки, каже, потечуть. До чого він ото торочить, один Бог знає. Кажуть, він з ума зійшов. Але чоловік трезвий, і грамоту знає, і робить потрохи на харчі, як то кажуть. Привезла он тобі шкорбуни. Сама у зінька замовила. Наказувала, не зробіть, чуєте, малих, хай ліпше більші. Чи то онучу добре взуєш, чи що.
Завжди чобіт не має бути, як то в жежлівських міських, ніби їх ото прилив на ногу. А прийдеться взути чи розути, то мучиться, рве взуття, пручається. Але ж, мамо, вони величезні. Нічого, зате взуєш онучу суконну. Не бійсь, не померзнуть ноги. Далі Настя оповідає, що до них знов якийсь обоз приволікся і став у селі. Всі москалі збунтувались, кажуть «Далой війну!» Кидають усе, геть чисто все. Коні, вози, ну геть усе, як було. А самі хто знає, куди розходяться. Найгірше оті коні, Господи! Що та бідна худібка такого зробила? Вигнали їх на поля, ніби собак. Ідіть собі. А худоба гарна. Приходить москаль до нашого. Купі, дід, лошадь. А скілько? Каже, дай бутилку самогону і бері. Наш 2 купив. Не хотів даром. За кару кобилу 20, а за, як то каже Хведот, киргиза 60 карбованців заплатив. А Боже, що то було за лихо? Тиждень кониська на ноги не вставали. Але поправились. Ось і сюди ними присунулась. Цілий день плужилась. Все хода, вечір застав мене на мостах. А поки доплужилась до Дерманя, мало не на північ. Ох, біда! Отак, люди мої. То се, то те, і ніяк не можна було зрахатись. Думаємо, матінко Божа, та воно ж там і без сорочки, і без чобота, і хто знає, хто йому їсти дасть. Ну, коли вже він у нас, вставив дядько, то біда невелика. Ми так і гадали, що там у вас не все в лад іде. Володько слухає матір, взуває свої нові чоботиська і шкорбає по хаті. Радий і сумний. Якось би хотілося не так. Хотілося б по-людськи. Хотілося б на себе щось кращого надягнути, як у інших хлопців, які мають усе на себе приміряне, все акурат. Довго ще гуторять, міркують і кладуться. Володько лягає на лаві під вікном, бо на його тапчані лягає мати. Укривається він маминою бекешкою, бо під вікном студить. Лягаючи, мати довго молиться Богу. Після ще довго в темноті розпитує сина, що та як. Хочеться їй знати все, та й батько, либонь, цікавиться. Лежить ото, щось набреде на думку і запитає: «Ну, а як то там наш скубент? А ти, дитино, не дуже то до отих безбожників прислухайся. Ото на днях вернувся Корній Еттоїв. Наївся, кажуть, ляшні, встав і навіть лоба не перехрестив. А Хома встав і каже: «А то що? Турок ти, чи що? Не бачиш он образа, ікони святої? Плюю на вашу ікону». Так, чуєш, дитино, і сказав. Уляна, як почула, то їй сердешні руки і ноги потерпли, і язик занімів. Хома за Поліно, і Поліном, і Поліном. Та по Корнієві, той занагая. Боже святий! Батько ж наш не раз читав колись: «І постане син на батька, а батько на сина». Чи ж це вже не так є? І до чого воно так дійде? Але ти пам'ятай, дитино, пам'ятай все-таки, що ти господарський син. А господарський син проти Бога і батька не піде. О, то ні. То вже я вірю, що ні. Який-небудь хлюст хіба. Виродок, хорони Боже. А також науки пильнуй. Вчать там вас хоч чому путньому? Хоч заповіді Божі не забув, га? Ах, мамо, те, що навчився колись, не забуду. За Бугая озвався дядько.
Він, видно, також не спав і все слухав. То різун їх матері і у нас страшне твориться. Каміняків матрос у шапці до церкви заходить. От свічки цигарку прикурює, і що хоч йому роби. Бо що ти йому тепер зробиш? Свобода вже така велика, що всяка неміч пурисом стала, і не підступай. Хто йому тепер рівня? А онде дивіться, що з двором зробили. Правда, не люди самі почали то. Почали москалі, але ж на якогось чорта все бити, нищити. Двір є двір, понятно, що народові земля тра, також понятно. Але різун їх матері, на що його той лемент робити? Пішли, розтрощили. Плюнути хочеться і тільки. Спи вже, старий, завважує з печі дядина. Кума також за день намерзлися і хочуть задрімати. Ох, Боже, Боже, зітхає Настя. Вона ніжиться і горниться до теплого бугая. Володько мовчить. Його думка займається одночасно кількома справами. І хворий батько, і прохання матері, болюче і зрозуміле прохання. Але що ж він винен? Віра тікає з душі. Нема сили втримати її. Вірити – не знати, знати – не вірити. Він же й не знає і не вірить. Прикра пустельна середина. Він прагне знати все до безмежності, а дійде до кінця пізнання, далі знов буде вірити. То знов у очах мигає освічена зала. Рояться людські постаті. Спів, музика, он чоботи з темноти вилазять. Дивиться на них і ніяково стає. Ніч уже давно панує. Шумить вітер. По бляшаній стрісі хати стукотить гіллям розлогий горіх. За вікном вибріхує сусідський Боско свої невибагливі розмови з ворохобною ніччю революції. Цієї самої ночі пограбували монастир. Відчинили всі льохи, вигнали з келії послушників. Все, що знайшли в льохах, вичистили. Кажуть, п'яні большевики. Наджорився один з другим ханжі, самогону, зібрались бандою і хотіли на приставлення влізти. Семінаристи виперли, так вони до монастиря. Сушенину, сливи, пшона – все як є під ноги. А після у приходського батюшки 20 тисяч золотом вимагали. 2 години босого на снігу потримали, але дарма. І де вони в чортяка набралися оті большевики? Яка халера породила їх на світ? Каторжани, не знаєте. Всі каторги повідчиняли. Он зі Сибіру, кажуть, 100 тисяч їх суне. Каторжан? А що ж? І спину їм нема, бо ж їм все ні по чим. Моє, твоє. Для такого жизня все одно сплювок. Кулю в лоб і шлюз. А де ж власть? Грізно питає котрийсь. Он, у Довгощика також були. 5 тисяч стягнули і молодицю споганили. Олійникові записку підкинули. Таку твою, як не приготуєш 10 тисяч золотом, кулю в череп заженем і баста. На Горбаях цілу ніч свиню смолили і стріляли в небо. Какая тепер власть? Вон у Києві Центральна Рада, кажуть, войско собирає. А какой сознательный человек пойдет сегодня воевать? За кого, спрашується? Чому ні? Пішов би всякий, але надо режим встановить. Без режиму не піде. Народ. Затиснуті, спраглі уста, напружене кантате чоло. Очі впоєні в каламутну далечінь, ніби очі божевільного, що зненацька наткнувся на неймовірно яскраву ціль. Але як пізнати її? На очах сіра шкаралуща. На душі вируючий накіп їді,
що збирався там упродовж століть. Стрясає дико і нервово головою, пручається пустити в рух застояну, заржавілу думку. Одного дня оголошують, що на Шинківцях будуть роздавати тараню. Десь там залежалося багато тарані, тому її порішили роздати народові. Кажуть, буде велика зборня. Йдуть усі чоловіки. Цікаво. Володько також не промине такого видовиська. Пішов. Перейшов через двірський сад. Сила народного буревію залишила тут виразні сліди. Пошарпані будинки, повиривані вікна позіхають у простір. По алеях розсипані папірці. Володько підіймає один такий папірець. Писано латинкою. Сховав до кишені. Пригодиться. Дома розбере, що там написано. На Шинківцях тьма тьменна народу. Ось мурований червоної цегли і критий смоленою бляхою будинок колишнього банку. Обчовгані мідяні клямки, витоптані пороги, забруджено міст. Махорчаний дим розводить у просторі фанаберні викрутаси. Здається, 100 тисяч дядьків прибуло за таранею, їх жінки, їх діти. Цілі покоління скупчилися ось тут. На них шинелі, фуражки, папахи. На плечах не позаростали, не злилися зі загальною сіриною сліди від погонів. На обличчях загар окопів, у очах вибушні вогники. Не за таранею прийшли вони зо всіх своїх кутків сюди. Порядний мужик за такою, пробачте, гнилою паскудою наввипередки не поженеться. Зібралися, щоби збити себе в гурт, в лаву. Разом у гурті виразніше чути свою силу. «Власть! Давай тверду власть!» – гукають вони. Он по селу гасає п'яний москаль і топчеться, по чому попало. Он ступають страшні матроси, які не забули ще силу океанських хвиль. Краяти землю їм хочеться, пороти твердінь непіддайності мужика. Той он оповідає, що такий-то кум і сусід Тодосько за яблука 2000 лупнув. Уночі прийшло до нього 5 із ружжами. «Руки вверх! Даєш генгі!» Тодосько вийняв 1000 і віддав. Жизня кожному за гроші дорожча. За неї віддаси все. А знаєте, як бурачиха Санька за своїм побивалася? Лисий тесть Марко не давав їй проходу. Ночами, бувало, гониться за нею по снігу до сусідів. Казав перед людьми: «Ну, люди, сестрички, братчики і всі православні, я на віру вашу, був католиком, пристав. Я церкву поновив, я дзвона в 300 пудов спорядив, батюшці чистошовкового підрясника справив, але їй, невістці, моїй скусі, не можу противставити. Надто вона шиковна, як лебедиця, все одно, як княгиня, тільки трон дай». І дав би. 100 тисяч у банках ляснуло, а других 100 розклав перед нею, мов карти. Ні, не взяла сатана, одвернулася, і цим клята ще більше прикула. Не будь я Криницький по вуличному буряк, як не візьму її. І почав пити. Пив. Нараз 2 літри перваку виджурив. Баби з другого кутка на руках притягнули, мов стерво яке, пробачте. Саме син Ясько з кавалерії при шпорах прибув. Батько пізнав його аж на другий день. А на третій, вчора серед ночі, якісь люципери застукали у вікно. Ясько жінку в постелі лишив, зірвався. «Хто там?» «Отвори, свої!» Засвітив і тільки відхилив двері. Бабах! Куля просто в кишки пішла і вирвала спину. А буряк ніби в другій хаті спав і нічого не чув.
Сьогодні он усіх попів звозить, тисячки на похорон сипле. Такий великий, гидкий, страшний злочин, що взиває пімсти з неба, а суду ніякого. Бо хто буде судити? Із семінарії прибуло кількох учнів. Наліплюють оголошення. Дядьки слово по слову добирають толку. Ага, землю без викупу обіцяють. Додумалися. Знають, що коли не дадуть, і питати не станемо. Ану, списки робити. Ану, доста стараний возитися. Застав є, доки буде лежати. На фаціяті банку хтось почепив червоний хлах. Небо грізне, сіре, хмари, мов з олова литі, очі дядьків прудкі, мов шріт. Аж коли зложили комітет і зробили списки бідного малоземельного класа, Володько порішив покинути Шинківці. Мав ще важливу справу до Галабурди, який мешкає під могилками. Задумав роздобути перший сорт обріза. Хтось там десь продає. На це мистець Галабурда. Молодший дядько Перхвен влітку привіз австрійську вінтовку, але вона тяжка, як халєра, і б'є, мов грім. Легкого, доброго обріза Галабурда обіцяє за 3 копи волоських горіхів і за чвертку самогону роздобути. Іде Володько через пригірок плоске. Унизу, коло Харитонового займиська, якась очмана з рушниці пахкає. Одна куля під самим Володьковим ухом пролетіла. Якийсь сучий пасинок, напевно, жарти строїть. На мушку ловить здалека. Краще зійди в долинку, а то ще зловить. Бах! Дззз! Володько присів. Після він швидко біжить в долину. Навздогін проздищало ще кілька куль, але плювати йому на них. Все одно ні одна не вцілила. Коло Приходської церкви знов натовп. Володько міркує, що це, мабуть, похорон Яська. На дзвіниці б'ють у щити та рейки. Зайшов. На хорах виспівують протяжне «Господи помилуй». Розсвічено всі свічки, велике і мале паникадило. Повно ялівцевого диму. Править кількох у чорних ризах батюшок. Братчики і сестриці оточили підковою відкриту домовину і тримають у руках горіючі грубі воскові свічі. Старий буряк схилив своє, в довгій вичовганій від клякання халяві, коліно перед чорною домовиною. Обличчя його не видно. І так стоїть непорушно, мов тесаний з каменю. А побіч бліда, мов стеаринова, стоїть непорушно його красуня-невістка. Стоїть рівно і тримає через хустинку палаючу свічку. З освічки капають воскові окапки, з очей сльози. Те і друге попадає на її загорілу з довгими пальцями руку. Але вона цього, мабуть, не помічає. Її очі спрямовані просто вперед і невідомо, що бачать вони. У домовині прибраний і вдягнений у військовий мрець. Голова його відкрита, покрита відрослою золотавою щетиною, його борода задерта догори. Очі заплющені і опалі, чоло плитке і жовте, ніби виліплене з воску. Правлять панахиду, але панахидного настрою непомітно. Люди спокійні. Зігнутий у чемерці буряк. Видається, ніби він прикидається. Навіть заплакана красуня-невістка не прозраджує повної глибини болю. Володько глянув на священника. Це ж його протримали босого на снігу. Ах, ні, це, певно, не його. Той панськуватий, делікатний піп, що має матушку в ракових окулярах, виглядає, як і колись. Його уста такі ж насмішкуваті, як і тоді, коли Володько зустрів його у школі. Править сміливим голосом і, певне, вимагає від Господа Бога
убієнному рабу Божому воїну Іоанну місця на лоні Авраама і вічної пам'яті. Церква не така тепер, як колись в ті часи, коли привозили сюди Володька хворим. Нема святості, урочистості. Революція і сюди внесла свої тони, настрої. Ті самі візерунки на стінах, ті самі святі. Он під самим зводом куполу той самий суворий із розіп'ятими руками Бог Саваоф. І навіть ті самі смагляві по кутах бані євангелісти. Лишень не так тепер радісно тут, не так затишно і не так тепло. Все це носить на собі сліди скритої, холодної байдужості. Один спів торкає Володька так само, як і колись. І це Володько дуже виразно відчуває. Цей час має свій запах, свою барву. Храм не має тепла, опустів. Весь жар і тепло забрала вона, революція. Вона ограбувала святині, образи, позолотку їх рис. І навіть кадильний дим не пахне ладаном, а ялівцем. А може, це недостача віри? Володько не завдавав собі цього питання. Не було коли. Тепер не ті часи. Тепер і смерть не така. Хто сьогодні жахається смерті? Звикли. Коли скінчилася панахида, було досить пізно. До Галабурди вже не пішов. Пішов додому. Зима швидко приходить. У м'ясниці прийшли німці. Володько побачив їх уперше коло монастиря на Масляну. Прийшли у шоломах усі, багато кулеметів. Розташувалися коло монастиря на вулиці, півдня постояли і відійшли. Не чіпали нікого. А чого їм когось чіпати? Кажуть, вони хліба потребують. Кажуть, голод у них. Господоньку, Господоньку, тошніє Одарка. І наш там десь бідує. Коли б хоч побачитись, коли то він вернеться? А дивно якось. Бились з ними, воювалися, а от дивись, прийшли без бою і хоч би що. Бо ж не чули хіба, що Центральна Рада мир заключила з ними? Щось я не вірю. Тоді чого ж вони прийшли до нас? Контрибуції хочуть. А холєри ясної не хочуть, їм ще контрибуцій захотілось. Коли тільки за поміщиків і за буржуїв стоятимуть, біда їм буде. Ага, коли тільки. Хіба он не чули, що у Верхові зробили? Людей на сход зібрали і казали все поміщицьки вернути. А Центральна Рада ж як? Чого мовчить? Хіба вони Центральну Раду слухають? Вони слухають своїх командирів. Ну, ще побачимо. До села прибувають все нові і нові фронтовики. Нема вже фронту, зо всіх усюді вертаються розсипані по цілому світі люди. Кожний, де б не був, де б не ходив, місця того, де вперше світ побачив, шукає. Багато не вернулося і вже не вернеться. Наближається весна. Великдень цієї весни радісніший, ніж минулих весен. Цілий піст працювали куби. Тому самогону не бракує. Розкішні сонячні дні. По гаях, лішниках витикаються перші весняні квіти. Бруньки дерев набрякають, а берези обнизались жовтенькими френдлями. Володько шалено любить такі дні. По полях, гаях, яругах, здається, ходить якийсь невидимий, дбайливий господар і проводить до порядку усе, що попсували зимові веремії. Там підбарвлене все свіжими яскравими барвами. Там непомітно знесена брудна снігова замета і навіть висушене та засіяне квітами те місце, де вона лежала. Гарна весна, гарне село Дермань.
гарні, живі, веселі, працьовиті люди. Ось ще кілька днів, і захлинеться все навкруги, як глянеш оком, білим цвітом садовини. По лішниках розіллються співи солов'їв, і тоді ніхто не знатиме, що значить смуток. У ширінь і далечінь по пагорбках розляглося чудесне з білими хатами, прадавніми церквами, пишними садами, гаями село Дермань. Але Володька гнітить весна. Як тільки виїхав дядько Єлісей перший раз у поле, Володько пригадує дім, пригадує хворого батька. Він уявляє собі, як батько встає ранком, довго розворушує закляклу потрощену спину і поволі ступає на поле. Протряхло воно, сонце лє та лє водоспади променів. Над чорною нивою серпанком мерехтить випар. Жайворонки розсипались по синьому чистому склепінні над землею і радіють безмежно. Додому, до батька, допомогти йому треба. Але й школа тримає міцно. Не можна ж отак, розпочав, не докінчив і пішов. Сам батько так не дозволить. Скаже, то у вас уже розпустили? І тоді бреши, а ні, то на другий день назад пожене. Одначе Володько дуже добре розуміє, що батькові допомога потрібна. Не буде ж він сам і за плугом ходити, і сіяти, і скородити. І як тільки минув Великдень, почав Володько міркувати, як би і школу скінчити, і батькові допомогти. Всі предмети науки знав добре. Цілий курс майже пройдено. Лишається тільки дочекатися розпуску та дістати свідоцтво. Та коли це буде? Хлопець вирішує звернутися до учительської ради, щоб дозволила йому скорше лишити школу. І несподівана радість. Йому дозволяють це. Йому видають свідоцтво і з Богом. Свідоцтво гарне. Таке свідоцтво не осоромить його перед батьком. Прийде, виложить. Дивіться. Даремно не стратив часу. Батько подивиться, але не здивується. Чого б там дивуватися? Його син і не сміє дістати інше свідоцтво. Інакше хай іде не на школи, а свині пасти. Нічого даром не дається. Так, Володько лишає Дермань. Лишає дядька, своїх приятелів. Його вже тепер не цураються, не кіпкують, не оминають. Його проводять добрі хлопці зі школи, прощаються і просять навідатися до них улітку. Аж тоді десь, як садовина поспіє. У Телявці, напевне, нема таких садів, як у Дермані. Добре, Володько не промине навідатися, а восени, як Бог дасть здоров'я, знов прибуде до школи. Виходить Володько в далеку дорогу зовсім раненько. Ледь на світ благословляється, ледь обарвилося небо на сході, а Володько вже палкує. Ось знайомі хати, сади. Люди ще не скрізь повставали. Свіжо. Повіває сухий східний вітер. Ах, далека та клята дорога. На пішака аж надто далека. А чекати, поки приїдуть, ніколи. Речей своїх не забрав зі собою, колись приїдуть і заберуть. Знов знайомі ліси, піски, самота. Ніхто в цих лісах не ходить, ніхто не їздить. Лише час від часу якийсь зачовганий полячок проповзе пісковою дорогою своїми череватими конятками. Дубовий ліс ще не розвився. Лиш по землі зеленіє трава та розквітчались весняні квіточки. Володько йде швидко, не зупиняється, не роздивляється навкруги, як тоді восени. Нема часу. Хотілося б ще цього дня дістатися додому, але ледь чи вдасться це. Коли б яку підводу нанесло, присів би і під'їхав би, ноги відпочили б, а тоді хоч цілу ніч іти. В полудень
на зелений дуб дійшов. Сів на пригірку під сосною коло колодязя і пополуднував. З'їв кусень старої паски, що лишилося від Великодня. З'їв шматок сиру. Після витягнув з колодязя відро води і все те порядно запив. Дещо прикро з губами. Суховітер опікає їх, і вони засихають та репаються. Ноги також промовляють за себе. Поки йшов нічого, а сів посидів і вставати не хочеться. Так би й сидів тут до ночі. Ах, як приємно було б тепер присісти до кого-небудь і під'їхати. Як на то те з гори затарабанив віз, і за кущів виїхала якась підвода. Володько зрадів. Подивився на коні. Здається, шустрі стригуни. Ще зовсім молоденькі, але нічого собі. На возі дебелий обвітрений дядько. Набільше Володькове щастя дядько під'їхав до колодязя і почав напувати коні. Володько визвався витягнути води. Дядько недовірливо, з-під насуплених брів подивився на хлопця і мовчки погодився на це. Володько запрацював, викрутив кілька відер і налив повне корито. Коні п'ють, а дядько посвистом піддає їм смаку. Дядько все ще мовчить, загнуздує коні. Володько також не знаходить відповідних слів для розмови, хоч розмовитися необхідно. Нарешті дядько питає: «А ти звідки будеш?» «О, здалека, з Телявки». «З Телявки? А де то є?» Байдуже поволі питає далі. Володько коротко і ясно вдовольняє його цікавість. Дядько поправляє на конях шлеї і сідає на віз. Підвезе? Не підвезе? Треба сказати. Ні, не повертається язик. А дядько вже рушає. «Чіпляйся там іззаду!» Вже на ходу кидає дядько. Володько миттю використовує нагоду. Підбіг, підскочив і присів ззаду на голій дошці. Коли хлопець уже сидить, на дядька находить сантимент. «Сідай, чуєш, зручніше. Тягни он опалку під себе». «О, мені й так добре. Дуже добре. Оце трохи під'їду. Чортові ножиська болять, знаєте». Але дядько, видно, наговорився вже в волю і більше не має бажання. Дорога саме йде в долину, і дядько нагнав коні. Володько рівно ж не виявляє великого бажання проводити розмову з таким насупленим типом. Їдуть трусячком. Дорога м'яка, піскувата. Володько вдоволений. Не знає, куди їде дядько, як далеко відвезе його. Все одно. Коли дядько звертатиме туди, куди Володькові не по дорозі, хлопець зіскочить з воза і все. Переїхали долину. З обох боків дороги поруб. Ще перед війною почали тут рубати ліс. Наставили гелеток, стосів, кіз і так залишили. Вже засіявся і підріс молоденький запуст. У запусті безліч рясту, співають птахи. Дорога зводиться під гору. Коники звільняють біг і йдуть ходою. Дядько щось міркує, киває головою і звертається півзворотом до Володька. «А того? Ти ж звідки того йдеш?» «Тож Телявка аж десь отуди, під того, під Крем'янець». «Я йду з Дерманя». Перерва. Мовчанка. По хвилі: «А, з Дерманя. То десь того отуди, як до того, отуди, під Здолбуново». «Еге, коло Мізоча». «А того, а що ж ти там робив?» «Я там учився. Там є школи. Там є семінарія». Но проминув похвалитися Володько. «Семінарія? Ого! То мусять бути того, великі училища.
То ти, значиться, з отих, як його, зо студентів? Ой ті студенти, я б їх коли б узяв. А добре, що німці прийшли, їй бо добре. Там люди того скаржаться, а я кажу, добре і шлюз. А то ж чому? Порядок зробили. Чому? Він ще того, чому, питає. Я б, коли би був який міністром чи там урядником, то того, зібрав би отих самих скубентів та всипав би кожному по 25 нагаїв. І май. А то ж чому ви так на студентів? Осмілюється запитати Володько. Чому? Він ще того питає. А революцію хто робив? Хто, спрашується? Студенти, каторжані, а ще соціалісти. Тож нація. Скинули царя і порядку нікакого. От так все навспас. Твоє-майо. Ганархія повна. Вилізе тобі на бочку такий горлатор, розверне ротиська і репетує. А до роботи візьми, то його не бійсь і гаком не затягнеш. Бо вже у студентах побував, на каторзі. Там усе за дурничку. Там не треба рано вставати, йти в поле, орати, сіяти. Там сів собі, закурив делікатну папіроску і попльовує. А наш брат землю верне. Наш брат підлий. Наш брат рийся в гною, як отой жук подорожний. От яке то правління. А коли ти чого добився, так він тобі в очі твоїм трудом цвіркає. Дядько зовсім розійшовся. Кострубата, тяжка його мова розгладилась, набрала міці, вогню. Володько просто захопився. «І добре, – продовжує дядько, – що прийшли німці. Вони б'ють наших хахлів. То істина правда. Вчора, кажуть, у Шумську стоїть на греблі їхній патруль. Їде мужик. Гальт! – кричить той. Це ніби по-їхньому все одно, що стой. Це в них так. Але наш що? Що мужик понімає? Іде собі та й годі. Німець як підбіжить, вихопив з такої каблузьки якогось патика і давай молотити дядька. Збив і ще на гауптвахту потяг. Так-то. Але порядок завели. Тепер тобі от не підеш, куди очі бачать. Тепер гальт, цурік, то роби, а то не роби. Їде клятущий конем, під'їхав до криниці, вийняв градусника і воду міряє. Каже, щоб коневі в зуби зашпори не зайшли, щоб не дуже холодна була вода. Воно то в нас у криницях води не гріють, але дивись, 100 чортів його матері, який тобі порядок. І нам того треба. От чого нам треба? Порядку. Був цар, був ратник, був порядок. А тепер що стало? Каторга пішла порядок робити. А то ж, звісно... Володько і собі переймається розмовою. Спочатку легко, далі все певніше і певніше починає перечити дядькові. Він, мовляв, тієї думки, що порядок потрібний. Це признає кожний. Але щоби вміти порядок робити, треба вчитися. Не всі вчаться тільки на те, щоб закурити делікатну папіроску і попльовувати. Були й такі, але вони приносили більше шкоди, ніж добра. Тепер учаться на те, щоб вміти краще жити, краще господарити, краще уряди вести. Цар. Воно правда, що за царя був порядок, але який? За царя мали право тільки одні. Ті могли вчитися, ті могли уряди займати, а інші нічого. Десь там якийсь мужик міг достукатися чогось ліпшого. Але то коштувало його багато праці та намаги,
бо мусів сам своїми силами пробивати собі дорогу. А за дворян, за багатих людей гроші робили. Дядько слухає уважно, після зазначає: «Воно то як розсудити сознательно, ти маєш правду. Але зачем робити революцію?» «Революцію роблять для того, щоб дати право всім без розділу, всім класам народу». Махнув рукою дядько. «Када нема порядку, то й право ніпочом. Перш треба навчитися порядок робити, а тоді право давати. Так я думаю». Їдуть все далі і далі. Володько вдоволений, що може стільки під'їхати. Ось уже Гісерна. Ще один великий переїхати ліс, і там Москалівка. А далі поля, бита дорога. Дядько переходить з політики на господарські справи. Питає Володька, хто його батько. Дивується, що той такий самий господар, як і він, а задумав так марнувати свого сина. Володько знов перечить. Він намагається пояснити дядькові, що він зовсім не збирається вчитися на пана, а тільки щоби бути розумнішим, щоби вміти ліпше господарювати. Для того вчитися не треба. Дай мені тільки досить поля, то я тобі без науки докажу, який з мене господар». Володько знов перечить. Він згадує отих самих німців, яких дядько так вихвалював. У них, мовляв, усі люди вчаться, тому вони і порядок знають. Дядько, видно, признає Володькову рацію, але перечити не перестає. «Не кажи, а я тобі скажу. У них вже то в крові, так?» Володько знов переконує, що і німці не завше в себе мали порядок. Були й у них заколоти й революції. Але вони вчилися, всі вчилися, і тепер вони у всьому толк мають. Переїхали Москалівку і виїхали на поля. Піски лишилися в лісках. Знов чорнозем. Зі сходу дме прудкий вітер. На полях вовтузяться люди. Орють, сіють, скородять. Ніде не видно революції. Ген на південь у сонячній далечині біліють якісь хутори. Під'їжджають до Васьковець. У селі неймовірне болото. Колеса грузнуть до маточини. Конята ледь тягнуть воза. Дядько лається. Нарешті вилазять із брудних Васьковець і наближаються до Шумська. Якось дивно. Володько найбільше знає ці місця ще з тих часів, коли тут було скрізь повно люду, обозів. Тепер порожньо. Тільки здалеку видно, що на головному мості греблі стоїть німецький патруль у шоломі. Виїхали на шлях, що йде на Крем'янець, і дядько зупинився. «Ну, – каже він, – тепер ми розминемося. Я їду отак через місто, а тобі, здається, сюди, на Крем'янець». Володько дякує і злазить. Дядько зовсім подобрів і шкодує, що не може далі підвести. Але, може, хто буде їхати з міста, і Володько знов попроситься. Нічого, Володько і так вдоволений. Він зовсім відпочив, і коли прийдеться йти пішки, також не біда. Ще раз подякував і йде. Сонце ще досить високо. Хотілося б йому до заходу сонця добитися додому. Йде через село Рохманів. Дорога тут ліпша, виложена дерев'яними кругляками. Побіч здебільша жидівські обідрані хати. Виходить у поле. Вітер сильнішає, напирає ззаду і помагає йти. День хоч весняний, але непривітний, холоднуватий, сірий. Уста зовсім порепалися. У роті і носі висихає. Ноги відпочили і тепер майже не чути втоми. Як завжди, так і тепер Володько виразно помічає зміну країни і людей. Там за лісами коло Дерманя йому значно більше подобається. Якісь яскравіші,
виразніші люди. Ціле життя якимсь дзвінкішим видається. Тут сіріше. Села тут і не бідні, але вигляд їх надто простацький. Люди здебільша байдужі. Тут і революції не так помічається. Нема тих великих сходок, нема промовців. Землі і тут домагаються, але не так пристрасно. Де причина цього? Не треба далеко за нею ходити. У Дермані школи монастир, а тут ті маленькі під солом'яною стріхою хатини, що звуться школами, хіба то школи? А он Жолобки, Угорське і багато інших подібних, скільки стоять на землі, не бачили в себе школи. Не дивно, що й люди тут сірі, лишайні, розчухрані, мало не дикі. На вечір Володько дома. Смеркає. Ще здалека почув його собака Пундик і вибіг назустріч. Зворушливі обійми, пестощі. Он рідний хуторець. Садочок розростається, а навкруги поле. Вітер свобідно шугає, б'ється об мури хліва і хатини. На клуні місцями позривало сніпки і майже зовсім зірвало стропа. Володько входить до хати. Там одна мати з Василиною. Привітався, поцілував матір у руку. Стара заметушилася, вона зовсім не сподівалася, що той прибуде. Яка низенька хатина, а плита зовсім низька, мало не по коліна, каже Володько. Бо ти вигнався, радісно зазначує мати. Було таке кордуплення, а то дивись. Володько аж тепер помічає, як багато він за зиму виріс. Тепер він мало не парубок, справжній скубент. І делікатності набрався, все тобі так зручно в нього виходить, навіть мова злагідніла, не така уривна, кострубата. Зовсім смерком приходить з поля батько. З ним Катерина. Хведот ще ходить до школи, а після школи пасе товар. Батько побачив Володька, і першим його словом було: «Ну, так уже прийшов? Розпустили?» Володько привітався з батьком так само, як і з матір'ю. Поцілував брудну батькову руку. Він боявся одного, що застане батька дуже слабим. Але тепер нічого такого особливого не помітно. Батько ходить щодня в поле. Працює. При вечері коротка розмова. Володько показує свідоцтво. Батько взяв папір у руку, подивився і зараз повернув. Не сказав нічого. Володько вдивляється тільки у вираз батькового обличчя. На цей раз усі прикмети вказують, що батько вдоволений. Далі відпочинок. Гасне лампочка. Володько аж тепер чує свої ноги. Але нічого. Другого ранку Володько вже в полі. Знов вітер, рілля, жайворонки. Знов простір і рідна чорна земля. А Володько син її, справжній син найсильнішої з матерів. Розділ 8. Шаліє весна. Цвітуть і оцвітають сади. Земля жене із себе силу велику. Ростуть і хвилюють жита. Небо наганяє потопу сонця і дощу. Володько господарить з батьком. У його розпорядженні коні.
чудесні казьонні тварини з таврами на стегнах, кара блискуча кобила і гнідий кінь-киргиз. Їздить ними до лісу, возить гній, водить на пашу, до води. Особливо подобається Володькові кіргіз. На ньому чудесно їдеться верхи. Всівся, гикнув і понісся стрілою. Село швидко міняється. Вернулися з війни Стратон, Кузьма, Іван. Не вернулися тільки Хомів Мирон, Тарасів Василь і Ониськів Нестор. Це з дерманців. Із сільських не вернулось багато. Матвієвого Василя також нема, але він ще служить у якомусь українському полку. Неділями знов збираються селяни в Матвія і ведуть розмови. Одного разу приходить вістка, що в Києві змінилася влада. Настав якийсь гетьман. Що то таке, ніхто не відає. Плохо діло. По містах якісь гайдамаки завелись. Одягаються в таке тобі рябе, червоні штани, синя блюза. Просто як циган який. А по селах, кажуть, карательні отряди пішли. Скрізь, де тільки пан був і де люди не вгледіли панського майна, тепер біда. Приходять, чуєте, збирають людей, ложать по черзі на стілець, скидають штани і сиплять по 25 кожному. Це тобі не жарт. Матвій з приводу того так висловився. Воно дурне правління. Що там за гетьман і хто він, не знаємо, але коли б він мудрий був, не допустив би, щоб його люди і під нього таки копали яму. Як не кажіть, а проти народу не можна йти. Не можна народові волю велику давати, але ж не можна над ним канчуком правити. Треба, щоби було справедливо. Розібрали маєтки, бо війна прийшла, революція. Нащо до революції гнали? Думаєте, що революцію робили революціонери? Ні. Офіцерня, паничики. Оці самі, що тепер по селах їздять і народ нагаями порють, поки їх не вишпурнуть під 100 чортів. Ех, я казав і кажу. Люди не бачать правди, а вона є. Є правда. Всім є досить місця на землі, тільки треба вміти розумно і чесно жити. Скинули царя – добре, бо цар не був у себе паном. Не був хазяїн. Відібрали помещикам землю – також добре, бо хіба їм, отим паничикам, вона потрібна? Яке государство буде терпіти, щоби такі обшари землі марнувалися? А по-моєму, коли помещик добрий господар, хай господарить. Ні, забрати йому землю і віддати чесним господарям. Бо землі таки мало. Це признає кожний. Але коли би добре та до ладу її розділили, всім хватило б. А найважніше, земля належить тому, хто її любить і на ній добре працює. Государство буде тоді багате, як усі будуть працювати. Хто б він не був, чи то пан, чи мужик, без розділу. І треба дивитися не на того, хто має, а на того, хто не має. Прийди і запитай його: «А чому то ти не маєш?» Він тобі скаже: «Так і так. Я ось маю дуже мало землі, багато дітей. До старости, до громади. Люди добрі? Є це працьовита людина? Є це чесний хазяїн?» «Так, – скажуть люди. Є це чесний і справедливий чоловік, не злодій і не п'яниця. Йому треба без викупу дати землі. Хай має собі і дітям. Норму на все. А коли це злодій, гультіпака, пролетаріат усього світу, геть із ним.
Государство від такого все одно нічого ніколи не дістане. Те саме і з панами. І між ними є такі самі. Одні ведуть хазяйство, працюють, інші поза границях грошики протринькують, з лярвами гуляють, людей зневажають, Бога поганять. Відняти землю таким і баста, без викупу. Хай іде собі і що хоче робить. Хоче – за працю береться, хоче – здихає, хоче – Божим духом живе. А ще треба народові просвіток дати. Це дуже важне. Темний народ по-темному робить. Колись, розказують, цар і пани не хотіли народу вчити. Кажуть, думали, темним народом легше правити. Передумались. Не по тій лінії думали. І звірина тресована потрібніша, ніж дика. А ми ж як-не-як люди. Ми також не худоба і розум маємо. Своїм розумом без помочі доходимо. Так, а не так потрібно. І коли би вчили нас, не було б революції, не було б отих грабунків, отих злодюг і справа, і зліва. Бо зараз нечесні люди бій ведуть, а пробачте ті, що не працювати, а грабувати хочуть. От що. Втім, то й біда. Кажу, люди мої, біда тепер тому, що всі чесні люди не хочуть кидати отієї самої землі, яка вже для них не радістю, а прокляттям стає. І ще найважливіше, що нема в тих людей шани до себе, не чують сили своєї. Старий я вже і не маю сили починати все наново. Але я вже бачу, що треба робити. Світ новий настає, і ми, хто знає, чи будемо в ньому голос мати. Але дітям своїм наказую: діти, мусите перш, ніж торкнутися землі, пізнати себе. Вчитися мусите. Всі до одного, чуєте? Всі до одного. Не на панів учитися, а на господарів, на докторів, на потрібних і чесних людей. От воно. А то здоровий чоловік землю рив, а Гультяй з паном власть держали. І вони вміють держати її. І тепер Гультяй з паном бій веде, грасує по наших полях, по нашій праці, а ми сидимо і мовчимо. І нас затопчуть, бо ми ще не вміємо обстояти за себе. Але кажу, правда завжди наверх вийде. Прийде час, і ми, люди мої, чи наші діти до голосу прийдемо і своє государство восстановимо. Це стане, бо ж інакше не можна буде жити. Солодко і радісно чути Володькові розумування батька. Може, вони і не такі, як треба, але вони все-таки правдиві. В них нема фальшу. І головне, він дійшов до цього сам. Ніякі книги, ніякі вчителі чи оратори. Боже мій, скільки в цій людині розумного, доброго, справедливого. Яка непереможна воля жити. Всупереч усьому. І не тільки жити, а рости, ширитись. Ось не встигли одгриміти гарматні перегроми. І Матвій знов зводиться на цілу свою величину. Поширилися чутки, що деякі пани поспіхом землю розпродають. Кажуть, що й угорський пан хоче продати добрий шмат поля і лісу. Одної неділі Матвій бере в руки палицю і ступає своїм розмашним ходом на Угорщину. Пішов і оглянув молодий запуст. Кусочок чималий. Цілі 20 десятин в одному загоні. Ціна, кажуть, 1000 карбованців десятина. Це ж просто даровизна. Купляти. Люди кажуть, знаєте, хто його знає, як воно буде? Думаєте, що той гетьман вдержиться? Навряд. Раз проти народу – баста. Тут чоловік стягатиметься, купуватиме,
а прийдуть інші і відберуть. Ні, таки ліпше вже зачекати. Вагання Матвія збільшується і збільшується. Вчора перед вечором заходив Стратон. «Дай Бог здоров'я! Чули, що зробили з Мощаницею? Приїхав он з Дерманя Титко. Чорно зробили, німці». Це останнє слово вимовляє Стратон таємничо. «Чужа кров, що ж? А що робить наша власть? Кажуть, таксарі почали за свої розбиті тартаки вспоминатися. Воно понятно, але що можна зробити таким способом, як вони задумали? Послали в село німців, щоби контрибуцію для жида стягти. Мощаничани виставили за селом кілька пулеметів і сипнули по німцях. Бо ж знаєте, коли вже вони прийдуть стягати контрибуцію, не проси змилування. Зате по кількох днях до села прийшла ціла німецька рота. Виловили матросів і інших главарів, зачинили їх у магазині і живцем спалили. Кажуть, живих людей у вогонь кидали». Матвій подумав. «Не віриться, щоб це правда була. Де ж видано, щоб живих людей палили?» «Ну, знаєте, хто його знає? Титко каже, що йому самі мощаничани розказали. Все, каже, село розбіглося. Хто куди бачив. І копто покарали винних. А то ж не винних якраз, бо хто винним чувся, хіба дурний дома сидіти?» «Ні», – сказав Матвій, – «не втримається ця власть. Он усе більше про большевиків гуторять. Ті золоті гори обіцяють, а ці відразу з нагаями та канчуками заходилися». Від цього часу Матвій занехтує думку про нову купівлю землі. Він весь стурбований. Оповідання Стратона вплинуло на нього надзвичайно. Він знає Мощаницю, знає людей з неї. Колись навіть купив у одного мощаницького дядька корову. Дивний світ для Матвія настав, незрозумілий. Він знав свою силу і вагу і вперто сміливо йшов від перемоги до перемоги. Але настають часи, що вимагають інших сил і інших борців. Матвій розуміє це, але не чує більше сили вступити в лави нових змагунів. Він починає розуміти, що змагання тепер не за землю, ту, яку він десятини сточував та тісний родинний вузол в'язав, а за право влади над тією землею. Він поволі починає розуміти, що і він не був паном своїх мрій, а був він лиш знаряддям якихось вищих від нього сил, які щойно тепер зводять жорстоку боротьбу за втримання влади над ним. А що ж він? Невже він чесний, справедливий працівник, що ріс, як росте дерево знизу доверху, не має сили озватися за право своє? Мабуть, так. Мабуть, не має він тієї сили. Він не має змоги відорватися від скиби, з якою цілинно зрісся. І тому ходить він тепер якийсь безрадний, якийсь пригноблений. За пару днів прийшлося поїхати до Кордишева, до млина. Виїхали з Володьком раненько. Дзвінкий літній ранок. Тиша. Сходить потужне сонце. Ліс Жолобецький співає небуденну пісню, хоч вічно одну і вічно незмінну. Їдуть долиною над річкою. Над рівною зеленню лугів вигойдується туман. Зрідка вилітають з молодого очерету чайки. Попадають під зливу раннього проміння і там виблискують сріблом своєї барви. Які вони вперто неспокійні, скільки настирливості. Хижі голоси скаржаться і плачуть сердитим плачем. За цілу дорогу мало зустрічають людей. Не видно революції. Здається, відгула війна,
Вернувся мир, спокій. Ось на лівому схилі долини хвилюється пшениця жолобецького пана. Між нею цвітуть волошки і червоні маки. На лузі та очереті цвіте дика коситинь. Спокій. Коло млина, як звичайно, завізники. Сидять на сонці селяни, курять, регочуть і очікують своєї черги. Знаходяться такі, що знають Матвія. Дай Бог здоров'я! Як маємось? Що доброго, дядьку Матвію? Та звичайно, доброго тепер не жди. Матвій з Володьком зносять мішки, важать їх. Завіз великий, і зараз змолоти не вдасться. Прийдеться залишитися на ніч. Ось тільки підживляться коні і назад. Володько поїде, а Матвій залишається. Поки підкормлюються коні, Володько йде оглянути млин і став. Дещо нагадує йому Лебедщину, але тут став значно більший, глибший. Стависько також велике. Вода в ставу чиста так, що видно дно і зграї рибок. Над ставом крутяться і кигикають чайки. Володько сідає на самому краєчку дерев'яної запруди і вдивляється в прозору воду. Онде лізе рачок. Так давно не бачив цих цікавих тваринок. Йому приємно сидіти так на сонці і бачити життя, що нагадує дитинство. Але разом, яка велика різниця між теперішнім і колишнім, як неймовірно далеко пішло життя наперед. За цей час відбулася війна, почалася революція. Міняються влади. Змагає до самостійності його пробуджена країна і от-от здобуде цю самостійність. Вона вже вважається самостійною, і Володько її громадянин. Він уже це розуміє, і йому навіть приємно це розуміти. У нього вливається якась частинка гордості від того розуміння. Цей млин, ці люди, цей став, все навкруги – це Україна. І навіть отой рачок у ставу – це вже багатство України. Як радісно, як приємно. І дарма, що он ті селяни так мало почувають себе господарями своєї держави. Вони не можуть цього почувати. В них немає такого радісного, приємного чуття. Матвій покликав Володька. Хлопець сам не щувся, яким чином виникли в нього такі думки. Все це навіяв спогад дитинства. Він зірвався і пішов до батька. «Ну, так поїдеш додому», – сказав той. «А завтра рано приїжджай». Володько відчіплює опалку, гнуздає коні. «О, ви мої добрі коні», – думає він. Гладить блискучу пружну шию Карої. Вона дивиться на Володька добрим байдужим поглядом. Киргиз також не перечить нічому. Їм обом байдуже. Вони пройшли війну, пережили дуже багато. Зазнали ці тварини всячини. І коли б не купив їх Матвій, їх кості, напевно, валялися би по ярах разом з тими, яких цілі стоси отут валяються та свідчать про прикрі часи. Добрі, щирі, спокійні тварини. Володько любить свої коні. Нема причини їх не любити. Він сідає на віз і їде. Шкода гонити коні, а часу досить. Коло хуторів ляхівці доганяє двох гайдамаків. Він вперше їх бачить. Не мав якось нагоди бачити, і аж тепер невідомо звідки вони тут взялися. «Стой!» – різко гукає один з них. «Куда їдеш, молодой чоловік?» Володько зупиняє коні і пояснює. «Хорошо, так і нас з собою підвезеш. Пригай, Мітька!» Звернувся він до свого товариша. Володько перечити не бажає. Підвести їх не така біда. Гайдамаки щось там лаються, що мало соломи на віз намощено.
Володько пояснює, що він з млина іде. Одвіз мішки, тому не міг набирати більше соломи. Гаразд, їдуть далі. Володько трохи дивується, що гайдамаки розмовляють по-московськи. Ну, але що тепер дивуватися? Їдуть. Яке йому до них діло? Перед жолобками один з гайдамаків звертається до Володька. «Слышь, козак, ты отвезешь нас сегодня до Кременца? Лошади имеешь хорошие. А что, они казенные?» Володько чує і знає, до чого той провадить, але мовчить і не оглядається. «Казенные». Тоді, коли вони сновигали по полях, грузли в снігових заметах, гибли, мов мухи в осені. Не бійсь. Тоді він один з другим не бачив, що то казенніє. В'йо! Володько чомусь злісно хльоскає по конях батогом, ніби ті щось винні. «Не можу я вас вести сьогодні до Кремінця!» Раптом сміло озвався Володько. Гайдамака підняв голову. «А почему?» «Бо не можу». «Это не аргумент. Повезешь. Да-да, повезешь. Не, то мы и лошади твои конфискуем. Это казенные». Володько далі насуплено мовчить. Що казати? Він дуже добре розуміє тих нахабних і дурних парубків, може, зі сусіднього села, які живуть скорше інстинктом, ніж розумом. А раз мають револьвери при боці, що їм тоді на перешкоді дещо поглумитися над безборонним? І ще зміцнився Володько у запозиченому від батька переконанні, що ніхто тепер по війні не думає творити порядку. Нема сили в людей, щоб наново взятися за працю. І хто би то не був, чи ось ці гайдамаки, чи большевики, всі вони однакові вороги порядку і справедливості, бо всі вони хочуть ще бенкету, революції, хочуть пожити, бо на що стільки-то років кров проливав. І всі вони найбільші вороги тих, що працюють та щось мають. Революція, права чи ліва, перш усього лягає тягарем на господарів. Ті дадуть, що мають, і кожний, хто не прийде, не скаже «на», тільки «дай». Це селянське пересвідчення знає Володько і тому поділяє байдужість своїх сусідів до всіх. Всі вони однакові. Але Володько, як син землі, може бути іншим захоплений. Цього захоплення поки що не поділяють ні Стратон, ні Іван, ані навіть рідний батько. Воно має свій ґрунт не на землі, а в душі. Він прочитав уже Кащенка, він вивчив Шевченка, він знає, що були колись Січ, Запоріжжя, вільність. Його душу полонила романтика того привабливого давноминулого, з чубатими козаками, з дніпровими порогами, зі степами широкими. То була Україна. Так, це Україна, його батьківщина, дивна і незнана земля, що має два обличчя. Одно чорне, з потом праці, друге радісне, усміхнене, рожеве, як барва рожі, зрошеною росою. І це приваблює Володька. І за це він хоче битися і звести до бою батька, сусідів, чорних, зачовганих працею чоловіків. «Володьку, ти смішний». Коні біжать. Ось уже з жолобки. Гайдамаки сидять і курять. Виїжджають з долини на пригірок. Їдуть вулицею. Під'їжджають до кращої більшої хати. «Стій!» – чує Володько, оглядається. «Стій тут! Підем снідати! Хто тут живе?» «Дяк!» – відповідає Володько і зупиняє коні. «Прекрасно! Он і дяків не тіп-топ виглядають. Стій і чекай нас!» Зіскочили і побігли на подвір'я. Володько сидить на возі. Коні стоять
і помахують хвостами. На них падають гедзи і тнуть. Гайдамаки сховалися в сінях, звідки одразу чути гармидер. По деякому часі вибігла струнка і гарненька, вдягнена в суконку з доморобного полотна дяківна. Вона усміхається. Володько дивиться на неї з-під лоба. «Чого ти такий сердитий?» – питає дяківна. Володько сказав чого. «Ну, то ми їх там заговоримо, а ти їдь собі і все. Знають вони, де ти живеш?» А Володько і сам уже думав над цим. Тепер міркує лиш, як його краще чкурнути. Дяківна допомогла. Пішла до хати, і коли гайдамаки поїдали яєшню, вийшла та махнула рукою. Володько рушив, спочатку хода, далі смикнув по конях катюгою, і тільки хмара куряви знялася за ним. Другого ранку Володько був у Кордишеві і усе оповів батькові. Той зазначив, що тепер не дасться вдержати ці коні. І його слова справдились. Через кілька днів до Телявки прийшов відділ німців. Виявилося, що це той самий відділ, що так особливо розквитувався з мощаницею. Зі собою мали вони ще багато мощаницької здобичі. В однім добрім мощаницькім возі зломилося колесо. Почали шукати по хуторах чогось, чим би можна того воза замінити. В Матвія стоїть на подвір'ю добрий казьонний віз. Побачили його і без слова заміняли на мощаницького. Та на цім не кінець. Володько привів саме спаші коні. Німцям сподобалися вони. Оглянули, відв'язали кару кобилу, щось гіргочуть і ведуть геть. Ціла Матвієва родина в лемент, але це мало впливає на німців. Володькові сльози стоять на очах. Німець вивів кобилу на шлях, веде заповід. За ним ступає розгублений Матвій, а за Матвієм Володько. Вони не хочуть вірити, що той чужий чоловік забере їм їх власну коняку. Вони йдуть і на щось надіються. А може він таки змилосердиться? «Пане!» – просить Матвій. «Не беріть мені її! Я не буду мати чим робити в полі!» Якийсь він дивний той Матвій. Це ж все одно, коли б він благав о той камінь, щоби він зірвався і полетів птахом. Але Матвій все-таки не падає духом. Йому приходить на думку неймовірне. Коли дійшли аж до церкви, Матвій виймає з кишені свого пуляриса, видобуває з нього Катеринку. «Пане! Гей, пан!» – кличе Матвій і підходить аж до самого німця. Той оглядається. Матвій тицяє йому Катеринку. Той робить вираз ображеного, але, пройшовши кроків 10, зупиняється. Володько бачить це, і в його душі острах та надія. Кобила байдуже стоїть, помахує хвостом. Сонце лється на її чорну гладеньку спину, на клуби і відбивається. Ось вона зводить високо голову, випростує пружні шпичасті вуха. Німець протягає руку і бере в Матвія сотку. Натомість передає Матвієві повід карої. Володько підстрибує. «На!» – гукає Матвій. Володько підскакує, миттю злітає на кобилу і з копита пускається в чвал. Матвій суворий і сердитий поволі йде вулицею. Він міркує. У нього вже виникло тверде рішення продати ті коні. Не мине їх революція. А німець пішов собі далі. Ще через кілька днів прибули до Матвія купці. Сторгувалися і забрали кару і киргиза за 3100 карбованців. Половину миколаївками, половину хвартушками та осиковатими. На цих останніх герби і атрибути української держави. Але ні Матвій, ні Володько не виявляють з того великої втіхи.
Не чуються вони в своїй державі. Хтось десь невідомий править тією державою, з якої тільки і є, що ті осиковаті знаки державної скарбниці. Наближаються жнива. Матвій купує нові коні, звичайні селянські коники, сіра кобила, карий кінь і вдобавок до того купує великого, молодого, але дуже занедбаного коростявого шпака. Перед самими жнивами сталася подія, що лишила Володькові глибокий слід. Одного дня з Дерманя прибуло кілька молодих жінок. Між ними дядькова Єлисєєва Палашка і молодша дядина Мотря. Їдуть до Почаєва. Це уперше, відколи затихла війна. Кличуть також Катерину і Володька. Володько на такі справи перший. Мандри, відвідини незнайомих місць. Іти широким шляхом, полями, лісами, селами. Звільнитися трохи від турботи і гризот щоденних. Думати над долею рідного краю і любуватися його чарівною красою. На це Володько перший. І мати не проти цього. Бувало, дітоньки, і сама ходила. 10 разів, милі мої, ішла відвідати святе місце, де сама Мати Божа на камінь ступила і лишила вічний слід. Ще з вечора палахкотить у челюстях печі вогонь. Печуть коржі і смажать м'ясо. На другий день раненько, ще сонце не винеслося за Жолобецького лісу, відхід. Володько накульбачив на себе торбу, чоботи пов'язував на палиці, а йде босоніж. Пражить сонце. Направо і наліво поля, мов застиглі золоті озера. От-от підкладай косу, серп і вали до рідне жниво. Ідуть через Крем'янець. У місті тихо, чисто. Коло будинків поліційної управи вартовий у шоломі, німець. Стоїть і насуплено дивиться. Дивні, суворі люди, нема в них усмішки. Перейшли широкою і звернули на Костельну догори. Коло будови колишньої уєзної каси Володько зупиняється, вдивляється в напис «Повітова скарбниця» і над цим тризуб. Приємно. Ніщо інше не вказує, що це українське місто, хай хоч що-небудь. Далі нагору. Звідтіль видно ціле місто. Білі, великі будови ліцею, собор, монастир. Сади розкидалися повз гір'ю. Гора Бона нагадує забутий, врослий у землю велетенський шолом. А навколо села, сади і знов села. Велична земле моя, радість моя, благословляю красу і ширінь твою і люд правдивий, щирий, простий. Може, земле моя кохана, і над твоєю долею засяє ясна зоря свободи. Ще крок, ще тільки один крок. І чудесна, споююча свята свобода розгорне золоті свої крила над цими селами, садами, полями. Як неймовірно радісно. Володько забуває все те, що було недавно. До нього вертається його божок, божок цікавості, радості, божок молодої сили. Ще далеко, дуже далеко, 22 кілометри той Почаїв, але згори хрест уже виразно видно золоту баню його дзвіниці, що палахкотить у сонячній зливі. Вона стоїть на чорній смузі лісу, мов маяк на скелі океану. Ліси, яри. Сходять мандрівники вниз. Баня Почаєва ховається. Під ногами міняється ґрунт. Між гаями крейдяні поля, вбогі розбиті села, виснажені люди. Слід війни помітно надто виразно. Рівнина ікви спорота вздовж і впоперек окопами. Чагарники колючого дроту вростають бур'яном. Де-не-де на місці колишніх сіл
зводяться хатки, через непокриті стріхи курить дим, голі діти вибігають на дорогу. «Дайте, тіточко, кусник хліба!» Протягають худі, мов патики рученята. Подорожні скидають торби, виймають хліб, дають. Урадувані діти біжать до своїх недокінчених хат. Дунаїв – село, де всі мандрівники відпочивають, полуднують, п'ють чисту, мов вліт, холодну джерельну воду. Ще один перехід в'юнкою сошею через ліс і вже Почаїв. Ось тут, кажуть, стояла колись каплиця. Під нею завжди відпочивали мандрівники. Володько стільки разів чув про ту каплицю. Тепер з неї лишився тільки один фундамент. На її місці поставили хрест, на якому скарбонка для пожертв. Ціле село розбите. Залишилося лише кілька хат і дерев'яна церква зі збитою і похиленою набік банею. Володько сидить на камені в гурті мандрівників і думає. У ногах сіпає біль. Засмажене сонцем обличчя горить. У голову тиснуться думи над минулим, теперішнім і будучим. Уявляється йому війна, що бушувала тут ще недавно. Уявляються ті люди, що робили з цієї землі руїну, билися, клалися трупом, щоби все так нагло урвати і безславно зникнути. Поїли, попили, відпочили, обділили жебрацьку дітвору та калік і далі. Дівчата веселі, сміються, жартують. Володькові радісно, але йому ніколи сміятися. Його приневолює до поважності надзвичайна хвилина. Зворушливе, дивовижне, надзвичайне дивовисько, яке пройшло перед його очима – це війна. І от тепер він ступає по тих місцях, де кожний камінець кричить війною. По дорозі валяються розбиті військові вози, різні речі, набої. По полях розсипані ями від стрілен, що рвались. Почаївський ліс, старі товстючі дерева. І тут помітно війну. Розтрощені стовбури, укриття, порозкидані, зіпсуті речі. У лісі дещо прохолодніло, йдеться легше. Жарти і сміх стихають, бо ще півгодинки, ще пара кілометрів і перед очима Почаїв. Виходять на взлісся. Всі зупиняються, стають навколішки, хрестяться. Володько в полоні враження. Він хреститься також. Перед очима велетенська, маєстатна постать Лаври зі всіма її будовами. Володько безліч разів бачив її на малюнках, і от аж тепер нарешті бачить її власними очима. Це вона, та гора, де пасли пастирі, пасли овці на горі, та й увиділи Божу матір на скалі. Це тут змагалися здобути святиню турки, що впали жертвою кари Матері Бога. Сила враження, віри охопила і узброїла його. Він бачить лише великанську білу залиту перед вечірним сонцем святиню, до якої впродовж віків зі всіх куточків його рідної землі спливали люди, щоби бодай тут, разом із водою зі стопи Матері Бога, зачерпнути підсилення віри, єдиної опори жорстокого селянського існування. Он клячать гурти в білих свитках і по столах. І ці сірі, розчухрані постаті з цілими горами клунків на плечах, бо зна з яких лісів і багон, принесли на показ світові свою біду, свою темноту. Он стоять вони навколішках, і їх безбарвні очі горять великою вірою. Віра – страшне недоторканне слово. Над світом війна, над світом пожежа, а вони клячуть у поросі. Які сили піднімуть їх із того пороху і уведуть у храм, де зустріне їх усміхнений Бог і скаже їм:
Встаньте! Ви образ і подоба моя. Огляньтеся на себе і пізнайте своє вбожество. Віднайдіть у собі гідність мого найкращого творіння, яке я назвав найкращим ім'ям. Встаньте і будьте самі собою. Вдарив велетенський дзвін, і від його громового рокоту затремтіли люди, дерева, земля. «Ну, люди, вже час! Вставаймо!» Серед глибокої тиші під звуки велетенського дзвону слова ті видаються закликом. Всі встають, назувають на ноги взуття і йдуть. Все ближче і ближче лаври, все ближче і ближче мета, все потужніше гуде великий дзвін, розтягаючи своє бамкання геть навколо, як далеко сягне око. Приходять. Скрізь люди. Шукають місця для нічлігів. Багато хат розбитих. Знаходять одну хату, де їх приймають. Ще не оправлена вона від війни як слід. Нові двері, нові вікна, полатаний поміст. Меблі зганяні. На стіні стародавній з тягарниками годинник. Чоловік, жінка, двоє русявих, живих малих. Мандрівники займають передню кімнату і розташовуються по помості. Перед сманням ідуть на вечірню. Зі страхом і трепетом вступають під зводи велетенського храму, де розноситься спів, ладан, золотий відблиск сяйва свічок і електрики. Он золота ікона над стопою. Ондео ті відомі з чистого срібла дзеркала. Кажуть, німці підміняли їх. Онде місце, де стоїть чудодійна ікона Матері Божої. Під нею милиці людини, що колись належали каліці, який вірив і одужав. Малюнки чудес, які сталися тут, на цьому місці. Володько на деякий час стає знов тим малим Володьком, який не має часу ні молитися, ні роздумувати над усім, що бачить. Він увесь увага, весь переживання, весь уява. Розкіш святині полоняє його, і треба все оглянути, пережити нутром і затямити кожний непомітний звук великої душевної музики. Другий день. Молодиці, дівчата спішать на ярмарок. Там буде з усіляким дешевим крамом. Свистуни, гармоньки, кульчики, бляшані хрестики. Юрби дівчат купчаться коло балаганів, торгуються, купують. Он стоїть безногий чоловік із Катеринкою. На Катеринці папуга, що тягне щастя. На хідниках під парканами янчать каліки. Риплять своїми невибагливими струментами лірники. Висвистують свистуни, виграють на губних гармоньках, вигукують продавачі. Володько оглядає все, цікавиться, але не знаходить для себе нічого гідного уваги. Він кидає жінок, які захоплюються торгівлею, і піднімається нагору, проходить брамою на Лаврське подвір'я. Там відчинені образарні, книгарні. Володько заходить до книгарні. Він хотів би купити якісь книжки, писані по-українськи, але таких немає. Книжки все руські. Святитель Пітірім Тамбовський, Сергій Радонежський, Серафім Саровський. Он відома «Откровєніє воїна Іскаріта». Бачить також «Ад і рай». Ці книжки нагадують Володькові дитинство. Не любить він тепер такого читання, але чомусь купує «Ад і рай» і «Откровєніє». Ніяково так вийти, не купивши нічого. Далі йде під дзвіницю, задирає голову догори. Висока, мури які. Сила людська – непроста річ, все зробить. Заманулося полізти на дзвіницю. На другому поверсі велетень дзвін.
Коли знімали його і вивозили вглуб Росії, пробили цілу стіну. Тепер вона забита дошками, а дзвін знов на своєму місці. Поліз далі, виліз на самий останній поверх, туди, де стоїть машина годинника. Війна зупинила його, і він не рухається. Через дірки в його циферблаті німець слідкував за руським. Розказували ж, що руський хотів з орудій креснуть по дзвіниці та побоявся гріха. Тепер Володько сам висадив голову через дірку і з острахом оглядає в далеку землю, всипану дрібненькими людьми. Навколо у простір летить зір і не бачить собі межі. Отам десь Галичина. Звідтіль їхали дядьки, що вістали. Там Австрія. І ще далі там багато держав і багато народів. Шкода, що зір так близько сягає, що нема крил у людини, що сила не в стані здобути того, чого прагне душа. А Володько дуже хотів би відвідати ті далекі дивні краї, побачити, як там живуть, що там роблять. У його уяві встають постаті минувшини тих країн. Вальтер Скотт навчав його історії, Жюль Верн – фізики, Купер – географії. Там шалені міста, там Париж, Берлін, Лондон. Там височенні Альпи і безконечний широчезний океанський шлях у країну Тома Сойера та на місця пригод Майн рідовських героїв. Знімись, хлопче, махни крилом і край кришталеві простори, привабливі і чарівні. Через годину Володько знов у храмі, знов спів, розкотисте басування архідиякона, від чого тремтить цілий масив будови. Хлопець іде в Печорські церкви. На сходах малюнки, цілі натовпи угодників Божих, що посходилися сюди із цілої Росії та оздобили ці мури. Все печерний, темний, висохлий народ. Все терпеливці і страдники. Все носії великого одушевлення своїх часів. Тут і Йов Северський спочиває. Он домовина його, а над нею чернець. До домовини підступають перелякані, ледь дихаючі жінки, а чернець грубо попихає їх своїми сильними руками і басом підганяє. «Ну там! Живєй!» Перелякані жінки не чують цього. Вони зачаровані святістю місця і штовхуни ченця приймають як належне. Але на Володька робить це дике враження. Він не тиснеться побачити мощі, а стоїть осторонь та оглядає. Після сходить у найнижчу печерну церкву. Тут залишилися сліди та запах війни, і вирвані з іконостасу двері та оголені підставець престолу. Солома, що лежить так, як лежала тоді, коли в ній спали воїни чужого народу. І навіть ті скинуті зі стіни чорні олійні образи з прохромленими обличчями. Все це говорить винятково дивною мовою. Мовою, яка влазить у святе святих людини і розростається там до неймовірних розмірів. Піднімаючись між колонами печерців по сходах нагору, Володько не чув святості. Поведінка ченця, прохромлені святі, солома. Яка це святість? Чому не встане Йов і не прожене тих, що поневіряють людським побожним наставленням? І аж на галереї, з якої відхиляється перед зором ширінь рідної землі, Володько знов бере себе в руки. «Тримайся, хлопче! Ще не час тобі спотикатися і падати. Дивись, сонце яке, і як горить воно великим огнем. І дивись, яка держава лягла направо і наліво, взад і вперед від стіп твоїх. Вона є державою духа і віри. Іди вперед і будь. Зазначи своє буття вогнем нової віри, розложеним на попелищі старого вогнища. Іди і будь.
Обтяжені свистунами, кониками, іконами, шкляним намистом і всяким подібним почаївським крамом вертаються мандрівники у свої села. Спека добігає до найвищої точки. Захід проривається. За обрію догори рвуться гнідо-чорні клуби, розмальовують небо на бронзу і стає шумно. Громи тріскаються хльостко, сердито і несподівано. Дощ люрить нараз потоками. Мандрівники серед чистого поля щойно минули шпилясту, на рівнині одиноку гору гостру. На ній високий хрест і кілька химерно покалічених інвалідів війни у вигляді дерев. Мандрівники всі бачать, як гатять у ті нещасні рештки гірської окраси небесні сили свій гнів і стріли. На голову, за комір, у рот, мов із ринви лється теплувата безсмачна вода. І по короткому часі всі подібні на топлеників, яких щойно врятували. Спідниці дівчат липнуть до ніг і перешкоджають у ході. Вони пищать, гнуть голови ніби при купанні, коли, бавлячись, люди хлещуть один другому у вічі воду. Але Володькові це не шкодить. Навпаки, від спеки розболілася голова, потоки води охолодили жагу і вибухи крові втихомирились. Жита похилилися, трава заяріла, ліс шарнувся сюди і туди, ніби бажає вихитатись із ґрунту і відлетіти під гуркіт і світло неба, в невідоме. Додому дотягнулися пізно вночі. Кожний суглоб, кожний шматок м'язів, кожна кісточка щемить, догоряє. Втома звалює людей у провалля твердого сну. Сплять у клуні на соломі, а над клунею б'ють громи, котить хмара за хмарою, лє ударно дощ. І так триває до рання. Спати в таку ніч мертвим сном у сухому і теплі – це втішатись великою насолодою кпин з люті могутніх сил неба і землі, в певному переконанні, що всі їх намагання безсилі перешкодити нам. Наступають жнива. Перед Петром приходить додому Василь. Він став справжнім вояком. У його посвідці звільнення написано «Козак такого-то полку». Говорить Василь по-українськи. Слова «загально», «головний» і багато інших невживаних на селі замінили йому «вообще» «главний». Він виріс, став розумніший. Батько спитав: «Що ж вас розпустили? А як же государство буде? Без войска? Німці господарять». Василь оповів, як їх полк поділився, як українці відійшли і сказали: «Не бажаємо більше разом із Кацапнею, даєш нашу армію». До Винниці сила москалів стягнулась. Так ми викотили наші Максими, як брязнули по них, не стало москалів. Зброю, сучі коти зложили і в Кацапію відійшли. А проти німців так і не встояли? Ні, чому? І німців не боялися. Та наказ прийшов. Склали зброю і роз'їхалися. Матвій крутить головою, морщить широке чоло, мацає його цілою долонею, ніби воно гаряче. Видно, він невдоволений. Жнива минають. Поля криються гострими стернями. Ясні, дзвінкі дні, коли рідке повітря далеко переносить кожний звук. Падають з неба зорі.
Розділ 9. Цієї осені до школи в Дермані виправляють довбенки 2 членів своєї родини. Хведот скінчив сільську початкову школу, але що він там того навчився? Тепер чоловік з такою наукою все одно, що й без неї. Підросте дитина, піде між люди, скрізь розторопніший той, хто грамоту знає. А хто своїй дитині ворог? Хай йде, вчиться, росте, набирається розуму. 29 серпня виїхали Володько з Хведотом з Тилявки. Везе їх сам Матвій. Обидва хлопці міцні, загорілі, з мозолистими долонями. Володько лишається по-старому в дядька Єлисеї на помешканні, а Хведота дають до тітки Зіньки на Залужжя. Це досить далеко від школи, геть аж під Верхівським лісом. Але що робити? Батько від'їжджає. Володько знов у Дермані. Знов рідні сади, лішники, займиська, стежки і перелази. Любить Володько це розлоге, хороше село. Сади знов сипнули овочем. Стоять яблуні, мов розціловані дівчата. Ранок. Сонце зводиться над монастирськими шпичастими смереками. З листя яблунь скапають сльозини холодної роси. Десь-не-десь вдарить об вогку землю твердий соблук. Примітка. Соблук – сорт яблук. Чи воскова довгощепа, або золота ренета. Груші хунтівки, мов зелені дзвінки, обчіпляли галузки дерева. Сливи наливаються синім вином, і коли п'єш оком їх барву, мимохідь п'янієш. По взгір'ях, по горбках та ярах розкидалися садиби. Здебільшого муровані хати, криті бляхою, клуні на мурованих стовпах, кам'яні хліви. Кожна садиба втопилася і захлинулася садом. Від садиби до садиби перелаз. Стежки збігаються садами, лішниками, поплутані без пуття і ліку. По них ходять босими ногами моторні і хімерні дівчата, голосні молодиці, стрункі та дужі парубки. Дерманці не знають смутку, життя їх пружне та метушливе. Палке кохання, буревійна гульня і така ж їх революція. Ні одно село не знає стільки сходок, стільки крику, стільки гаміру, як Дермань. Німці дещо збили пиху того села, але бундючні матроси, що з граями прибувають зо всіх морів та океанів, заповідають буревій. Щонеділі коло церкви та монастиря юрбами стоять цибаті військовики. Мова їх терпка. Біда вам, німці, буде. По гаях, лішниках стрілянина. Навіть Володько з Петром частенько беруть свої обрізи, напихають кишені патронами і тарахкають почом зря у стару черешню пайкового липнику. Всадив патрон. Тарах! Луна геть покотилася, а черешня рану нову дістала. Скорше зі світа зійде. І так порохнява. Досить настоялася, народилася. У Пилипівку щиняється метушня. Кажуть, німців під 100 чортів женуть. Повстанців веде якийсь Петлюра. Хай. Досить німецького правління. Давай робоче-крістянську власть. Молодшому Володьковому дядькові Пархвенові бракнуло олію. Всипав у мішечок на макуху ріпаку, взяв баньку в руку і поклигав до Мізоча. Пішов і нема. Дядина Мотря метушиться, бігає. Щось мені, чуєте, так сутужно, щось так не по мені.
Хилиться до вечора день, вечоріє, смеркає. Нема Пархвена. По смерку прибігає хтось і гукає. Їдьте скорше, бо під Мізочем німці Пархвена ранили. Дядько Єлисей за коні і гайда. За годину привезли Пархвена. Лежить на санях блідий, мов із крейди різьблений. Під носом кров, на чолі кров, руки в крові. Ноги замотані замерзлою в крові рядниною. Права нога його перебита. Ледве живим довезли. Кажуть, у Мізочі отряд рекуна напав на німців, а вони люті, мов роздратовані оси. Оточили Мізоч і нікого не випускають. Винесли на гору від Мізоча кілька кулеметів, сікнули по жидівських хижах. Тільки вікна висипались, а з людей нікого не чіпило. Пархвен олію набив і несе спокійно в банці. Пішов стежкою і якось минув німецьку заставу. І вже коли був далеко під пригірком, побачив його німець. «Гальт!» – крикнув він. Пархвен не чує. Він спішить з олієм додому. Там чекає на нього Мотря. Німець прицілився, бабахнув, і пропала Пархвенова нога. Впав у рів коло дороги. Холод, сніг. З ноги тече річка. Навкруги ні одної людини, тільки від Мізоча кулі посвистують. Щастя, що хтось його там побачив. А ні, то гегнув битий кінець. Одвезли Пархвена до острога. Хто знає, чи вилікують. У селі шириться іспанка, мруть люди. В сусіда Івана помирає одна за другою 3 молоді дівки. Плач, похоронні співи. Одночасно по займиськах курить дим. Це самогонщики. Юрба людей у кожухах та шинелях оточила куб і очікує перваку. Куб стоїть, побулькує всередині. З рурки холодильника попшикує пара. Під рукою вже приготована пляшка. Ще хвилина, друга, і пара перестає йти, а натомість тоненьким цюрком линувся первак. Червона, зашкорупла рука підставляє чарку, тримає, поки набіжить повна і несе її під зарослі вусом уста. Хильнула. «Ах! Ух! Міцна чортяка! Пробуйте, куме!» Кум пробує, сусід пробує, всі пробують. Було мовчки, а по пробі стає гамірно. Вечорами в хаті Єлисея зборня. Вернувся матрос Балтійського флоту Сергій Корнійчук. Він одинак. Хату має, кілька десятин землі, але не має ні батька, ні матері. Прийшов додому і повний пролетар. Одна з вибитими вікнами пустка в садку, і це все. Але із себе герой первого сорта. Карк, пика. На руці годинник. І грамоту знає, на крейсері писарем був, а пише здорово. Виведе стрічку і без лінійки, а як струна проста. Бував у Кронштадті, Петрограді, Гельсінгфорсі. Знає, чим відрізняється Керенський від Леніна. Перший сукін син, буржуазний прихвостень, другий товариш Ленін, вождь большевиків-комуністів, що несе всьому трудовому народові свободу, рівність і братерство. Селянам усім несе він землю без викупу, скільки кому треба. Касує приватну власність, бо земля не належить нікому, тільки тому, хто на ній працює. І ще знає він, хто такий Троцький, Мілюков, Гучков, Терещенко. Перший пролетар, решта буржуазія і капіталісти, що ссали кров трудящого пролетаріату. Знає він і про Петлюру. Контрреволюційна зволота,
кілька тисяч десятин на Полтавщині. Не менша гидра контрреволюції і Грушевський. Кому не відомо, що в Києві його миловарний завод? Це ж ті, що хочуть самостійної. Це ж вони, що пишуть мовою оголошення. Але нас не відділиш від руського брата, з котрим 4 роки разом кров проливав, з одного котілка їв. А я що кажу? Зазначує Єлисей. Куди його відділятись? На яку погибель 100 болів у в'югома ділитися? Сказано, чим більше хазяйство, тим і пользи більше, ні? І, виговоривши своє переконання, Єлисей по-своєму кутом рота прудко спльовує, що значить поважне ставлення до справи. Володько горить, мов сірник. У нього немає ні слів, ні відваги, але казати щось треба. Не можна про такі речі мовчати. Не треба, кажете, ділитися, бо ви не знаєте. Вам здається, що москаль ваш брат, а він ваш експлуататор. О, Володько вміє і вчене слово підпустити. Подивіться, де на Україні великі фабрики чи заводи. Де оружейний завод? В Тулі, в Іжевську. Де обробляють українське залізо? У Москві, Петрограді, бо в Україні, бачте, небезпечно. З неї тільки хліб та хліб помпують, всі заграниці, всі чужі держави кормлять та московську казну поповняють. Володька слухають, мов старого. Раз він і за українське залізо знає, то чого ще треба? Навіть Сергій нічого ліпшого не втне. Тільки Сергій сам був, сам бачив. А Володько? Хіба з книжок? А книжка хіба що? Бог? І книжка бреше. Та Володько не думає піддаватися без бою. Вірять йому, не вірять все одно. Слово по слову, ступ за ступом, в гущу, в незнання, в несвідомість. Вперед, Володьку! Сергій пригадує про залізяку на пузяку, геп. Це, мовляв, мова зі самопер-попер до мордописні. Регіт. Володько гарячиться. Він чує в цьому щось жорстоко дике, але йому бракує витривалості, такту переслухати, стати понад це, злегковажити тих близьких і дорогих людей. Володько вибухає, мов динаміт. Він хотів би побити того матроса, але не чує досить сили, тікає у другу темну кімнату і там під бугаєм на тапчані реве ревом люті, болю і жалю. Тут уперше відчуває Володько трагедію світу, з котрого він походить, але який він любить і в який вірить. Тато, дядько, Сергій і безліч Сергіїв. Всі вони яскраві, виразні, здорові постаті, справжні герої праці і якісь самі не свої. Хтось сидить у їх душах і говорить їх власними устами хулу і зневагу на самих себе. Хто? Хто ти, бісе, що сидиш у душах моїх батьків, дідів? І Володько починає гарячково шукати відповіді на пекучі питання. Починає від себе і того вогнища, коло котрого зав'язалося і розрослось його життя. Починає згадувати кожний виразніший мент свого короткого життєвого шляху, починаючи від того цвіркуна в печі, що навів його і батька на розмову про Росію і руськість. Так, вони були руські. Не такі руські, не кацапи, ні, не настоящі, а хахли, люди, простий народ. Але українці? Ні, українцями вони ніколи не були. Тому я кажу ра, що честь і шана того імені топчеться. Але як тільки їх свідомість прийняли цю нову назву, коли відчули її близькість, вони зненацька оберталися до фронту іншою,
незнаною, новою стороною, і на обличчі їх родилось самоповага, гострота зору в майбутнє, гордість із того, що належать вони до цього обновленого, воскреслого з небуття народу. Це Володько перший зі свого оточення пішов незнаною дорогою самопізнання. І, переболівши перші прикрості, він навіть не гнівається на своїх батьків. Він іде далеко наперед і, виперши дурну сльозу образи, гукає веселим дзвінким голосом: «Тату! Дядьку Сергію! Сюди! Не бійтесь! Тут обіцяна земля! Тут сонце і виноград!» «Ну і чого я сварюся?» – думає Володько. «Так ніби мені не ясно, як 2 рази 2, що перемога за мною. Терпіння, праця, на цьому ось Запоріжжі родились, росли, діставали імена та прізвища безліч цікавих дужих людей. Вони геть чисто такі, як треба їм бути, тільки на очах полуда. Зірвати. Мова, старі хати, призьби. Солома міняється залізом. Поволі, крок за кроком. Не можна дико обертати думок. Розум треба тримати при собі, як вірного слугу свого. Бо все те, і хати, і призьби, і мова, творить цілість одну, велику, нерозривну з тим, що було з тим, що є, і з тим, що буде. І чого ці слова пруться на випередки? Хай пруться, з них буде діло, велике буде діло. Прийдуть люди колись, дивуватимуться, що були великі майстри, які творили такий величний, такий хороший твір у вогні найбільшої з пожеж. Разом із хуртовиною женуться у безвість дні. Нема часу на довгі думки. Бризкає у вікно льодовий дощ. Мов божевільний, шарпається перед вікном горіх і шкряботить пазюринням по огольодненій блясі стріхи. На повіки нижуться голочки інею, ломляться, падають на червоні гарячі щоки і стають перлистими краплинами. Ще вчора, сидячи самітно в темноті, Володько кулився від прикрих розмов. Сьогодні знов, радісний і повний надії, женеться з Петром до школи. Там остаточно українізація. Читанки Курила, прикметники, дієслова. Зникли глаголи і прилагательне. Все піддається, бо йде Україна, так як повінь, як буревій. Нема перепон її шаленому маршеві. Один Ферапонт Яковлевич, кам'яна душа, так сказать, малорос, чіпляється за кожний сантиметр своєї глупоти. Класи, коридори, дроворуби, кухарка-грущиха і навіть, Михайло Петрович, великий прикметник, всі проти нього. Очі і ніс Ферапонта виявляють неспокій. Усміх його гіркий. 20 років учив він про степні края, чорноземну полосу, і тут зненацька Україна. Дід Дніпро, Тарас Шевченко, мова. З невідомого, з підземелля, з туманів минулого виступає і заливає класи, коридори, обступає навкруги пана географа та історика Ферапонта ненависна Україна. Він не ходить, не сидить, не спить. Він гасає з класу в клас, брязкає невинними дверима, шарпає старенького Іванова, в якому короткі й довгі піпіни починають балакати мовою. І не видержав Ферапонт. Цього особливого ранку з'являється в класі, робить кілька напружених зусиль і починає. «Панове! Від сьогодні почнемо викладати історію і географію на українській мові». Всі класи, зали і коридори розносять нечувану вість. Ферапонт упав.
Великий малорос не видержав. Матроси і Пушкін не помогли, зрадили. Йде мова і валить язик. Нема ради. По водохрещах повертає з німецького полону дядьків Василь. Вечір. У світлиці на комінку блимає маленька нафтова лампочка. На лавах куняє кілька сусідів, що зійшлися посидіти, полаяти погоду, оповісти, хто де помер на іспанку, згадати Петлюру. Переговорили все і замовкли. Одарка сидить на печі, Єлисей під бугаєм на тапчані підбиває мотузом по стіл. Йому зовсім нічого не видно, але свою роботу він знає. І пальці зовсім добре заміняють очі. Він виводить під носом якусь стару протяжну пісню. У кухні зовсім темно, тільки маленька смужка кволого світла продирається через напіввідчинену половинку дверей. Сінні двері рипнули, і хтось увійшов до кухні. Всі піднімають голови. Володько встає зі стільчика, що стоїть перед горіючою грубкою, і відхиляє двері. З темноти виступає Василь. «Добрий вечір вам!» – каже він повільною, мішаною мовою. Вимовив і стоїть, оглядається, ніби хоче отямитися, куди він попав. Маленька хвилинка тиші. З тапчана встає Єлисей. З лав зводяться сусіди. З печі злазить Одарка. Очі в неї великі, здивовані. Вираз ніби переляканий. Палашки нема дома. Вона десь вийшла, може, до Харитини. «Василю!» Це виривається майже одночасно в усіх присутніх. «Боже! Василь!» З німецького плену вернувся. Ніхто не вірив, що живий. Так, він живий, але він ледве тримається на тонких, мов патики, ногах у черевиках та обмотках. На ньому чорна по коліна шинеля із жовтим нарукавником на лівому рукаві. Щоки повпадали, від чого вип'явся наперед великий, злегка горбатий ніс, під носом великі вуса. Обійме, Одарка плаче. Ну, чого? Він же вернувся. Не було і вернувся. 4 роки не було. Ходив далекими дорогами, чужими краями, страждав, а ось живий вернувся і знов у рідній хаті, серед рідних людей. Зняв чорну капоту, сів на лаві, опер довгі висохлі руки на коліна і дивиться глибоким зором по стінах, по стелі, по долівці. «Знов дома», – проговорив. «Часом навіть не вірилося, що буду тут». І повів широкою плиткою долонею перед собою. «Був у Остпройсен, Східній Прусії», – добавив. Одарка, мов задубіла, стоїть перед ним. Єлисей опритомив її. «Давай йому їсти, чого ж ти?» «Охляв», – каже Василь. 3 тижні в дорозі. По станціях повно народу, тьху. У Гомелі 2 тижні в лазареті пролежав. Тиф. Недавно встав. Трудно. Зі Здолбунова, коли б не підвіз отой, вже й забув. Зі Шинковців один. Мабуть, не дійшов би, да. Одарка смажить на швидку яєчню. Василь розуває поволі черевики, розмотує обмотки, кожну річ обережно і байдуже бере довгими білими пальцями і складає купкою на боці. Все вошиве. На станціях без перерви сунуть. Зі Сибіру, з Германії, туди й назад. Валить народ. От так клякне десь коло куба з кип'ятком і лежить, як стерво. Розмотав з ніг промочені ганчірки, стягнув протоптані вовняні панчохи, виглянули білі, кістляві, з довгими, покоцюрбленими пальцями ноги. Одарка цебричок теплої води піднесла.
Василь миє ноги, всі дивляться на нього. Володько слідкує за кожним його рухом. Він не може погодитися з думкою, що це Василь. Веселий, радісний Василь, якого він так любив, якого стільки разів згадував. Життя, видно, непроста річ. Зімне, зібгає тебе, видушить із тебе форму, яку захоче, і все. Ось Василь помився, пішов у кухню, передягнувся у чисте своє. На столі чекає на нього їжа. «Ви мені, мамо, не давайте такого одразу. Це тлусте», – каже він, дивлячись на яєшню, на смажену ковбасу. «Ну, а що ж? Що ти хочеш? Я думала якнайліпше». «Дайте мені молока». «Молока? Боже мій, то ж ні одна корова тепер не доїться. Сиру хіба солоного, масла». Одарка побігла до комори за сиром і маслом. Прийшла Палашка, побачила Василя і залилася сльозами. Єлісей знов одвернувся. На очі набігають сльозинки радості, і він сам не знає, що казати. «Ферштеген зі Дойч?» Чомусь вставив якийсь мудрагель зі сусідів. «Я!» – хитає Василь головою. «Я воль!» «Ах, кічкіне, сусунате мутелі!» – бурмоче Єлисей. «Ах, май лібер гот!» Він тепер знов має сина. Пропадав і знайшовся. Був мертвий і воскрес. І як не радіти, як не витирати шорстким кулаком мокрих очей, і, не знаходячи справжніх слів, як не бурмотіти хоч чужі, незнайомі, в яких так само таїться і блищить велика радість, як у кам'яній ріні ховаються і блищать зернинки щирого золота. Днів цих не забудуть ніколи. Вони нагадують дивну книгу, писану великим мрійником. Зима лагідна і небезпечна, мов тигриця. Вітер заходу несе теплі хвилі, топить сніг. Льодові френдлі звисають під стріхами там, де хороняться пучечки червоних кітях калини прялкам на слину. З півночі чутки йдуть. Там десь петлюрівці куріннями, полками засипали станції. Звідтіль прибувають матроси, що прагнуть великих чинів, промов, походів. Село – ні. Село бажає землі та твердої влади. Осточортіла вже ота западенна слобода. Хоч і можна даремно рубати ліс, ділити панський лан, зате порядку ніякого. Карбованці пішли, осикові папірці, а Миколаївки купами трухлявіють за образом і не знаєш, чи ховати далі, чи викинуть. Був Ніколка, знав чоловік, що хтось над тобою є, хтось чатує, стрим робить. А тепер чорзна що, ні бога, ні царя. Послушання і почот, все тобі отак тьху, халєра знає що. Бувало приказ, висить тобі бамага, номер, орел, печать. Чуєш, що уряд з тобою говорить, що тверда власть, хоч шапку з голови долой. А то, товариші селяни, громадяни, сповніть ваш обов'язок. В'язало б тебе недуга в твою добанти. В неділю на церковній та монастирських брамах появляються оголошення. Товариші селяні, Петлюра зі своїми радами не встановляє настоящого режиму. Він несе безвладдя, бандитизм, непорядки. Права селян і робітників загрожені, бо до влади знов приходять різні поміщики і капіталісти. Долой з поміщицькими та капіталістичними акулами. Закликаємо вас усіх з оружієм в руках встати для захисту народу. Хай живе Соціалістична Радянська Республіка. Підписаний Народній повстанчий комітет села Дерманя.
Заклик цей, мов блискавка, пролунав селом. Заповідають мітинг. Лави сірих шинель заливають площу коло Яна. Виступають оратори. Петлюра самозванец объединился с галичанами, австрийцами, немцами. Он продает наш народ в капиталистическую кабалу. Долой Петлюру! Долой! Долой! Каміняка дивиться люто на юрбу. Матроська його шапчина збилась назад. Чоло всіяв піт. Він обіцяє підняти Дермань, Повіт, цілу Волинь. Він поведе народ визволяти Україну, встановить порядок, спокій. Перший похід на Здолбунів. Там на станції ціла батарея гармат, скоростріли і навіть 3 літаки. Дермань готується до повстання. Он той двоповерховий будинок, що зветься корпусом, живе вдень і вночі. Там тріскотить Адлер, там дзвонить дзвінок телефону. Кабель його проліз через вікно, в'ється між гіллям слив і десь зникає. У штабі Сергій Корнійчук. Там і Каміняка. Не їсть, не спить, лиш курить цигарку за цигаркою, жує міцними зубами папіросницю. Барва його обличчя нагадує барву шинки. Чоло зрізане пругами випнутих жил і зморщок. На попрузі 2 нагани. Зі Здолбунова прибув Комаров. Куций, барчистий обрубок у соляному овечому кожушку. Очі сірі й гострі. Неголена щетина бороди відливає золотом. Під носом фузики, ніби повбивані. Жижлик Гнатюк у галіфе, мов аероплани в хромових чоботях. На френчі сліди пагонів, весь чорний, мов баняк. Наоліяна голова розсічена рівними білими проділами, а очі, мов 2 шротини. Це штаб. Це своя тверда власть Республіки Дермань. Коло корпусу щоденно юрби її громадян. Сходяться, зносять зброю, харчі, шикуються в роти, батальйони. З околичних сіл прибувають відділи, приєднуються. На перший день Великого посту армія Дерманської республіки виступає в переможний похід. Перша мета – здобуття Здолбунова. Завтра Дермань покаже, що варта сила його в захисті здобутків Великої революції. Він запише себе в історію тривким чином. На семінарському подвір'ї шикуються батальйони. «Смірна! Равнення направо! Смірна! На караул!» Обвішаний наганами, у матроському бушлаті Каміняка оглядає хоробру революційну армію. Військо муром стоїть і проводить зором свого вождя. Промова – наказ. Сурмач сурмить вільно і розхід. Останній день Масляної. У монастирі бамкає дзвін. Правиться перша постова вечірня. Але церква порожня. Все там, у вирі революції. Ніч надходить. Ясна, зоряна, з приморозком ніч. До штабу прилітає вістка, що до Будаража прибув відділ кінних петлюрівців. Командуючий Збройними силами Республіки Дерманя негайно засилає відділ війська для ліквідації противника, що мав смілість зайти на терен республіки. Над ранок герої вертаються переможцями. 8 петлюрівців попало їм у полон з кіньми, шаблями, сідлами, добрими кожушками та чобітьми. На першому поверсі корпусу замкнули полонених. Коні, чоботи і кожушки пішли у строй. Це перша кінна сила республіки. Другий день – день виступу. Сурма скликає усіх громадян на майдан під монастир. Армія у зборі.
в саду закопані казани, в яких вариться обід. Нагода хотіла, щоб у той час мізоцький жидок Янкель купив пару ялівок і вів їх попри табір революційних сил. Варта затримала Янкеля та повідомила про це уряд республіки. Той не завагався виявити цілу велич своєї влади. Іменем революційного командування обидві Янкелеві ялівки беззастережно мандрують у казани армії, а Янкель дістає талон з печатями і підписами до скарбу Великої Республіки. В полудень з високої дзвіниці сурмач сурмить призив. Усі, хто є, хоч не хоч, мусять кинути батьків, жінок і дітей та пожертвувати себе для великого діла. Не минуло це і Єлисеєвого Василя. Він уже поправився і мусить також відійти. Одарка з Палашкою витирають мокрі очі. «Тільки що, люди мої, приліз, ледь живий був, ще не огрівся, не обувся і знов». Нема часу. Там військо шикується в лави для виступу. На ліквідованих конях гарцює начальство і розвідка. Комаров наперед подався до Здовбиці підготовляти ґрунт. Там чекає на нього Любка його, жіночка. Вона, мабуть, і не знає, що коханий її зненацька президентом республіки став. Надвечір востаннє стали перед корпусом батальйони. Половина без зброї. Нічого. Прийдуть, побачать і переможуть. Буде зброя. Там гарматна батарія, літаки, скоростріли. «Поротно! Смірна! З песнями і шагом марш! Раз, два, три! Левой! Левой!» Гримнула перша озброєна рота. Хитаються сірі шапки, хитаються рушниці насмірно, разом з помахом рук. За нею друга рота, третя. Кожна пісню виводить, ноги самі вибувають крок, а за ротами юрби дітей, дівчат. Позаду два вози і пара кіннотників. Пізно вечором вертається Володько додому. Цілий день сторчав коло монастиря, придивлявся до всього, що діялося на його очах. Спочатку навіть захопився рухом, гармидером. Повно народу, гутірки, промови. І аж вечором, коли йшов додому, на нього сходить незрозумілий острах за наслідки всього, що власними очима бачив сьогодні. Острах побільшується дома. У хаті тихо і сумно. На комінку, як звичайно, світиться маленька лампочка. Коло печі на стільці сидить Єлісей і читає якусь книжку. Одарка лежить на печі, Палашка десь пішла. Лампочка дає дуже мало світла, і куцозорий Єлисей тримає книжку обома руками під самим носом. Почувши Володька, він підводить голову і питає: «Ну що, пішли?» «Пішли», – відповідає понуро Володько і ходить по хаті. «А нашого не бачив?» – питає Одарка. «Ми вже вечеряли. Отам картоплі в горщику і огірки з олієм», – додає. «Бачив», – каже Володько. «Скиданець на коні. Пішли всі, а половина з них без вінтовок. Чорт їх знає, що вони там робитимуть». Володько бере картоплю, огірки і їсть. Одразу видно, що настав Великий піст. Одарка суворо притримується постів. «А я от тут сижу і читаю», – каже Єлисей. «Взяв у Іванового Захара оцю книгу. Історія. Ото, як то воно, різун його матері, і колись те саме було». «Так», – каже Володько, – «і колись наші на наших походами ходили, билися, нищились». Єлисей прикладає носа до самої книги і вголос прочитує. «І всі городи, і всі села, і весь люд хрещений,
що називає себе русо-українським, встає як один муж для захисту краю своїх батьків і дідів. Ворог не видержав великої сили і побіг. Шлях уступу його вкрився трупом, на котрім виросла і розцвіла воля переможців. Здавалось, треба тільки прикласти рук і розуму, щоби на руїнах звільненої батьківщини будувати і закріпляти силу і потужність свою. Так ні. Воля сліпила очі, п'янила розум. Надто довго предки наші несли ярмо неволі, щоби, визволившись, втримати присутність розважності та рівноваги. Всі стали, як були, числом у сотні тисяч, панами, і не один не хотів признати зверхність другого. «Що він мені?» – казав перший. «Він так само говорить, як я, так само одягається, як я, так само молиться, як я. І чому я маю коритися йому?» Другий казав: «Він не є ні князь, ні воєвода, ані пан великий. Його ім'я таке ж просте і зрозуміле, як моє. Як може бути він зверхником моїм?» Були й інші голоси. Вони подібні на ці, що я сказав вам. Всі зворохобилися. Встав брат проти брата і вбив один другого підступною кулею. І як холодний лик місяця з плямою вічної ганьби перед цілим миром стоїть, так холодні тепер серця мертвих братів, що лежать на землі. Ніхто не сказав їм: «Брати, вас родила одна мати, і старший хай буде старшим, а молодший його опорою. Брати, вчините ганьбу велику, коли станете один проти другого з піною люті на устах і вогнем зненавиди в очах. Ви прохромитесь на ваші списи, і ворог лютий реготатиме над вашими кістками». Володько перестає жувати і слухає. Які правдиві слова! Де взялися вони тут якраз цього вечора? Єлисей зупинився. Володько питає: «А де ви взяли цю книжку?» «Кажу ж, Захар приніс. Прийшов, і ми посперечалися. Я одно, він друге. Ну, каже, принесу вам, каже, історію. Пішов і з монастиря приніс». По короткій перерві Єлисей пристрасно спльовує і киває головою. Він, видно, сам собою невдоволений. Після без ніяких передмов висловлює продовження своєї прикрої думи вголос. «А який чорт знає, що ми не руські, а українці? Я за руського царя воював, чин носив, татарами командував. Дід наш польських харцизяк, що збунтувалися, по лісах косою витинав. Звідки я мав знати, що син мій має за Україну встати, га? Що, я Бог чи пророк? Правильно, ми ось бунтуємо. Може, там і є яка власть, що думає добре, а хто її в нас бачив чи знає? Чому ніхто не покажеться, не скаже: народе, чорте, бісе, чи як там? Так і так. Ми, от, мовляв, задумали царя і Росію збурити, а на їх місце Україну встановити. А після розкажи все честь честю про ту саму Україну. Кожний і такий, і сякий мусить знати, за що воювати має, а не отак на галай-балай. Україна, Україна. А яка Україна? Що за Україна? Звідки Україна? Здравствуйте вам. Ось ми за Україну, мовляв. Добро пожалувати. Будьте з нами, бо ми так само говоримо, як і ви. Мало хто сьогодні не так само, як ми, говорить. Нє-нє, це ще не все. А от із цієї книжки видно. Царі і королі гризлися за наші землі, а ми їм помагали. От і так. Але царство наше, царство руське, знали ми всі і в душі носили його. Ось дечки Хмельницький Богдан,
до царя Московського царства Руське прилучив, і я сам у Києві бачив його пам'ятник. На баскому коні, ніби на небо випелегнути хоче. І на пам'ятнику виковано: «Єдиная, неділімая Росія». От що. А я ще, як в Якутському полку старшим унтер-офіцером служив, не раз бачив: не єдино неділімая. Кацапи були кацапами, ми хахли хахлами, татари, яких я сам учив, татарами. І раз Хмельницький управляв нашим краєм, значить, він був наш князь руський, що до Московщини зі Союзом пішов. От як. І Московщина, як з цієї книги бачу, Союз зламала, землю нашу в пустиню обернула, ім'я наше собі присвоїла, а нас назвала хахлами. Значить, кінець. Значить, нема більше дружби. Значить, ти мені, а я тобі вороги смертельні, і нічого нам не поможе, хіба брань військова. А за той час, потайки від народу, край наш Україною став. Хто знав про це? Співали ми «Повій вітре на Україну», але то десь там далеко земля та лежала. Так звалася вона. Сьогодні, видно, все так звати хочуть. От як. А власть українська, може, зараз і є в Києві. Але в нас ні. У нас ще Росія. Ніхто у нас не пройнявся Україною, тому і не диво, що ми бунтуємо. Хай би не боялися нас, а прислали якого оратора і все. Хіба ти не бачив, скільки книжок розкидали між людьми оті, що революцію повели? А що ж українці? Чому нічого нема? Є, каже Володько. Он і Захар знає. У семінарії просвіту роблять. Хуру книжок привезли. Мало, різко і твердо заявляє Єлисей. Надермань не хуру, а 100 хур треба. У кожну хату. Хай не пожалують грошей. Осики хватить на папір, а книжка хоч чорта впече. Та й не одна книжка. Живе слово повинні між люд пустити. Скажім, хто не знає читати, а є такі. Взяв книжку і скурив. А живе слово всіх сягне. Чому Петлюра цього не робить? Сам він усього не може робити. Стільки міст, стільки сіл, пробує захищати Петлюру Володько. То, сам ні. Наказ треба дати, послати когось. Мало горлаїв? Дивним став Єлисей. Він ніби сам на себе сердиться. Книжку цупко тримає у правій руці. Він сердиться, що все так ніби просто, а ніхто як слід не зробить. Чому, мовляв, нема ніде чоловіка? Сказав так і є так. Не бере цієї ночі сон. Усі знають, що діється сьогодні на світі. Володько довго вичікує, поки дядько піде спати, щоби скористати з його таємничої книжки. Нарешті до справи втручається Одарка. Вона сердиться. Старе дупло, а вічно з отими книжками носиться. І нащо воно тобі? Хоч це відноситься до Єлисея, але ж йому не догаряє, бо це не первина. Як розтолкуєш їй, що значить книжка? Де є таке слово? Чи ж зрозуміє вона, сухенька, оточена клопотами, горшками, кумами жінка, що поза тим існує величний світ, вширінь, вдовжінь, взад і вперед, на безліч віків і верстов, що в тому світі живуть люди, і люди творять історію, вбрану ось у цю купку пов'язаного паперу. Візьмеш його, піднесеш під ніс, і твій короткий погляд стає безконечно довгим. І відкривається перед ним страшна картина, подібна на страшний суд. І чуєшся ти великим суддією з насупленими бровами, бо серце твоє болить.
Чому так, а не так сталося? Береш вагу, кладеш на терези добро і зло, і бачиш безліч зла і так мало добра. І думаєш, ні, далі так не сміє бути. Моя мудрість – велика мудрість. Я зроблю так, як сам Бог хоче. Перед моїми очима 1000 помилок, які я розумію, відчуваю і які, напевно, тепер обмину. Предки, я болію вашими хибами, але я благословлю вашу відвагу, з якою ви їх робили, щоби показати мені, як їх обминути. Єлисей думає, після кладе книжку і виходить на двір. Поки вернувся, Володько вже заволодів книжкою, відхилив першу завісу до входу її великого світу і захлинувся ним. Увійшов Єлисей. Постояв коло Володька, а після каже: «А знаєш, коли вони збиралися, сам радів. Треба ж нам твердої влади. А ось тепер вийшов, знаєш, на двір, щоби послухати нас долбунів. Чорна ніч і тихо. Шкода, що вони пішли туди. Вони ж пішли, щоби покласти на наше село і на наш люд вічну пляму ганьби. А хіба ж це справедливо? А хіба ж наше село не ліпше зі всіх сіл, що є навколо? І як то так?» Ці питання заскочили Володька. Як на них відповісти? Він подумав і сказав: «Може, то тому, що тут стрілося 2 сили. Сила порядку і сила непорядку. Сила непорядку взяла верх. А зрештою, хто знає? Оті матроси. Самі ж ви сказали, що Сергій все знає, бо він усе бачив. Він бачив, хто зна що. Він усе торочить про Леніна і Маркса. Ви ж чули? А хіба ж наше село це потребує? Село хотіло твердої влади, правда ж? А Каміняка з Корнійчуком – Маркса. Дурні дурних пізнали і пішли валити Петлюру. А Петлюра? Хто знає, хто він? Але що він не поміщик, це відомо. Він за Україну і все. Бо він сам винен. Сам і більш нічого. Я це казав, кажу і казатиму. Сердито з притиском зазначив Єлисей. Раз берешся за діло, то роби так, щоби пальці твої на всьому видно було, щоб усі чули, що ти господар. З нашим народом усе можна зробити, але треба руки. Хіба не знаєш, як твій батько перебирався до Телявки? Поки давав попуст, все розповзалося, а взяв у жменю вішки, закрутив на п'ястух і поїхав. От як треба. Після цього Єлисей ще раз сердито спльовує і відходить до кухні, де під бугаєм кладеться. Але спати не спить. Чути, як перевертається з боку на бік, щось бурмоче під ніс, лається. А Володько пішов у книгу. До нього заговорив його вічний голос, голос бажання знати. Кожна картка – це вступ у невідоме. Він читає і бачить перед собою стару Україну. Степи, луги, праліси, дикі трави. Це рай, повний звіра всякого, повний меду і квітів запашних. І ходить у тому пралісі чоловік, що зветься Козак. У очах його далечінь, за якою не бачить того, що перед ним. А коли гляне в землю, забуває, що крім цієї плямки, на якій спинилось око його, існує великий мир навкруги. Ніхто не взяв Козака за свого і ніхто не випустив його з рук своїх. І так тягнулось літ 300. Ще оповідає Володькові книга про царства та королівства. Встають в уяві якісь не то хижі, не то дикі царі. Набубнявілі сірі очі дивляться в чорну безодню,
де плач, муки, слизька пліснява вздовж і вшир безконечної тюрми. Сатана по ній верхи на дикому огірі гасає, топче погнуті спини своїх підданих, січе живі голови сатанинським мечем. І ніхто не вирве з його рук влади, бо за ним диявольські, закляті великим прокльоном легіони. Вони такі ж безоглядні, як смерть, і рятунку від них нема нікому. Володько бачить ще королів. Ніщо в світі не може бути більш бундючне, зі закопиленою навмисне для показу губою, ніж ці безкості постаті. Вони сходять угору і вниз по сходах, що нагадують мармур, а в дійсності є звичайним деревом, критим дешевою барвою, що наподоблює барву того каменя. І це якось так дивно виглядає, ніби в комедії. Кунтуші, лемент, штучні слова, штучні постави, штучні рухи. Одна, друга, третя дія і западає завіса. Все зникає, тільки лишаються спогади. Ліси, повстанці, дивна мова, химерна тінь чи світло, що час від часу вибухне і згасне. Далі Володько вже знає сам. Знає імперію, що все під себе взяла, і короля, і козака, і самого сатану. Назвалась ім'ям предків цих самих, що сьогодні, в цю страшну ніч, трощать ту назву і в боротьбі кують нову підвалину нової імперії. Бо сила цих людей – вічна сила. Вона родить нову назву, що стане знов назвою усім королям, козакам, царям. Так хоче вище веління. Одарка вже давно спить. Прийшла Палашка, захекана, перелякана. «Стріляють!» – кинула вона одно слово. Володько шарпнувся і вирвав себе з цупких обіймів книжки. Його чоло, щоки, очі в огні. Як сидів, зірвався і біжить. У кухні зривається Єлисей, натягає босоні щоботи, накидає куцана. Всі біжать на двір. Там чорна, дзвінка зі зорями ніч. Там, де на небі великий віз, видно заграву вогню, що піднімається і промінює знизу уверх. Звідти ж чути глухе, довге, майже беззупинне тукотіння, так ніби з якоїсь ями. Всі знають ці звуки. Луна їх ще не ущухла у вухах від часу, коли геть упоперек цілої землі лежала лінія смерті з назвою «Фронт». Це кулемети. Вони тукотять без перерви. Час від часу двократно вибухають сильніші звуки. Бух! Бух! Ту-ту-ту! Єлисей, Володько і Палашка стоять зі запертим диханням. Нема слів і не тра слів. Все ясно і зрозуміло. Там, у ту сторону, лежить Здолбунів. Туди пішли дерманські хлопці шукати одні твердої влади, другі Маркса і Леніна. Вернувшись до хати, Володько ще довго сам собі міркує над тим усім, що діється на рідній землі в цей час. Після заснув. Прокинувся вдосвіта. Ледь світ побіг до монастиря. Там уже рух. Щойно привели полонених петлюрівців. Привів їх скиданець. Цей подібний на справжнього рубаку. В кожушку, на рамені револьвер, через плече карабінка, при боці шабля. Здається, його куций зріст створений на кіннотника. Просто вростає в сідло. Полонені, мабуть, старшини. Одяги все нові. Чоботи зі жовтого ременю. Їх долучили до тих, що привели перед парою днів. Вістки, які привіз киданець, підняли дерманців. Успіх повний. Здолбунів з останцією в руках повстанців. До них підходять усе нові і нові ватаги.
захоплені цілі потяги зброї та набоїв. Завтра вимарш на Рівне. Під вікнами корпусу мітинг. Захоплені вісткою дядьки вимагають повної мобілізації всіх до 50 літ. Хто не послухає – під польовий суд і амба. В полудень прибуває начальство. З'явився Комаров, Каміняка. Серед полонених перевели ревізію, і все, що знайшли, включно до чобіт, конфіскували на потреби армії Дерманської республіки. Пішли чутки, що конфісковано 25 тисяч гривень, які знаходяться на схованці у Комарова та Каміняки. Одночасно перед корпусом почали все більше і більше прибувати і гуртуватися учасники походу. Коли і як встигли вони вернутися, невідомо. У декого при поясі бомби, через плече кулеметні стрічки. Чоботи, руки, обличчя заліплені грязюкою. Почали ширитися нові чутки, що успіхи дерманців зовсім не такі блискучі, як це видавалося скиданцеві. Кажуть, той сукін син навіть і не бачив бою. Він крутився з конем позаду, а коли на станції зупинили поїзд, що вирушав саме на Рівне, в якому затримано 8 старшин, так скиданець першим кинувся шукати по вагонах, чи не знайде чого, а після визвався провести полонених. Дома, куди Володько прибув на обід, застає Василя. Він тільки що вернувся разом з кількома сусідськими товаришами. Усі від ніг по вуха в грязюці. Усі лаються останніми словами. «Комаров! Брехун, самозванець проклятий! Людей без оружжя під пулемет післав, а сам у здовбиці з лярвами цілу ніч пиячив. Ми вночі підійшли під Здолбунів. Зо станції саме рушає поїзд. Нам подали команду, хто має вінтовки, смали по поїзду. Сипнули кілька залпів. Поїзд став. Кинулись до нього. Найшли один вагон вінтовок, але всі без затворів. Корнії ще кількох вдерлися на перон. Там стояло кілька орудій і скриньки снарядів. Корній одразу за комір, обернув її лицем до цементового заводу і почав кресати по комену. А там петлюрівці засіли в заводі і строчать сукіни сини з кулемету. Наші крикнули «Ура!», але що он те «Ура», коли ми без вінтовок? Ми тільки за залізничний вал показались, а тут по нас як сипнуть. Ми назад. Один Корній кашляє та кашляє по заводському комену. Ми ж прилипли до землі і лежимо. Холодно, мокро. Нарешті над ранок чуємо десь крик «Слава!». Послали кількох хлопців у розвідку. Через пару минут ті летять. «Хлопці, спасайтесь хто як може! Від Здовбиці цеп'ю наступає петлюрівська піхота. Сучої матері, ще погибнемо тут, чорти знають за що». Зірвалися і в ноги. «Гади!» – закінчує Василь. «Розстріляти мало. Все Каміняка, чортова заволока, збурив людей, а тепер хто знає, що буде. Прийдуть, спалять село і все. Бо ж якого диявола ми туди йшли? То армія, регулярна, вооружена, а ми, як барани, з голими руками. Тьху, бий тебе всі громи!» «А я хіба не казав?» – підхоплює Василеву злість Єлисей, забувши те, що сам радив іти на Здолбунів. «Казав я, не йдіть, не знаєте проти кого і за ким, сиди один із другим у запічку і не рипайся. Ні, пішли, всунули голову в багно і от маємо. Іди його тепер одного і другого вкуси за зад. Комарова і Каміняку під народний суд. Під суд їх!» Надійшов вечір. У кожній хаті мітинг. Село гуде і буриться. Невдоволення, протести, вимоги, кари
на верховодів. На другий день усіх скликають невелику сходку. Верховоди будуть виправдуватися за свої вчинки. Тьма тьмуща народу посунула до монастиря. Там уже знову зібрано роту війська, переважно зі сусідніх сіл – Бущі, Борщівки, Будаража. Вони не втекли додому, а лишилися при штабі. Першим виступив Комаров. Говорить з ганку корпусу. «Товарищи солдаты и крестьяне! Да здравствует рабоче-крестьянская повстанческая армия! До наших сведений дошло, что ведется против нас пропаганда. Говорят, что мы проиграли первый бой. Какой бой? Кто говорит? Выступай, кто говорит, что мы проиграли. Дезертиры, трусы, хамы, буржуазные прихвостни так говорят. Но это явная ложь. Мы имеем военный отдел лучших революционных сил. Мы имеем пленных петлюровцев, над которыми сейчас устроим наш народный солдатско-крестьянский суд. За нами сила народа. От Бердичева наступает русская рабоче-крестьянская Красная Армия, которая сметет всю петлюровскую сволочь с лица земли. Кто теперь скажет, что мы проиграли? Выступай, сукин сын. Я сам первый вгоню тому мерзавцу пулю в лоб, вот з этого нагана». І Комаров вишарпнув з кобури револьвера. Обличчя його люте, червоне. Говорить різко. Дикий крик разом із бризками слини виривається з його широких розтяжних уст. Це впливає на юрбу. Помітне схвилювання. Каміняка зібрав гурт бабів, вимахує перед ним револьверами. «Щоб мені до завтра був тут хліб, зрозуміли? А ні, куля в лоб». Комаров піддає думку зараз розпочати суд над полоненими, завести їх у залу в семінарії. «Під суд їх, правильно! Чого лазять по наших селах і обдирають народ?» Почулися вигуки. «Що там з ними довго цяцькатись? На дзвіницю їх, вниз головою і амба!» Комаров знайшов вихід для народного обурення. Все захоплюється новою подією. У кожного заграли очі. Полонених вивели з корпусу, завели в залу семінарії і примістили на театральному підвищенні. Юрба хильнулась в залу. Через пару хвилин велика зала набита людьми. На сцені коло полонених прокуратори Комаров, Каміняка і весь штаб. Стіл. На столі револьвер і кусень паперу. Секретарює Сергій Корнійчук. Юрба хвилює, мов розбурхане море. Що там ще, мовляв, довго з ними? От виведемо на могилки і дрючками їх. Поб'ємо і все. Ні, ні, розстрілять. На дзвіницю, вниз головою. Виступає ще раз Комаров. Він з'ясовує провину контрреволюційних прихвостнів буржуазії. Він вимагає для всіх петлюрівців кари смерті. «Правильно!» – реве Юрба. «Бий їх! На дзвіницю і вниз головою! Смерть їм!» «Хто проти смерті петлюрівців?» «Ніхто. Секретар, прошу запротоколювати одноголосний присуд». Полонені тихо сидять купою на сцені. Деякі хвилюються, інші спокійні. Один, високий і стрункий, більше всіх виявляє неспокій. Хвилюється, поривається щось сказати, просить слова. Але слова йому не дають. Аж коли запротокольовано смертний присуд, Комаров звертається до людей. «Чи маємо дати останнє слово тому петлюрівцеві?» «Дати! Ні! Дати! На останнє слово має кожний право! Хай говорить!» Заревла юрба. Неспокійний полонений зривається з місця, вибігає на край сцени перед стіл і запальним,
гострим голосом починає: «Люди добрі, українці, чи знаєте, кого судити сьогодні? Чи знаєте ви, що перед вами сидять найліпші сини таких саме людей, як ви, які так само говорять, як ви, так само моляться, як ви? Ми не є петлюрівці, а вояки української армії, яка бореться за нашу хату, за нашу державу, за нашу землю і волю. Ви не знаєте, що ми боремося не за поміщиків та буржуїв, а за Україну, за цю землю, на якій тисячі літ живе наш народ. Але наш народ був цілі століття в московській неволі. Ним правили царі, що звели нас на хахлів, на гній, на підніжків, на отаких от, як ви, дурнів, баранів, що слухаєте кількох оцих каторжанів. «Стой!» – гримнув Комаров. «Які ведуть вас на загибель!» Не слухає, а ще сильнішим голосом кричить полонений: «Ви нас уб'єте, але знайте, що завтра прийде сюди...» «Стой!» – гукає Каменяка і хватає револьвер. «Хай говорить! Далой! Хай говорить! Кожний має право на слово! Слобода!» – вибухнула юрба. «Слово! Слово!» «А завтра, – продовжує полонений, – прийде сюди полк українського війська і ваші хати зрівняє з землею. Але мало хати. На вас і дітях ваших лишиться вічна чорна пляма, що ви в цей страшний час, коли наша молода українська держава веде смертельну боротьбу з одвічним нашим ворогом, москалями, виступили проти свого війська, своєї власної держави української. Подумайте, що це значить. Подумайте!» Тут Каменяка не видержав, напнувся і, як тигр, плигнув на промовця. «Молчать!» – ревнув його страшний голос. Але промовець, видно, не бачив перед собою нічого, крім люті, жаху смерті і безодні людської темноти. Всі сили його досягли найбільшого напруження. Блискавичним помахом руки він вибиває з руки Каменяки револьвер, який летить між публіку. Сотні голов ревли невиразними голосами. На допомогу Каменяці кинулись Комаров і секретар, але проти них муром, як один, стали всі полонені, які зовсім забули про небезпеку. Постава і вчинок полоненого миттю прихиляє до себе цілу юрбу. Кілька десятків чоловіків ринуло до сцени. «Стой! Не смій піднімати руку на пленного!» – гримнув дебелий дядько Сидір, хватаючи Каменяку за руку. «Раз свобода, всім свобода! Кожний має право слово сказати. Чи так, люди?» «Правильно! Хай говорить далі! Далой Каменяку!» – реве народ. Повстанчий штаб бачить, що справа стоїть кепсько. Промовець входить у силу. Він відчув вагу слова свого, відчув голод отих усіх, що стоять перед ним на правдиве, щире слово. І коли Каменяку з Комаровим відзброїли і посадили збоку, промовець почав говорити далі. «Люди добрі, ми всі і ціла Україна не обвинувачуємо вас. Ви є, може, ті найліпші сини своєї держави, бо ви з ризиком життя свого йдете шукати твердої влади. Ви хочете порядку, і ми розуміємо це. Але вас обдурюють і бунтують усякі темні продажні типи наподобу ось цих, що судять нас ось тут в мурах цієї української учительської семінарії, нас, старшин української армії, нас, що несуть життя своє за визволення цілого нашого народу з неволі московської, нас, що хочуть привернути цілій Україні спокій, владу і порядок. А ці мерзотники обдурюють вас. Вони ограбували нас, забрали наші одяги, гроші. А чи знаєте, для кого вони то забрали?
Правильно! Гу! Ага! Де, сукіни сини, гроші? Заревіла юрба. Це влучає в саме серце народу. Дядьки приходять до притомності, і один той самий Сидір вискочив на сцену, високо здійняв п'ястука і крикнув: «Люди, прошу слово!» «Говори!» – крикнула юрба. Правильно сказав цей український охвицер. Подозволю собі поставити товарищеві Каміняці і товарищеві Комарові слідуючий вопрос. Де, спрашуються, ті деньги, які ви забрали в оцих людей? Нема, забрали, пропали, загомоніло кілька голосів. Стоп, люди, підняв руку Сидір. Ще вопрос. Каміняка зірвався і почав кричати. Я тебе, сукін син, на місці вб'ю, як собаку, ти! Але Сидір стоїть непорушно, мов кам'яний стовп. Старшина-промовець за ним. Решта полонених напружено чекають, що буде далі. Вони чують, що більшість у залі на їх боці. Виразно помітно гнів народу проти Каміняки. Комаров уже не пнеться більше наперед. Ціла його хоробрість погасла, мов свічка. Бліднуватий, прищулений, він забився під самі лаштунки сцени і звідтіль визирає. Сидір розтягнув широкі барви буряка губи, внизав зір у Каміняку. «Ти! Як ти не замовкнеш?» – зашипів він люто. «Досить із тебе, зволота ти проклята, народ дурить! Бандити! Де гроші дів? Народе!» – звернувся Сидір до людей. «От моя думка. Всіх оцих пленних товаріщів відпускаймо на всі 4 сторони. Хай ідуть собі, звідки прийшли. А щоби вони не наробили нам у селі каких бешкетів, то виведемо їх за село і пустім. Хто желает, може пригласиться в конвой. Тільки за село і досить. А оцих, – показав на Каміняку і товариство, – маємо посадити на їх місце, бо вони не ответили на наш вопрос. Чи неправильно я кажу?» «Правильно, само собою. Де деньги народні? Хай відповідають». Виступив Каміняка. «Товарищи крестьяне, деньги есть. Я при себе не имею, но они сховані на потреби войска. Пленних можете відпустити, як хочете. Але дозвольте нам з товаришем Комаровим піти до штабу і принести всі наші отчота». Сидір на таке не погоджується, але юрба ділиться на двоє. Одні дозволяють Каміняці і Комарову піти до штабу, інші ні. Врешті всі годяться відпустити їх. Полонених відпускається також на волю. В допровід зголошується знов-таки скиданець. Вечоріло. Люди наговорились і почали розходитись. Чорти зна що. Хай про мене один другого живцем жере. Халєра їх бери всіх разом. Одні так, другі отак. Одні за Ордія, другі за Овсія. І розберися в них. Чесному чоловікові спокою не дають. А все-таки той Петлюра здорово того. Молодець. Я покметив, що він рехтельний чоловік. Коб заслати отаких на села більше, і знав би чоловік, за кого і що держати. А то ж стовпотворєніє. Чи ж не ганьба, щоб отакий Каміняка, шмаркач, пробачте, якого я знаю ще отаким зіркатим бахором без штанів, цілою громадою кермував. Де ж таки видано? І батько його не був господарем, і дід, кажуть, зі знахорцем кінською політикою через Бущенщину управляв. Хіба люди забули, як якого дідові по смерті до маниха зуби коцюбою вибила? Оце, каже, за мої гуньки, а це за кожухи, а це за намітки та полотно.
Брась, брась по зубах коцюбою. І поки люди бабу відволокли, у мертвого злодюги зуби висипалися. Але нічого не сталося. Люди його ломаками прилюдно забили, щоб на Сибір не заслали. Бо що, кажуть, Сибір? Завезуть туди, пошляється між каторжниками, набереться ще більше злодійського ремесла, вернеться і знов біда. Кажуть, то вже кров така. Большевики. Кажуть, дають без викупу землю. Го-го-го! Якщо ними такі каменяки управляють, то та даровизна в 100 раз боком вилізе. Ну, а куда ж? За ким підемо? Куда? Нікуда. Поки незвісно, хто управляє, нікуда. Коли темно навколо, люди сплять. От і все. Просвіщення треба людям дать. А з каменяками нам не по дорозі. От забрали у людей гроші і уже один з другим у кулаці затиснув. Дідова кров. Твоє моє, а моє не твоє. Хо-хо-хо, правильно, кольки його матері. Так гуторять дядьки і поволі розходяться. Каміняка з Комаровим і рештою штабу подалися до корпусу. Полонених з місця вирядили в дорогу. Скиданець миттю з'явився з конем і повів їх. Дорога мокра, поволі розтає сніг. У деяких місцях земля випнулась назовні чорними м'якими латами. Полонені почвакали виміняними чобітьми в напрямку Мізоча. За ними на коні бундючно їде скиданець. У приходській церкві ударили в рейки та щити на вечірню. Володько вернув додому і не встиг доїсти своєї вечері, як до хати увігналась Тетянина Харитина і крикнула: «Петлюрівці!» Всі, Єлисей і ціла родина зірвалися, мов опарені. «Де?» «На Поповому!» «Он, на Тихонах уже ловлять людей. Чути стрільбу». Люди вибігають на поле і бачать. Від Мізоча наступає на Дермань видимо-невидимо петлюрівців. Тікайте, хто куди може. «Чорт зна що!» – виривається у Василя. «Куди підеш вночі? В Бущенщину?» І Василь побіг на двір. За ним вибігли всі. На дворі рейвах. На всіх подвір'ях люди. До Володька прибіг Петро. «Ну, що?» – питає Володько. «Петлюрівці наступають. Від Попового. Біжім до монастиря». «Ні», – каже Володько. «Вибіжім під гору і подивимося». «Добре». Володько гукнув, що він з Петром женуться на розвідку. Вибіжать за Тетянину хату, подивляться, прибіжать і скажуть. «Добре. Раз, два, і хлопці за селом під горою. Темно. Повіває західний вітер. Під ногами мокро. Засапані зупинилися. У грудях сильно калатає серце. Заперли дихання і слухають. У темноті за ровіцькими хуторами чути біганину, рейвах. Хлопці присідають до землі. «Бачиш?» – питає шепотом Петро. «Ні». «Не бачиш. Дивись, отам, отам, лавами. О! Встають, біжать і падають знов. Наступають. Бачиш?» Володькові виразно мигнули в очах якісь чорні постаті на ровіцьких полях, що зриваються від землі, біжать і знов падають. Саме в той мент з тихонівських займиськ виривається і розноситься в темноті вечора протяжне «Рятуйте! Рятуйте! Гвалт!» Нема ніякого сумніву. На село напали петлюрівці. В очах хлопців мигнули страшні картини. Підпалені хати, стрілянина. Тікати. Бігти до монастиря. Бити на сполох. По цілому тілу, мов блискавиця, пробігає жах, сила і бажання жити.
де рятунок? Мов шалені, хлопці біжать до села і кого не зустрінуть, гукають: «Спасайтесь! На село наступають петлюрівці!» Люди метушаться, баби в плач. «Бач, не казала я? Сидіть тихо, не рипайтесь, поки вас не зачіпають. Ні! Що то ви, дурні баби? Ми ось вам!» І бачите, послухали отого каторжанина, отого западющого безбожника, отого злодюгу. А тепер їх халєра найде, а ми за все покутуй. Молодші, особливо учасники славетного здолбунівського походу, накинувши на себе хто що мав теплішого, дали чосу в Бущенщину. Поважні дядьки хапаються за палиці і палкують до монастиря. Володько з Петром поперли також туди. Коло монастиря Содом і Гомора. Перед корпусом велетенська юрба дядьків. Гукають, вимахують руками. До них прилучаються все нові, і першим питанням є: «Де той сукін син? Де він?» «Втік! Втекли всі і гроші забрали». «А хто вартував?» «Такі ж собаки, як і ті, кого вартували. Давай їх, з-під землі давай. Он село в опасність. Підпалять село, а ті каторжани втікли. Давай їх». Але крики дядьків даремні. Каміняка і вся чесна компанія встигли щезнути, як віск від лиця вогню. Дядьки ввірвалися до корпусу, рознесли на тріски штаб, розбили машинку. Сидір, який і тут виявив найбільше притомності духа, почав кричати, щоби втихомирились, бо він просить слова. Поволі втихомирились. Сидір пропонує вислати напроти петлюрівців депутатів від села з білим хлагом. Не татари ж вони, зрозуміють нас. Добре, правильно. Наскоро вибирають депутацію, але як тут серед ночі йти з білим хлагом? Все одно не побачать. Ну, а що ж тоді? Зложити руки і чекати Божого змилування? Село, люди, общество. Я вам кажу, коли ми такі будемо, коли... А що? А як? Тьху! Бий тебе, сила Божа! Загорнуть нас в онучу всі, кому тільки захочеться. Бо ми гречкосії, хлібаки, борозняна черва. Ось, пожалуйста. Явиться вам такий паскуда, ось із тамтого кутка. Надягне тобі матроське кльош, і вже йому ціла громада в ноги. Проше пана капітана, веди нас баранів хоч у прірву, і ми ліземо в прірву. Найшли рай, рай. Земля даром, море по коліна, груші на вербі. От що. І вже ми роззявили рота і вже повірили. І вже даєш з долбунів, батарею, аероплани. Вже готовий у прірву. Аж обовснув з головою, попав у халепу. Розум тоді вилетить з макітри на плечах і хоч патиками його бери. Ради нема. Сидір аж засапався. Дядьки слухають, ахкають. Після виривається один із натовпу. «А куди підеш? Не бачиш? Ніч навколо, тьма, тьма тьмуща. Гадаєш, вийдеш на горби, станеш і гукнеш: сонце, зійди! Освіти нас і наш хлаг, білий, невинний, чистий хлаг. Діти ми, от що. І ще раз кажу, діти. І сонце нам не зійде, а поки не дочекаємося його сходу. Бог сам піднесе його, і з ночі стане день. Кричиш, Сидоре? Ми всі кричимо, а крик криком і є. Справа, зліва, звідти, звідси наступають петлюрівці, большевики, каміняки всякі. А от ти вийде і крикне нам так, щоб одразу пізнали ми. Це ваші, а це не ваші. От ти господар первий сорт, а петлюри от Леніна не розрізниш. Не є це, скажете, саме главне? Чекай, поки воно зійде.
поки Бог його сам піднесе, роса очі твої вигризе. Ніч не стоїть, село кипить, клекоче. Всі, хто чувся молодим і винним, покинули свої хати і подалися в Бущенщину. Там ліс, яри, є де знайти притулок у цей терпкий час. У вікнах хат блимають слабенькі вогники світла. Жінки ломлять руки, нарікають на нерозважених своїх чоловіків. Всі сподіваються, ось увійдуть, оточать, запалять першу хату від заходу, пустять огонь з вітром, і не стане дермання на цих пригірках, ярах, лугах. Згинуть сади, а працьовиті люди кинуть селище і підуть на всі 4 боки шукати місця, де би притакувати свою голову. Ніч. Жорстока, чорна, цвяхована зорями. Непевність, рейвах, виття собак. Минає час. Година за годиною проходить над селом засудженим, як Содом і Гомора, на пожертя вогневі пекельної помсти. Та все це скінчилося значно простіше. Переляк і рейвах щинили ж тому, бо товариша скиданця, того морового кавалера і відчаяного революціонера, спіткала дивна пригода. Він привів зі Здолбунова полонених і визвався їх привести назад, поза володіння Дерманської республіки. Коли опинилися на полі, полонені легенько пожартували з ним. Стягнула скиданця зі сідла, зняли з нього все до сорочки включно і пустили стрибати босоніж по примерзлому різучому сніжку через ровіцькі поля до села. До всього котрийсь халамидник пустив за стрибуном кілька шворких куль з його власної карабінки. Кулі продзищали під самим вухом скиданця, але наміри їх були виключно виховничі та заохотливі. В той час в очах скиданця постали лави, полчища петлюрівців, що ринули на нього з усіх сторін. Він не жалував ніг своїх, гнався через поля, мов божевільний, і, прибігши до першої хати, наробив шелесту на ціле село. А Каміняка, Комаров, весь штаб і хоробре воїнство республіки залишили свою столицю на волю Божу. Дядьки гострять зуби. Ех, коли б так одного з другим розклав на стільці та вилічив кожному 500 шомполіїв, отоді знав би, як чесний народ з пантелику збивати. Минула ніч, а село стояло собі, як і до цього часу. Навпомацьки вертаються втікачі. Деякі одразу, щоб не гаяти часу, беруться за працю. Грицько Сидорчук потребував до млина. Наклав на віз міхів, всунув під солому люшню і посопкав до мостиського млина. Приїхав, зніс міхи, зважив і очікує на чергу. Стоячи коло воза, Грицько бачить, що дорогою широким кроком палкує хтось ніби знайомий. Іде. Зрівнявся. Сіра вовнянка на потилиці. Комаров! Їй-богу, він! І як він сюди в це глухе село попав? Ей, товариш Комаров, куди? Гукнув Грицько. Але Комаров не чує. Це розбирає Грицька. Він же знає, як радо поговорили б тепер дерманці зі своїм проводирем. «Стой, Комаров!» – крикнув Гриць рішуче. Комаров почув, але одразу в ноги. Гриць висмикнув із соломи люшню, приложив до плеча, прицілився. Бац! Влучний був той бац. Комаров пробіг ще кілька десятків кроків і клякнув до мерзлої землі, влучений під саму лопатку. Щинився рейвах. Повибігали з хат і з млина люди. Он на дорозі на мерзлій гноївці лежить чоловік. Він вовтузиться, ноги його совгаються по землі.
З грудей вириваються ті звуки, в яких не чути вже ні гордощів, ні злоби, ні любові. Це ті звуки, якими людина ловиться за останню можливість, щоби втриматися на цьому світі. Він не хоче вмирати. Ні, ні, зовсім навпаки. Йому неймовірно хочеться жити, і, почувши коло серця дотик смертельних щупок, він згадував усіх, хто б тут не був, і кличе на допомогу своїм стогоном. Гриць сам отетерів. Він і не думав, що за 4 воєнних роки його зір навчився так непомильно вціляти. Кинувся до коней, поправив їх і під'їхав до Комарова. Люди допомогли йому положити раненого в обшивні, і Грицько повіз свою здобич на вічний суд. Вечоріло, коли Грицько довіз Комарова до Дерманя. В останнього ще жевріла іскорка життя, хоч стогнати перестав. Його рот наповнявся червоною піною, що переливалася кутками уст і стікала по щоках до вух. Шкіра його обличчя набрала барви чищеного воску, і відрослі волосинки неголеної бороди стирчать наїжено. «Комаров! Комаров!» – загули ті, що чапіли коло корпусу. «Давай його! Давай, сучого сина! Втік! Обдурив, обікрав і втік! У-у-у!» Кілька десятків дядьків хижо кинулося на Комарова, муром оточили залубні Грицька. Здавалось, вони всі накинуться і розірвуть Комарова на шматочки. Але Комаров уже не боїться. Він лежить горілиць у залубнях, ворушить губами, повільним рухом язика випихає з рота кров. Він силиться щось промовити. «Товаріщі!» – зовсім тихо виривається з його кривавих уст. «Товаріщі! Отвезите меня к Гнатюку!» Мур дядьків миттю холоне і німіє. Вираз облич міняється. «Вмирає!» – хтось майже пошепки промовив. «Може б кликнути попа?» – додав другий. «Куди там? Цей в Бога не вірив. Каманіст же, не знаєш?» «А все-таки хто знає? Може б його й…» Слова останнього дядька не вийшли назовні. Комаров якось особливо захарчав. «Ей! Хто там привіз його? Ти, Грицьку? При його до Гнатюка, бач, він просив!» Голосно і зненацька гукнув один дядько і тикнув пальцем на Комарова. «Проступіться!» Поганяючи коні, заговорив Грицько. Всі без одного слова розступилися. Обережно рушили коні. Сани поповзли по мокрій голольодиці дороги. За ними пішли дядьки. «А знаєте, воно, як сказати правду? Хто його розбере? Може, він і не був такий?» «Який?» «Ну, отакий. Хто там бачив, чи він ті самі гроші того?» Дядьки виразно розчулились. Вечір все сміліше огортає землю. Над хрестом Приходської церкви сторчить серп молодика. Всі дні триває одлига. Небо обложило, дме вітер заходу. Верхами садів котять хвиля за хвилею вогкі подихи далеких морів. Комаров сконав. Знайшлися теслі, що збили йому домовину зі соснових півторачок. 2 дні простояла вона в корпусі. Сходилися дядьки, гуторили так і так, міркували. Нарешті прибула жінка покійника і забрала його. Не в щасливий, мабуть, час прийшов він до цього дивного села. Ще через пару днів у суботу надвечір з північного сходу, там, де за пригірками та лісами села Лебеді та Гільче, почулися перші потужні вибухи гармат. Люди виходять з хат. Буш! Фі! Пах! Пахнуло десь там за могилками. Луна хльостко вдарила
і відбилася від семінарської будови. За хвильку знов. Чути, як у повітрі свистить стрільне. Чути, що неухильні його дорога та мета. З Іванової пасіки біжить Трохим. Він без шапки, вітер патлає його волосся. «Б'ють!» – гукає він, не дивлячись на те, що всі бачать і чують, як у лузі та під Семінарською горою лускають усе нові і нові стрільна. Метушня. Люди з долини біжать нагору, з гори в долину. «Це вони в семінарію б'ють!» «Ні! В корпус!» Ні, в монастир! Кажуть, дзвіницю садити хочуть!» «Та нащо?» «Нащо? Щоби показати, ясно. Он завтра в село прийдуть і каменя на камені не лишать!» А стрільна все виють над дерманем. Рвуться і рвуться. Володько з Петром з цікавості біжать до монастиря, не дивлячись, що туди саме стріляють. Коли в повітрі засвистить, хлопці зупиняються, напнято вслухаються в посвист і вгадують, куди паде. «Влішник! Влішник!» – викрикнув Володько. В ту саму мить знизу, в лішнику, коло самого лугу, де росте гурток густих струнких осичок, з демонічним рокотом бризнуло стрільне. Хлопці самохідь дали з торчака і припали до пня коронатого дуба. Черешні, клени, берези шарпнулися назад, ніби дістали поливника. А молода осичина, куди шелепнуло стрільно, наполовину вилетіла в повітря. Хлопці бачать, що це не жарт. Згори через городи біжать парубки. Вони шукають кращого місця для сховки. Володько і Петро зриваються і женуться до монастиря. Там повно народу. Вже вислано до Гільча післанців з білим хлагом. Через деякий час стрілянина вмовкла. Коло семінарії в саду лишилися 2 лійки від зриву стрілен, і вікна другого поверху висипалися. Рейвах, розгубленість. Молодих нікого не видно. Самі старі і жінки. Люди йдуть на вечірню. На обличчях острах і непевність. Володько і Петро знаходять своїх товаришів. Ці не виявляють ані найменшого страху. Вони навіть вдоволені, що от нарешті прийдуть в село справжні українські вояки. Бачили солдат москалів, бачили большевиків, бачили німців, а українського війська до цього часу не бачили, хіба тих полонених. Але полонений ніколи не дає повного образу вояка. Тому хлопці тішаться, що прийдуть петлюрівці. Хтось розніс чутку, що вони приймають до себе молодих хлопців, і поміж учнями з'явилося одразу кількох, що виявили бажання повоювати. Майже ціла ніч у непевності і журботі. Як розвиднілось, до монастиря пішло все, що не хотіло ховатися в Бущенщині. Рано до села вулицею від Лисів увійшов перший січовий полк. Молоді, веселі, у сірих чумерках хлопці. На головах кашкети з тризубами. Спереду везуть кулемети. При вході в село поставили заставу. Коло монастиря на перехресті вулиць кілька максимів з приготовленими стрічками. Але дуже суворого вигляду в цих вояків непомітно. Проходять святочно одягнуті. Дівчата сміються, жартують. «Ей, дівчата, а куди?» – питає молоденький січовик. «А до церкви. Ходіть і ви з нами». «А воювати нас не будете?» «Ха-ха-ха, а що ви за вояки, що боїтеся дівчат?» «А де то ваші хлопці?» «Наші хлопці такі, як і ви, в лісі». «Ну, попадуться вони в наші руки». І дівчата пішли. Володько і гурток його приятелів підходять до вояків. Пом'явшись, Володько несміло виявляє бажання вступити до петлюрівців. Ті регочуть. «А що ж, синку, ти в нас робитимеш?» –
Питають. Воювать! Воювати будемо! Горда відповідь. Кого? Та всіх, хто проти України. От так. А де ж ви були, коли ваші на Здолбунів ішли? Хлопці вияснюють, як то сталося. Вояки вдоволені. Володько знаходить одного земляка з Крем'янеччини. Той картає дерманців. Таке чудове село, а таке несвідоме. Після церкви проголосили велику сходку в залі семінарії. Покликали старостів обох частин села. Гострий наказ, щоб з'явилися усі господарі. Зала набита. Прибув полковник. Молодий, меткий і рухливий вояк. На обличчі великий шрам, одягнений у жовтий кожушок, штани галіфе, на ногах жовті елегантні чоботи. При його появі в залі народ розступається на дві лави. Посередині лишається порожнє місце. Не входячи на підвищення, полковник починає з місця енергійним, різким тоном свою промову. «Селяни, не бачу між вами ні одного молодого обличчя. Це добре. Добрі з ваших синків герої. Заварили, мовляв, каші, а ви, батьки, розхльобуйте. Дуже мені прикро, що я, полковник українського війська, мушу знімати свій полк із фронту проти москалів і обертати його проти своїх збунтованих, збаламучених несумлінними агітаторами селян. Бо чи ви знаєте, проти кого ви бунтувалися? Чи знаєте, на чий млин лили і л'єте ви воду? Ні, напевно, не знаєте. Ви не знаєте, що пішли ви зі зброєю в руках проти свого ж війська, в якому служать такі ж саме українські селюхи, як і ви. Ви не знаєте, і ваші проводарі вам, напевно, цього не сказали, що те військо, проти якого ви виступили, боронить вас, ваших дітей і ваш добробут перед большевиками, московськими бандами, які напирають на нас із Московщини, і які хочуть знищити вас, як господарів. Вони хочуть заперти вас усіх до комуни, забрати од вас усе і зробити з вас слухняних рабів своїх, наймитів, щоб могли вам, як їм хочеться, каверзувати. От на чий млин лили ви воду, от кого слухали? Большевики, комуністи розпускають скрізь своїх агітаторів, які бунтують народ проти нас. Але ми докажемо, що маємо ще силу в руках. Знайте, що за те, що ви зробили, наша українська влада по головці вас не погладить. Вона покарає вас, і то покарає суворо. Ми вимагаємо від вас, щоб протягом 24 годин ви видали в наші руки всіх своїх головарів, яких список ми маємо зі собою. Інакше ми знайдемо спосіб, як віддячитись вам за наші сьогоднішні у вас відвідини. Я не погрожую, а кажу, коли не послухаєте своєї влади, будете вічними невольниками чужих влад, які розмовлятимуть з вами іншою мовою. Я маю великі повновласті і можу зробити з вашим селом те, що в ньому не лишиться камінь на камені. І це собі зарубайте на носі. Всі ті люди, що списані на ось цьому папері, мусять бути в наших руках. Старости, наперед! – скомандував полковник. Від такої мови селяни споважніли. На кожному обличчі з'явився острах. Обидва старости, ці вічні мученики революції, без єдиного слова спротиву виступили наперед перед очі сердитого полковника. Очі їх широко відчинені, чола напружені думкою. Полковник енергійно підступив до них і рвучко запитав. «Видасте нам оцих харцизяк?» «Господин, ваше високоблагородіє!» – заговорили обидва старости нараз. Вони не знають, як їм говорити. По-мужицькому ніяково, а по-руськи зле.
Пан же перед ними, і то справжній, бо сердитий. То, пожалуйста, очень радо і даже з приятністю видали б ми вам отих сволочів. Але змилуйтесь, вони ще перед кількома днями втекли. Одного, дякувати Богові, підстрелили, а решта повіялися, а куди, хто його знає. Ось людей спитайте. Правда, правда, правильно, загула сотня голосів. Полковник не здається, хоча бачить, що мова і вираз їх облич щирі. Вони знають, що зробили помилку, але як її направити? Та й вчора мали нагоду безпосередньо відчути, що то значить, коли над твоєю хатою, де твої жінка та діти, прогуде ота пекельна страшна видумка. Нарешті полковник зменшує свої вимоги. Він заявляє, що в скорім часі селяни помітять самі свою помилку. Він не буде нищити села, але вимагає якоїсь нагороди за втрати, спричинені цими подіями. До 2-го ранку до монастиря мусять знести таку-то й таку кількість сіна, вівса та інших необхідних для війська продуктів. Селянам нема іншої ради, як погодитися. Слава Богу, що хоч на тому скотилося. Могло бути значно гірше. Багато поміг випадок Грицька коло млина на мостах, і та кулька, що одним доторком перетяла биття серця, зараженого страшним трунком зловинної ідеї. За пару день зі школи зник один з Володькових приятелів. Кажуть, він подався в Петлюрівці. Також кількох парубків зі села пішли до Здолбунова і там зголосилися до війська. Розділ 10. Семінарія готується до великого свята. День-денно після лекцій вправляє хор. Прибирається зала. На стінах з'являються плакати. В своїй хаті своя правда і сила і воля. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Встане Україна і розвіє тьму неволі. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Мають жовто-сині прапори. Нарешті з'являється на сцені бюст. Це він. Це той, чиїм словом, волею повстала з мертвих, приспана, окрадена. Повстала в огні і муках. Найяскравіша правда правд. Великий творче неба і землі, знеспошли свою ласку на народ сей і дай очам його узріти правду від духа Твого ісшедшу. Ти благословив кріпачку матір, що завагітніла і дала співця правди і волі. Благослови і той чин, що виріс зі слова любові, слова страждання, слова, вирваного з мільйонів душ. Боже великий, Ти хотів, щоб малий пастушок ягнят підслухав мову кожної билинки степу, кожної пташини гаю, кожної сироти, кожної матері, всіх, хто був, хто є і хто буде на цій нашій землі. Благослови ж, о Боже, дні сії і сії ночі, в які над всесвітом зводиться нова зоря, що єдина освітить темноту неволі. Ти хотів, щоб син темноти і неволі встав, розторощив трон, порвав порфіру і на сторожі отих рабів німих поставив своє слово правду, слово волю, слово любов.
Хай тричі буде благословенний той день, коли родилось те слово. І ще раз благаю тебе, Творче Всесвіту, відкрий вуха всім живим тепер і тим, що будуть після, щоби чули слово правди правд. Пошли згоду, мир, пошли їм свободу і те, що дає право на неї, розум, силу і хоробрість. Та буде святе ім'я Твоє во віки вічні. Так молиться Володько, слухаючи концерт. Не цими словами, ні, але душа його повна молитви, повна прагнення великого. Він не згадує слова Бог. Нащо? Хіба не приємніше заціпити уста, зуби, заплющити очі, забути всі слова і тільки всупереч усьому і всім відчути найбільше зближення з найвищою силою? І тоді не страшне безвір'я. І тоді навіть не страшне все те, що твориться там, за муром зали в селах, містах, степах широкої його батьківщини. Він добре знає цей мент і має готове для нього ім'я. Не лякайся, хлопче, мук народження. Лякайся кінця, смерті, забуття. Он вийшов на сцену хор. Мають барви, ті самі барви, яких повно серед ланів, гаїв, степів. Ті самі радісні барви. Бризнули голоси. Такі голоси родяться тільки в одному місці на землі, там, де небо і земля широкі без меж. Вінок дівчат дзвінких, мов струни. Які щасливі мужі тієї землі, на якій виросли ті пишні квіти. Які радісні діти будуть сходити по сходах вічності зі самого низу до самого верху. Їм вічність, їм слава, їм будуччина. З глибини грудей, з плоті і крові виривається кантата. Б'ють пороги, місяць сходить. Ціла зала повна, повна людей зникає. Нема вже нічого в очах, тільки Дніпро, тільки пороги, тільки величний, жорстокої барви місяць маєстатно встає за чорного муру дубового лісу, підноситься вверх і зупиняється над самою серединою могутнього Дніпра. Неухильною лавою котять води. Тисячі самоцвітів знизу і згори сполучують низинь і вишінь, між котрими гнучко рине велична ріка. Он камені на дорозі, скелі, ріка не знає перешкод. Вона зводиться дуба, крає на 1000 скалок місяць, зорі і з лютим ревом плигає у пінну безодню. І хочеться далі дивитися великим оком душі, і хочеться бачити свобода, гідність, честь. Бо так наказує закон землі, так наказує кожна мить великого часу і простору всіх вимірів. Так у тому синові кріпачки, бюст котрого стоїть, умаяний прапорами того народу і тієї держави, про які снився йому чарівний сон. І який короткий час від сну до дійсності. Там, у цій ночі, на полях боїв рев гармат говорить: «Встаньте, кайдани порвіте!» Там вражою злою кров'ю кроплять волю, а тут, у великій родині, безліч душ згадує незлим тихим словом ту дивну, ту особливу, ту незрозумілу людину, що віщувала ці страшні і незабутні дні. Концерт кінчається. Володько встає зі свого місця, весь споєний образами, думами. До нього підходить його брат Хведот, і Володько не втримується. Кидається до брата, тісно обнімає його і на очах безлічі товаришів і незнайомих людей міцно цілує. Який немужицький прояв захоплення! Яка ганьба сентименту! Але що зробить Володько, коли ним так сильно заволодів Бог любові, віри і прагнення? «Буде Україна! Буде! Буде!»
виривається з його уст. Виривається голосно і так певно, що Хведот і вся решта товаришів не втримуються і починають гукати: «Слава Україні! Слава! Слава! Слава!» Це підхоплюють інші, і сотні голосів одним звуком вигукують славу. Зі середини натовпу вириваються слова гімну, всі підхоплюють, зупиняються, і звуки пісні народу стихійно заливають залу. Всі стоять, співають. Щоки червоні, горіючі очі, вираз натхненний. Співають старі, малі. Співають навіть ті, які ще недавно глумилися з мови, прагнень свого власного народу. Он стоїть, витягнувшись, Ферапонт Яковлевич. На ньому ще старий сюртук бувшої імперії. Той сюртук прилип до кожного сантиметру його тіла. Він зрісся з ним в одно, але все-таки і Ферапонт стоїть струнко і співає. Бо ж як не співати? Сила відродження страшна, неухильна. Нема їй спротиву і нема їй кайданів. За пару днів Василь іде до острога навідати Пархвена, який все ще лежить у лічниці. Володько і собі бажає поїхати з ним. Добре, одягаються. День гарний, сонячний, хоч по полях ще скрізь сніг. Дорога санна, але попсута близькою весною. Володько не був ще в Острозі від того часу, коли малим хлопцем їздив туди з батьком. Пригадує виразно те захоплення і ті переживання, які викликав у нього кожний новий шматок простору, кожна нова подія. Як далеко пішов він тепер наперед. Місто для нього не має вже такого значення, як тоді. Пригадує ту жидівку, що воювала з батьком за півня. Пригадує пана на велосипеді, москалів, що спокійно машерували на подвір'ї казарми, панночок, вітрини. Зовсім не те тепер. Перше, що кинулось, це полк війська, що вступав у місто. Василь зумів з'їхати на сторону і перечекати, поки прийде військо. Володько не може сидіти, захопившись тим полком. Звідки взявся він? І наплічники, і патронташі, і лопатки – все честь честю справжнє військо, якого вже давно не бачив Володько від початку війни. Їдуть та йдуть вояки лавами, бадьорі, червонощокі, веселі. На вовняних шапках жовто-сині значки з тризубом. «Звідки йдете?» – питає Василь вояків. «З фронту, на відпочинок». Дивно. Зовсім не видно на них слідів фронту. Такі радісні, такі голосні. Володько не сидить, нема сили сидіти. Він же власними очима бачить військо України, своєї держави, своєї великої батьківщини. Володько встає і зовсім близько підходить до лав війська. І, побачивши його кінець, кидає Василя зі саньми і йде побіч маршируючи лав у напрямку міста. Там, коло казарм, назустріч полкові виходить військова оркестра. Блищать на сонці мідяні труби. Спереду чути команду. «Струнко! Рушниці на плече!» По лавах пробігає вогонь. Всі випростовуються. Рушниці з понасаджуваними на них багнетами вкрили щетиною військо. Оркестра вдарила марш. Серце Володька затріпотіло, і він виразно відчув дуже приємну біль у нім. На очі зійшли сльози радості. Коло оркестри завважив начальство і багато людей, здебільша молоді. По одягах Володько пізнає учнів і учениць міських гімназій. У кожного пришпилена жовто-синя стрічка. Перед начальством сотня за сотнею проходить полк. Молоді козаки вибивають крок. Рушниці на струнко. Зближаючись до начальства, сотенний командує.
Вправо дивись! Всі очі звертають направо. Головний начальник стоїть струнко і вітає піднесенням долоні на рівні правого плеча. Молодь скидає кашкети, і дружня слава змагається з маршем оркестри. Полк заходить до казарм. За полком ще обоз. На санях гурт веселих козаків. В одного видно гармонію. На самому кінці йде кількох кіннотників на гарних гнідих конях. Коли скінчився похід, Володько підійшов до Василя, що поволі їхав позаду війська разом із безліччю інших підвод. «Ну що, Василю?» – питає Володько, знаючи, що Василь не раз кепкував з петлюрівських козаків. Василь не відповідає нічого, але з усмішки, що сяє на його обличчі, виразно променить радість. Це Україна! Вона виросла зненацька з небуття. Це український полк, зроджений з простору, з туману. Якийсь геній захотів, щоб він став, і він став. Ще більше несподіванок чекало їх у самому місті. На всіх будинках, на всіх крамницях жовто-блакитні прапори. На хідниках повно народу, бо неділя. Видно гімназистів, що чіпляють всім якісь карточки, і за те їм кидають до скарбонки гроші. Володько і собі пішов на хідник, щоб і йому причепили карточку. Але вигляд Володька зовсім не нагадує грошовиту людину, тому його обминають. Тоді він підійшов до одної пари. «Дайте й мені карточку», – сказав він і вкинув до скарбонки 5 гривень. Чудова, кучерява, чорноока панночка пришпилила ніжними білими руками Володькові значок. Володько зовсім вдоволений, бо крім цього панночка обдарувала його дуже милою усмішкою і не менш милим дякую. Володько читає напис карточки «На просвіту». Чудесно! Він, значить, дав щось також на просвіту. Шкода тільки, що так мало. Згадав, що ще є й Василь. Той їде поволі обережно правою стороною вулиці, бо скрізь повно підвод. Володько добігає до нього. «Василю, маєш пару карбованців?» – гукає. «На що?» «На просвіту, дивись, он там збирають». «Не можу стати, щоб видобути з кишені Пуляриса. Бач, вішки в руках». «Давай сюди вішки». Хоч не хоч, а Василь витягнув таки 2 миколаївські карбованці. Шкода тільки, що зникла та чудова панночка, якої дотики такі приємні. Он інша парочка. Підбіг і втиснув у скарбонку гроші. Вона вже повна. Як радісно, як просторо. Володько аж надто приймається живою, бадьорою атмосферою міста. Написи, барви, мова. Все рідне, все своє. Де зникла Росія, її городовики, її мова? Де взялася так швидко незнана, забута Україна? Під'їхали до невеликого одноповерхового будинку з написом «Повітова лікарня». Заїхали на подвір'я, лишили коні і пішли всередину. Одягнена в біле сестра вводить їх до палати. Повно ліжок. Хоч світить ясно сонце і відчинені у вікнах квартирки, повітря в кімнаті тяжке. На ліжках тяжко ранені, покалічені. Он і пархвенове ліжко. Жовтий, мов віск, лежить горілиць. Він уже поправляється. Порозмовляли, оповіли новини зі села про повстання і інше. Довідалися, що он на тих 2 ліжках гояться 2 тяжко ранені большевики. Їх гоять, а після мають розстріляти, бо то якісь важні злочинці. Володько дивується, нащо ж їх гоять, щоби після розстріляти? Хіба ж їм не все одно вмирати? «Ні», – сказав Василь, – «їх поставлять перед суд. Вони десь там ніби зірвали залізничний міст,
щоб затримати український панцерник, що спішив на фронт під Хвастів. Один із них жид. Громада жидів острога хоче його визволити, але лічницю день і ніч береже міліція. Поранили їх, коли ті хотіли тікати. Одному куля пройшла через живіт, другому через праву лопатку. Володька ця історія цікавить. Він навмисне намагається стати як може ближче коло ліжок тих злочинців. Вони обидва лежать навзнак. Жовті, висохлі, уста спраглі. Жид весь чорний, давно голений, з твердою відрослою бородою. Володько дивиться на нього і думає: ну і чому жидові втручатися в наші справи? Яке він має на це право? Бо зна, звідки прийшов на наші землі, може жити і торгувати. Так ні, йому того мало. Він ще задумав шкодити молодій державі. Йому хотілося б, щоби народ цей ніс вічно ярмо неволі. Повний вражень вертається Володько з Василем додому. Коли виїхали в чисте поле, йому робиться нудно, холодно. Сонце над заходом, тому холоднішає. Володько щільніше захристує свій одяг. Але він чує, що в голові стає неясно, у очах ніби туман. По цілому тілі, здається, хтось лє холодну воду. На обличчі з'являється блідість так, що навіть Василь помічає. «Що тобі, Володьку?» – питає він. «Щось зле, трястя трясе. Іди сюди, сідай ось де». Василь огорнув Володька кожухом, вкрив ноги і вдарив по конях. Він боїться за Володька. Він сам не раз бачив і пережив різні хвороби. Тиф – страшне слово. На ньому дуже виразно помітно тиф. Як доїхали додому, як злазили зі сіней, все це Володько ледь пригадує. Йому постелили на печі на гарячому чарінні. На чоло виступив піт, але пропасниця не вгавала. Почали лізти на думку різні нісенітниці. Якесь чорне пооране зі широкою борозною поле. Він іде ним, стрибає зо скиби на скибу. Перед ним, над ним, за ним безліч чорного галаччя. Чорні птахи літають, кричать, торкають його крилами, застеляють від зору небо і сонце. Йому здається, що він не дійде до кінця того поля, що впаде. Але він мусить дійти. Мусить. Він знає, що як не видержить, як тільки спіткнеться, як тільки впаде чи присяде, на нього накинеться і заклює все те хиже галаччя. Тому він мусить іти. Далі він бачить стару свою хату в Лебедщині. Виразно пізнає лаву, стіл, образи. Бачить той головний образ бога Саваофа на покутті і бачить ледь помітне червоне світло перед ним. У хаті і не світло, і не тьма. Жовто так, ніби всі вікна зі жовтого шкла і через них переходить світло сонця. Він ще зовсім малий, ходить сам один по хаті і чогось шукає. Ходить навкруги коло лавиць, мацає щупками своїх пальців кожний предмет, мов сліпець, і йому здається, що в цій хаті він забув чи загубив щось неймовірно дороге. Здається, що він мусить те знайти і винести на денне світло. У голові шумить. Поволі вриваються останні ниточки свідомості, і він грузне в безконечну безодню темноти. Дивне було його пробудження. Перше, що кинулося в очі, це яскравість сонячного проміння, що товстим стовпом вривається до кімнати. Відкриваючи більше очі, він ніби жахається. Здається, що то далі тягнеться непритомність і кошмар. Перед своїми очима виразно бачить обличчя батька. Велике, порізане зморшками, заросле бородою. Ну, як же тобі?» – чує батьків голос.
Володькове обличчя стягається. Вся його сила збігається до уст, які хочуть виявити хоч яку-небудь усмішку. Бо через сон, слабість і світло сонця бачити батька і є йому дуже приємно. Здається, що він десь довго блукав серед буревіїв та революцій, попав на якийсь новий тихий світ, де затишно і так байдуже. Сонце і більше нічого. І ще, правда, батько. Любий мій, коханий батько. Володька оточили всі присутні. Матвій почув лиху вістку і прибув. Застав Володька вже після кризи, яка пройшла щасливо. 7 днів лежав у непритомності. Тепер опритомнів і відчув голод. Йому дали пареного молока. Випив трошки і дуже швидко почув, як прибуває сила. Вже він може поворушити язиком, пальцями рук і ніг. Смак молока видався дуже гірким. Хочеться чогось солоного або кислого, одначе такого йому не дають. За вікном уже весна. На річках рухнув лід. На полях зникає сніг. Сонце лє і лє гарячі промені на землю, заливає ними кожну травинку, билинку, камінь. Оживає природа, бренить, барвіє. Матвій приїхав ще саньми, але тепер квапиться вертати, бо боїться, що зникне останній сніг і не буде можна їхати. Оповідає, що і в Тилявці люди на тиф не здужують. Довідується, що в Дермані за цей час багато похворіло. Багато людей померло. Матвій хоче забрати Хведота додому. Василя вислав до війська. Це дуже всіх здивувало. Як же так? Нема ніякої мобілізації, і порядний господар висилає свого найстаршого сина до війська. Хай там вовтузяться всякі волоцюги, а хазяїнові не місце там. На це Матвій. Воно я поміркував так. Бачу, що минуло вже наше. Тепер, люди мої, мало за землю битися. Тепер, знаєте, наперед ту землю відвоювати треба. І я так кажу, за нашу землю воює тепер всяк, кому тільки не заманеться. А господар її, наш мужик, сидить, зложивши руки і чекає. Думає собі, хай, мовляв, б'ються, а я перечекаю. Ні, тепірка не те, тепірка не перечекаєш. Тепірка хто кров пролє, того земля. Я цілий свій вік лив за неї під свій, а тепер сина післав, хай кров пролє, як треба буде. Не чийого сина, а свого таки. Так Василь у війську знов? Не витерпів і через силу радісно питає Володько. Еге ж, коротко відповів Матвій. А Хведота заберу, он весна йде. Може, хоч бороною поволочить трохи. Посіяти сам ще потраплю. Володько чує безсилість. Він не може втримати сліз своїх. Може, то слабість, може, щастя велике. Він ще і ще раз переконується, що отой суворий, простий, з розумними очима дід – то його власний батько. Йому приємно від цього, бо бути сином такого батька – це найбільше щастя на землі. Володько не знає добре, що з ним твориться. Оголені його нерви так само, як і колись в дитинстві, гостро сприймають кожний звук, кожну барву. До голови приходять возвишені думки, які немов відкривають перед ним нові, невидимі до цього часу простори. І от тепер, бачачи перед собою рідного батька, чуючи його мову, йому хочеться зірватися з постелі, обняти батька і цілувати його тверді мозолисті руки, його широке чоло, його благородні, зі щирим, одвертим поглядом очі. Він помітив, що батько не тільки працює, але й думає. Він не виявляє своїх дум назовні. Здається, все робиться так, як йому хочеться.
Але коли приглянутись, то він цупко тримає життєве стерно у своїх міцних п'ястуках і пильно стежить, щоб ні одна хвилина його життя не лишилася неопліднена творчою думкою. Шкода, що Володько не може встати, щоб довше побути з батьком. Тих кілька днів, які тут проведе, надто мало для Володька, а до всього він бачить батька лише пару разів на день. Все він десь ходить, їздить, говорить з людьми. Володько не одважиться сказати батькові, щоб він лишився коло нього. Приїхав із Залужжя Хведот. Він вдоволений, що їде додому. Наука не цікавить його. Його більше тягне до господарства. А Матвій каже: «То, знаєте, кому що. Кому кадило, а кому ціп. Кожна людина має те робити, до чого лежить її душа. Силуваним волом не наробишся. Мої сини мусять самі собі вибирати життєву дорогу. Я маю допомагати їм так довго, поки буде на це потреба. Далі хай самі борються». Вечором сходяться до Єлисея люди. «Ну, а як там у вас? Що там, Петлюра?» «У нас тихо. Он тільки зле самогон женуть. Нема кому припильнувати». Довго гуторять, міркують. На весну мають ділити панські землі. Матвій заявив, що він утім не контентний. Хай хто хоче бере, а він надароване не ласує. Він на своєму прожив, дітей своїм хлібом вигодував, хотілося б на свому і кості зложити. Матвій з Хведотом від'їхали. Володько ще не встає, хоч виразно поправляється. Дуже тяжко діткнула його вістка, що померла тітчина Катерина. Ще недавно була здорова. Матвій був у тітки, відвідував, забрав Хведота. Все було як слід. А минуло 1,5 тижня, Катерина лягла і по кількох днях не стало її. Лишилася її маленька дочка сиротою. Володько згадує ту людину. В очах його вона все та весела щебетуха, ясноока дівчина, яку знав ще в Лебедщині. Чого побоювалась Настя, те і не минуло. Не мала вона щастя замужем. Чоловік не шанував її. Родилась дочка, а він хотів сина. Мало не вигнав її разом з дитиною. Катерина поплатилася за нерозважне кохання, мов той метелик, що легковажно летить на вогонь. Скільки пісень виспівала вона, скільки не доспала ночей, скільки вилилося з її синіх очей гарячих дівочих сліз. Всьому тепер кінець. Володько не здужав навіть піти на похорон. Але весна сильніша від смерті. Коли зміг зводитися на ноги, навколо було повно тепла, сонця, квітів. Виходив поволі на садок в лішник. Після хвороби життя здається обновленим і яскравішим. На грядках витикається городина. У квітнику пнуться догори турецький часник, півонія, зірка, м'ята. По садах вештаються кури і розгрібають усе, що, на їх думку, гідне уваги. Бундючні півні вискакують на вищі місця і звідтіль урочисто передають один другому своє захоплення весною і життям. Он у бгіжі молода черемуха. Її галузки обсіли липкі зелені метелики всуміш із мережками чарівної тонкої роботи, що їх за 2-3 дні сонце зробить справжніми китягами цвіту. І бузина не дармує. Вовчі ягоди також здобляться. Ліщина молодечо і наївно чепуриться, а гурт кучерявих кленів, мов ватага парубків. Здається, от-от гримнуть пісню. Берізки моторні, усміхнені, радіють цілим своїм єством. Хіба що ота прамати їх, її величність береза, дещо сумніше дивиться на світ Божий. І не диво,
Багато років зустрічала вона таку весну. Кора її постарілася і порепалась. Коси відросли і звісились додолу. Чешуть їх хіба вітри. Стовбур її поверчений і протиканий цівками. Люди точать її солодку кров і нема їм спину. Так Володько мандрує по садках та гаях, придивляється до творчості весни. Життя минулої зими було надто бурхливе. Жив нервами. Хвороба зложила його, мов складений ножик, і вложила до кишені на відпочинок. Тепер ось видрипався на світ Божий і знайшов його, як завжди, невблаганно хорошим. І хоч ноги його ще слабі, хоч руки тонкі і білі, мов із земного воску, хоч очі вгрузли під чоло і звідтіль починають наново синіти, та проте ціла його істота, мов спраглий води, прагне знов жити, знов бігати, знов хвилюватися. Нерви його оголені і надмірно вразливі. Душа неспокійна, голодна. Вона виразно бачить далекі, незбагнуті світи і прагне пустити туди срібнокрилі вітрильники, щоб відкривати, пізнавати і ставити на них свій яскравий сонячний прапор перемоги. І все так розуміє і знає. Все падає в око, росте разом з думкою та уявою, виходить знов на світ у чині, у слові. Весна розгорнула все. Поле вкрилося засівом, росою. Йдуть щасливі короткі дні. Люди і птахи однаково вільні, і не знати, де кінець, а де початок. «А що робить батько?» – питає себе Володько. «Невже він так і сказав Василеві? Йди і воюй?» Просто не віриться. Ах, той батько! Як комаха, їй-богу, колись і тепер. Зродиться така людина. Цілий вік, день по день думає і творить, думає і творить. І ростуть будови, сади, лани пшениці. Родяться нові люди. Чудесне моє, хороше моє життя. Колись виросту і збудую великий храм. Назву його цим самим словом, і хай собі люди проходять повз і любуються задармо. Приємно ж, як всі всміхаються і кажуть: гарно, дуже гарно. Оте сонце там он під копулою. Ні, то, мої милі, направду гарно. На зелені свята знов приїхав Матвій. Володько прощається з друзями і від'їжджає. Батько і син знов разом. Їдуть знайомою дорогою, лісами, пісками. Батько оповідає про те, що діялось тут за його молодечих літ. Володько бачить, як світяться його очі при згадці тих давніх часів, коли все починало цвісти. Тилявка видалася Володькові чужою. Стільки переживав, що не було часу згадувати про неї. Ось батько, мати. «Але ж він виріс», – говорять Насті сусідки, – «настоящий панич». Настя таємниче посміхається. В її сірих, глибоких очах виразно світяться іскорки особливої радості. Чому б ні? Чому б її син не міг виглядати як панич? Ось тільки шкода, що він якось церкви цурається. Думала, виросте, навчиться грамоти, піде в неділю до церкви і перед цілим миром так собі прочитає апостола, що і сам дяк ледве чи дорівняється. А от виріс. Ще без вуса, але вигналось вгору. Господоньку, Господоньку, не спусти його зо свого Божого ока. Коли Володько йде селом, навіть старі дядьки вітають його з повагою. Видно, в дечому він різниця від решти хлопців. Колишні його товариші і товаришки цураються його, оминають. Та й він зовсім відучився розмовляти з ними. Побачив раз Ганку. Підросла і вирівнялася.
але байдуже привітав її і пішов далі. Ну, що з нею почнеш? У ньому ще повно дерманя. Ходить у поле, водить пасти коні, читає різні книжки. Чує в собі якусь порожнечу, непевність. Навіть гордість якась опанувала ним. При зустрічі з людьми тримає себе не так, як колись, просто природно. Мимохідь постава і вираз його набирають штучності. Він все це розуміє і знає, що то кепсько, але як же бути? Така дивна пора. Одно щось згубив, а другого не знайшов. У голові дещо лишилось. Світ також дещо поширшав. Від Дніпра до Амазонки, через всі моря і океани, від Кордильєр до Гімалаїв, обіймає його зір планету, і, мабуть, це саме так зненацька змінило в його очах старе своє село, людей, товаришів і навіть батьків. Його взяв хтось і посадив дещо вище від решти тих, що його оточували, і він ще не навчився тримати себе на такому рівні. І батько в дечому змінився. Він ще більше замкнувся в собі, ще з більшою натугою думки намагається вловити і згадати непевність часу. В його житті постала також революція. Сини і він. Він ще у кермі, так. Він ще і не думає випускати господарської керми зі своїх рук. Але він виразно бачить, що сини його підуть до конечної мети іншими дорогами, як він, його батько, дід. Він бачить це і не перечить. Інакше, мабуть, не можна. Поле те саме, так само засіяне, так само котяться по нім хвилі, так само ростуть стеблини жита, пшениці, але не ті самі часи і не та сама ціна праці на полі. Он Василь виріс, окріпнув, розгорнувся в мужчину і подався у військо. Матвій ні одним словом не заперечив йому. «Ну, як ти так думаєш, іди». А після, щоби виправдати перед хазяями такий свій вчинок, твердив. «А ви думаєте як? Думаєте, що не прийшов час і хазяїнові за право своє впімнутись? Земля, думаєте, отак сама у ваші руки прийде? Ще б ні. Он, кажуть, поселенці, що вибрались перед війною до Смоленської, всі чисто до одного повернули. Голі босі. Кажуть, напали на них кацапи і все чисто розбили. А думаєте, з нами того не буде, коли ми отак собі руки зложимо, чи землю оратимемо та Божого змилування чекатимемо? Буде. Прийдуть інші. Ти, Даниле, Макаре, сякий такий, підеш вниз, а зверху сяде завойовник і годі. Кажу, час непевний, чую, що так є. Люди одні згоджуються, другі ні. Із села ще кількох у Петлюрівці пішло, але решта ні. Коли би, каже, ще мобілізація яка, а то ж не випадає. Прийди й просися, щоби тебе прийняли. Он той пішов. А чого? Щоби шинелю нову дістати та й додому втекти? Ні? Правильно. Що то за військо зі збірної голоти? А добровільно ніхто голову не понесе на втрату. Матвій пильно стежить за подіями. Думка про Василя не виходить у нього з голови. Пішов і чуток ніяких. Бувало, десь там в Саратовській, чи в якій там був, хоч листа прийшле. А тепер нічого. Коли людей, яких зустріне, одразу зупинить словом. А ви здалека, пробачайте, будете. Ну, а як там у вас? Що чувати? Вийде з того що? Дехто знає, чого хоче Матвій, дехто й не знає. Оповідають, що петлюрівці відступають, кажуть бандити та большевики по лісах розвелися, на обози нападають. Хто його розбере, що й до чого? Отак усе перемішалося.
А життя таке бурхливе, таке чудове. Вдалечінь і ширінь, мов на приказ якогось особливого голосу, твориться і росте небувале. Росте новий народ. Прокидається і міняє назву могутня раса. Творець великої минувшини, великих імперій. Матвій не розуміє цього, але він відчуває те своїм здоровим інстинктом. У його потужній постаті зароджуються і набирають сили нові почування, нові життєві закони. Часом у неділю Володько читає Матвієві вголос історію. Матвій любить слухати цю книгу про старе. Хто не шанує старого, не здобуде і нового. Це його переконання. Україна в його уяві вже не те щось видумане, хімерне. Ні, Україна – це він сам, Матвій Довбенко. Цей велетень праці, цей величний господар з твердим чавунним кулаком і метким розумним зором. А Василь, Володько, Хведот – сини його. Катерина і Василина – дочки. Сухенька Настя – мати. Мати, що родила, доглядала, піклувалась. Кров, сила її пішли на їх, батька і дітей. А всі разом вони ядро, підстава, початок всього. Від них поженуть здорові паростки на всі боки. Ось їх 3 сини. Ти сказав голос Матвія – вояк. Ти вчений. Ти мій спадкоємець, плугатар. Тримайтесь усі цупко чорної скиби землі, на котрій вперше вздріли сонця промінь. Борітесь за неї мечем, пером, плугом, гризіться за неї зубами. Дайте працю їй велику, змочіть її потом і кров'ю і не забудьте заповітів Бога вашої душі. Постать Матвія вже не та, що колись. Довгі десятки років змінили її вигляд. Сила її вилилась разом з потом. Кістяк давно порушив свою форму. Голова стяжчала, плечі розступилися і втягнули її вниз. На ній лисина і сріблисті пасма масткого від поту волосся, що відростають донизу і легко кучерявляться. Але все-таки він незмінно Матвій, незмінно сторож порядку, законів землі і родини. Дух його ще не впав, хоч часом виривається з його уст. Ох-охо, кажуть, вмирати страшно. А я кажу, хто не боявся жизні, не боїться і смерті. Та все-таки ціле його єство знутра і зізовні прагнуло тільки жити, і навіть жити, як треба, спочатку, по-новому. Володько тепер не самостійний. Він у полоні мрій. Кілька книжок, кілька великих планів відмежовують юнака від дійсності. Він не сидить тепер дома. Його стихією є поля і ліс. Вкриті пашнями лани видаються йому морем, по котрому бушують хвилі гори. Він іде на пригірок, стає на одвертому для вітрів місці, розхристує сорочку, збиває кучері і наслухує, як пориви вітру б'ються об його молоді нагі груди, як шарпається на голові волосся. Це море, он пливуть кораблі, один за другим ідуть безмежним водяним шляхом ті велетні. Володько бачить на їх чардаку бронзолицих матросів з нагими валкуватими руками. Бачить гострозорих капітанів, що дивляться ген туди за обрії, де лежать скелясті, утикані патлатими пальмами береги. Як хотілося б Володькові і собі до них. Кинути все це, землю, плуги, гній, обнятися безнебезпекою, буревієм, обпектись безсонцем і вітрами, здобути силу, славу, гроші, стати великим морським героєм і наганяти острах ворогам. Дні бадьорі, ясні, свіжі.
Небо фіалково-синє, а по нім ковтуваті білі, мов сніг, хмарки. Жита, пшениці, вівси, кожна стеблина міцно вчепилась рідної землі, ссе її чорну кров і хитається від подуву вітру. Колосся шумить тихим, ледь чуйним шумом. Дзвінко підпадьомкають перепелиці. Серед такого оточення росте і міцніє Володько. Він не має товаришів і він не потребує їх. Він любить себе і свої мрії. Він навіть гордий собою і часом, коли захоплення життям, молодостю досягає найвищої міри, він починає співати, стрибати. Йому здається, що він найрозумніший з людей, і всі його мрії – це не мрії, а дійсність недалекого прийдешнього. Навколо тихо. Села, поля, ліси живуть звичайним життям. Війни не стало. Зникли москалі, їх мова, їх лайка. По полях чути пісні дівчат. У неділю в селі грають музики. Там витанцьовують парубки свої танці, залицяються. Ніхто їх не турбує. Не чути більше, щоби гнали когось на стійку. Всі дома, всі досягли свободи. На панських ланах плугами лягли межі. У лісі таксують дубину, валять її з пнів і розтягують по селах. Платять гривнями, женуть самогон, кохаються, вінчаються, закладають нові хати. Кожний цей день – день української державності. Володько розуміє це також. Матвій продав овес, взяв 2000 гривень і вирішив накупити дубини. Прийде з війська Василь, ожениться і хату треба нову. Ідучи з батьком до лісу, Володько бачить, як усі села, всі люди, старі і малі, взялися за працю. У лісі повно людей. Відкраїли ділянку, валять товстючі дуби, обтинають, тешуть на підвали, на шпали, на клепки. Канцелярія працює безупинно. Побережники ходять зі своїми сурмами. Мабуть, багато віків не чувся цей народ її господарем. Все відчуло нараз, як спали з рук пута. Всім захотілося валити дубину, тягти додому, будувати нові, високі, світлі хати. Всім хочеться жити, жити, жити. Край цей уміє жити. Край цей уміє працювати. Була війна, змила села вогненною бінтлою. Прийшов рік миру, і села повстали вогненною працею. Дай миру, волі. Назустріч цьому благанню завзято регоче кулемет. Майже непомітно надійшли дні, коли в селах знов повно вояків. Коли вже десь там зі сходу від Острога, Кунина, почали доноситися знайомі голоси гармат. Одного недільного ранку із Жолобецького лісу, так само як тоді, коли почалася світова війна, виїхав козацький полк. Але це козаки українські. Загорілі обличчя, бадьорий вигляд, шворна пісня. Ціле село збіглося дивитися на петлюрівців. Нікому не прийшло на думку спитати їх, куди вони йдуть. Село вже звикло до війни. Підуть одні, прийдуть інші. Чи ж не все одно? У селі козаки розташувалися, щоб відпочити. Володько пішов також туди, щоби зблизька приглянутися до свого війська. Воно прийшло здалеко. Воно облетіло цілу Україну. Скільки шалених атак пережили ці дужі сини своєї землі. Вигляд їх якийсь байдужий, насмішкуватий. Володько відважився запитати одного. «А куди ви їдете?» «В гості, молодий козаче». Володько не має чого більше питати. Навіщо? Знає він і так куди. Чутки невздержно летять і приносять вістки, що десь там, за острогом, вже большевики. Козаки покормили коней, дістали з польової кухні обід.
Сурма сурмить збірку. Підтягують коням підпруги, гнуздають і спішать на збірку. «На коня!» – скомандував полковник. Брязнули шаблі, рушниці і козаки на конях. «Шикуйсь! Кроком руш!» Ні-ні, це не була парада. Не були ці привітні, спокійні люди. Але Володько ніколи не забуде їх такими, як бачив їх тоді, у найрішучішу годину. Такими напівсердитими, напівбайдужими до всього. Їх загорілі бронзові чола, їх закурені шапки і блюзи, їх витерті сідлом червоні галіфе. Вічно звучатиме в його вухах оте різке, певне «на коня». На другий день потягнулись обози. Також розташувалися в селі і простояли кілька днів. Приїхали люди з Крем'янця і оповідають, що завзяті бої йдуть по залізничній лінії Рівне-Здолбунів. До Крем'янця звезено безліч вагонів з різним військовим майном. Далі нема куди відступати. За Луцьком поляки, кажуть, їх тримає якась невеличка частина. Щодень, щоніч нові невеселі вістки. Зо всіх боків чутні гарматні перегроми. Як на то те небо затягнулося і розпочалася сльота. Шляхом тягнуться все нові і нові частини. Прийшла і піхота. Молоді хлопці у сірих чемерках та шоломах. У селі повно війська. У кожній хаті набито козаків. Мокрі, потомлені, голодні. Цілі місяці провели в затяжних боях і лишили там за собою не один десяток і не одну сотню своїх товаришів. Тільки на Матвієвому хуторі ще порожньо, але надвечір прибуває ще якась частина. Наймолодші молоді хлопці. Матвій сам попередив, щоб не йшли в село, а лишалися на ніч у нього на хуторі. Клуня велика, цілий полк влізе. І дійсно, це був Стародубський полк. Козаки почали нарікати, що немає місця і харчів. Старий, шпаковатий полковник почав їх втихомирювати. «Діти мої», – лагідно говорив він, – «перетерпіть, все для України». Діти втихають, займають клуню. Там темно. «Ей, ти, сорока, де ти є?» «Тут, лізь сюди, тут гаразд». «Дурдело? Га, де тебе дідько носить?» «Тихо, перший курінь займай крайній засторонок. Дотримуйсь порядку. Другий за ним і так дальше. По куренях виходьте до вечері». Володько вештається і сміється. «Ти, хлопче, скажи, де тут у вас гарні дівчата?» «А маєте патрони? Скажу», – заявляє Володько. «А тобі на що патрон? Ей, ти, чи не хочеш ти часом на обози налітати?» «Я українець, і на обози не маю смаку. На обози налітають бандити». «Ого, це здорово. Петро, дай йому пару десятків набоїв. У Кремінці дістанемо». Володько побіг до матері, випросив кусень сала. Вояк дістав сало, Володько патрони. Він мусить зібрати якнайбільше набоїв. У малій хаті набито людьми. Старий полковник, два курінні і священник. Настя топить у печі і варить молочну кашу. Матвій розважає з полковником. «То, знаєте, добра з того не буде. Мій старший син також десь воює, але не видержимо. Ні. І Матвій хитає головою. «А чому ви думаєте, не видержимо?» – питає полковник. «Звісно, коли не всенький народ в одно, як можна видержати? Народ наш один в ліс, а другий в поле. Тяжко. Довго, знаєте, цар був. Довго наша земля йому гнулася. А трон є трон.
Під троном всяк спину зігне і не скоро випростає. Мій отой і показав на Володька. Читає часом, як то цариця Катерина руйнувала орлячі гнізда. І зруйнувала. І замість орлячих наставила сов'ячі, що бояться і не знають дня, ні світла сонця. От як воно вийшло. А тепер куди його? Нам, чуєте, господин полковой, 10 літ школи треба, а тоді хоч і зо зброю. Так я думаю. Ви думаєте добре, пане хазяїне. Шкода тільки, що ми маємо таких, як ви, дуже мало. Немало, пане. Всі ми такі. Весь наш народ отакий, як я. І Грицько, і Данило. Всі ми однакові. От хіба що в моїй думці і моїм очам дещо скорше стає понятно. То біло, а то чорно. Але всі ми такі. Прийде, кажуть вам, час, і всі як один встануть і синів своїх дадуть, а дочок заставлять робити те, що робили сини. От у такий час, як сьогодні, і ще раз встанемо. Думаєте, я сам не був темний, як пень? Думаєте, коли прийшла війна, ота сама, що стільки народу нашого вичавила, я не йшов за царя? Ішов, бо був руський, і дід мій був руський. Хто знав, що москаль вкрав ім'я наше? Який чорт міг одразу помітити його овечу шкуру? А вовк є вовк. І з вовком одна розправа. Бий і все. Всяк це мусить знати. А ваш син де служить? Питає полковник. Незвісно. Нема, бачте, чуток. Може, вже й не жиє. А цей? Цей ніби того. На школу його подав. О, це добре зробили. Підкинув один із курінних, що уважно слухають. Народний учитель буде, додає священник. Так, батюшка, і таких траче мало. А хлопець має до того голову. Що тепер земля? Науки все пішли. Голова важніше рук. Настя наварила баня каші і поставила на стіл миски. Просимо, встав і ніяково сказав Матвій. Бачте, що маємо, тим гощаємо. Я навіть дуже радий, що до моєї хати такі гості зайшли. От коли б чого ліпшого, але самогону я не п'ю. Не пив казьонки, не п'ю і цього, пробачте, хузу. Характер не такий. Нічого, нічого, пане хазяїне, каже полковник. І ми тішимося, що за довгу мандрівку натрапили на таку хату. Ей, бідна вона, бідна, коби ще не війна. Я міркував багато, та вийшло мало. Була сила, було хотіння. Тепер от старію. Всі засіли за стіл. Полковника засадили на покутті. Він хотів, щоб коло нього засів конечний Матвій, але той відмовився на користь священника. З боків посідали курінні отамани. Матвій з Володьком на стільці, а Хведот, Катерина з Василиною коло припічка на плиті примостилися. «А ви ж, тіточко, чому не примощуєтеся?» – звернувся полковник до Насті. Махнула та рукою. «На мене якусь там бабу не зважайте. Я буду на стіл подавати». Ні, то вже ні. То вже вибачте. Ми маємо Джуру. Сідайте з нами». В той час увійшов Джура. Він приніс якийсь пакунок. Розгорнув і вийняв консерви, сир, ковбасу. Тітко, гадаєте, що тільки ви багаті? Ми маємо також, заговорив один із курінних. Матінко, то ви ще багатші, ніж я. Дайте москалику сюди, я вам присмажу, каже Настя. Ха-ха-ха, сипнули всі реготом. Настя засоромилась і не знає, що їй робити. Тітко,
Та який же він москаль? Це наш Мирон Ковальчук, такий самий українець, як і ми, пояснює полковник. То, бачте, встріває Матвій, у нас же, знаєте, було так, що вояк, то й москаль. Ну, а як же? Дивується Настя. Настя підсмажила ковбасу, сало, розрізали консерви. Всі їдять, гуторять. Володько, що довший час мовчав, і собі до розмови вмішався. Утворився дивний, небувалий настрій. По вечері молитва. Священик прочитав уголос кілька молитов і почали ладитися спати. У хаті мало місця, нема де всім подітись. Матвій поліз на горище. Полковника з священником примістили на полу. Курінних поклали на розстелений по долівці соломі. Володько з Хведотом також тут примостилися, бо в клуні теж ніде приткнутися. Решта хто де міг. Настала ніч. Хмари дещо розійшлися. Виглянув щербатий місяць. В його сяйві стоїть село, біліють хати, хвилюються пашні. На Матвієму хуторі тихо, тільки коло військової кухні на подвір'ї сюди і туди походжає вартовик. На другий день полк відходить далі. Перед відходом закупили у Матвія 20 пудів картоплі. Курінний, що весь час кликав Володька народним учителем, завзято торгувався за ціну. Матвій ходив у село, тож продавав Володько. Обидва вперто змагалися за кожного шага. «О, ти умная голова, народний учитель!» – говорив Курінний. «З тебе буде господар не гірший від батька». Полковник стоїть і сміється. «І гаразд», – каже він, – «кожний має свого пильнувати». «Добре, молодий козаче». Матвій вернувся з села, запряг коні і відвіз картоплю до сусіднього села Башковець. Зараз по відході Стародубського полку приїхав якийсь гарматний полк. Ці зовсім не подібні на попередніх. Начальник гарматників в'їхав на подвір'я, не сказав нікому ні слова і одразу подався до клуні. «Хлопці!» – скомандував він там. «Машину винесіть на двір і заметіть. Сюди влізе 12 коней, а сюди також 12. Раз, два!» Голос його суворий, низький. Сам здоровило, обличчя подібне на цеглу. Видно, недавно зголив бороду, бо місце, де вона росла, відбиває від решти лиця, ніби вибілене крейдою. Володько спробував було перечити, бо на току лежить якраз прикрита околотами купа вівса. Це рештки непроданого з весни. Начальник глянув на Володька ніби з вежі і затрубив. «Ну й гаразд, значить і овес на місці маємо». І після цього не було гутірки. Півтузіна широкоплечих гарматників легко схопили і винесли молотилку. Гармати виставили на полі сусіда, а коні завели до клуні. Володько не перечить. Що перечити? Коли б хоч не чіпали вівса. По часі начальник гарматників звертається до Володька. «Гей, батьків сину, а де ж твій старий?» «Батько?» «Само собою. Поїхали зі Стародубським полком. Не знаю, коли вернуться». «А мати?» «На полі». «То, значить, ти тут цар і Бог. Не продаси ти нам того самого вівса?» «Коли приїхали батько, вони...» «Батько, батько, а ти що, не хазяїн? А коні наші також не виявляють бажання чекати. Ну?» Володько вагається. «Досить ломатись, давай і все. Ціну дістанеш, а то прийдуть большевики і по вівсі тільки місце лишиться. Ті з тобою не стануть лимонничать. Хлопці, за вівсом, постачання. 7 копанок чортів, бісові діти».
Від батареї прибіг начальник постачання. «Бачиш», – каже полковник, – «ось тобі і овес виторгував. Тягни вагу, але хлопця не обдури, сам припильную». Володько, хоч не хоч, відкрив овес. З'явилися ваги, міхи. Почали насипати, але Володько помітив, що в деякі міхи вложили торбинки. Двоє тримають міх, один сипле. Після тримає один, а один виймає з міха повну торбину і тікає. «Козаки! Так ви зветесь українські козаки? Красти овес?» «Мовчити, гусячий пуп!» «Що значить мовчи? Купувати так купувати, а красти і лаятись нічого». «Іж ти, а ти хто такий? Хоч, щоби перегнув тебе через коліно та всипав?» «Що за крик?» – затрубив голос ззаду. У дверях начальник. Володько до нього. Так і так. «Хто?» «100 копанок дияволів. Хто краде?» «Завернуть усіх. А ти чого лаятись? Його добро і він має право на нього. Поняв?» «Так є, пане полковнику», – витягнувся гарматник. «Ну, але нема часу. Коні їсти хочуть, та й ми ніякого Люципера не жерли. Ти, молодий громобій, не журись, дістанеш заплату». Овес розважили, записали, гроші заплатили. В кожного коня на голові торбина. Приїжджає Матвій. Глянув, гостей повно. Коло кіпця над льохом багаття, а над ним велетенський чорний казан. Настя сюди і туди бігає. Матвій розпрягає коні. Володько помагає. Матвій не зовсім вдоволений. Особливо прикро йому, що винесли машину. Роки стояла на місці, вмоцована, а тепер виважили і чорт зна що. Десь навинувся полковник. «Це ви, старий, тут хазяїн будете?» «Я...» «Не гнівайтесь. Бачте, війна. В селі повно козаків». «Війна то війна», – сказав Матвій. «Знаємо вже її. Надивилися. Але такої, як це, не бачили. Хвала Богу, і таку побачили. Може, інші багато даватимуть, щоб таку побачити». «Правда, діду. А що буде, коли ми от завтра та закотимо отак звідти з того горбика вогонь? Дочуваємось, що огудою поза селом коло Тетильковець большевики». То ви вже ліпше трохи від'їдьте далі. Бо ще коли тільки ви оті штуки маєте, добре. Але може так бути, що й там ті мають. Вам нічого, а мені все з коренем видовбуть». В той час розгонно в'їхав на подвір'я якийсь вершник. Матвій перший його побачив і пізнав. «Ого!» – вирвалось у нього. «Так це ти?» «Василь!» – викрикнув Володько і кинувся до Василя. Той сплигнув із сідла. «Син мій!» – звернувся Матвій до полковника і усміхнувся матвіївською усмішкою. «Дай Боже, батьку, як живем?» І обнялися. Після обнялися з Володьком, який одразу перейняв від Василя коня. Прибігли Настя, Катерина. Хведот у полі з коровами. Василинка біжить із городу, аж спотикається. «А у вас досить гостей», – завважив Василь. «А я думав своїх сюди завести». «А ви, пане, якого полку?» – запитав полковник. «Наливайківського. Полк мій у поході, а ви?» Полковник сказав. «Ну, вояку, ходи», – каже Матвій. «Стара, готуй там що». Матвій навіть заметушився. Скоро впорав свої коні. Володько розсідлав Василевого каштана. Вгонився бідняка, мокрий. Скрутив зі соломи віхоть і витер мокрого коня. Після поставив, щоби прохолов. Не можна
гарячому коневі одразу овес давати. Схватиться. В той час Катерина ганяє за курми. Чути кудакання. По часі курка смажиться. Василь скидає пояс зі шаблею та револьвером, верхню блузу і миється. Матвій дивачно тупцяє. Він хотів би якось виявити свою радість. Піднімає Василеву зброю і оглядає. А Володько також збирає оце. І тикнув зброєю перед себе. Не носив цього ані я, ані батько мій. А ми ось батьку носимо і дітям заповімо, щоби носили, миючись, каже Василь. У хаті топиться, на дворі повно гарматників. Полковник заборонив їм заходити до хати і сам відійшов, видно, щоб не перешкоджати родинній радості. Володько весь час порається з Василевим конем. Надто він йому сподобався, і вже наперед пообіцяв собі проїхатися на нім верхи. Ось тільки відпічне та наїсться. Василь умився, почистився, і поки готується страва, вийшов з батьком на двір. Володько своїм братом аж надто захоплюється. Пружний, стрункий, високий. Здається, погрубшав, сильно загорів. Зовсім не подібний на того тендітного Василя, якого знав колись. Матвій видається коло нього малим. Старість. Але за те, як він радіє. Стороннє око не запримітило б цього, але Володько знає свого батька до найменших дрібниць. Він знає, коли той неспокійно тупцяє, посміхається в ус, погладжує двома, великим і середнім, пальцями свою бороду, значить, йому приємно. От приїхали, мене не було дома, закупили овес і собі нічого не зосталося. Не забув поскаржитись Матвій. Нічого, батьку. Звідки Василь навчився отого батьку, думає Володько. Хай купують, прийдуть большевики, заберуть. Ті не купують, твайо-майо, ви ще їх не знаєте. А прийдуть? Пруть здорово, значить прийдуть. Наша армія не справиться, їх більше. А що ж буде? Відступимо, підемо на Поділля. Матвій хитає головою. Це йому не смакує. Підходить полковник гарматників. Ну що, діду, тішитесь? Тішуся. Ось як прийдуть ті самі большевики, буде не до втіхи. А сюди їх, діду, треба. Волинь ваша підкачала. Ось пустимо сюди большевичків, а тоді і згадаєте нас. Так. А то там у лісах коло Кунева на наші обози нальоти робили. Тим, що робили, гірше не буде, а от нам, каже Матвій. Ну, батьку, не сором нашого роду. Скиглити нічого, вмішався Василь. Одвоюєм Україну і все. Так чи так, а одвоюєм. Без жертви і таргана не вб'єш. А не одвоюєм ми, наші діти одвоюють. Мусить так бути. Пішли в садок. Щепи значно підросли. Цвіте і оцвітає мак. Соняшники повиганялися вище людського зросту і кивають ще нерозцвілими головами. Натина буряків і листя кукурудзи виблискують на сонці, немов зелені вужі з полум'яними квітами розповзається бадилля гарбуза. З квітки на квітку перелізає товстий джміль. Чоловіки не завважують того. Василь оповідає про Жмеринку. Бої там великі були. Сам мало до большевиків не попав. Назавтра сподівається свій полк в своєму селі побачити. З порога гукає Настя. А ходіть, но, люди! Клич, старий! Коли увійшли до хати, на столі вже стояло повно страв.
Покликали і полковника гарматників. Всі їдять, розмовляють. Бої, комуністи, москалі. Матвій висловлює свої здогади. Полковник лає Волинь. Василь боронить і не боронить. Володько то сям, то там і свого шага до загальної гутірки докине. На другий день до Телявки вступив Наливайківський полк. До Матвія на подвір'я в'їхало 2 тачанки з кулеметами і кілька вершників. Василь буйно зустрів товаришів походу. «Гей, панове, злазьте всі! Ось, знайомтесь! Це мій батько, це мати, це ось сестра, а це брат, будучий професор чи що. Володьку, жени до гнитки, він, напевно, має. Ось тобі!» І вийняв з пуляриса стопку гривень. Володько побіг до гнитки, що гнав найліпший самогон. Настя тільки знай своє – печи, вари. Катерина їй допомагає. Батарея ранком знялася, то прийшли інші. До всього насходилося сусідів. Дехто приніс зі собою півока. Примітка. Півок – пляшка горілки. Засіли, обійшло по чарці. Матвій довго змагався, але не видержав. «Ех, знаю, що завтра відлежу, та була не була. Раз так, хто знає, чи скоро побачимось. Дай Боже здоров'я, діти мої!» І випив. Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Затягнув соковитим баритоном Василь. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дружно підхопили козаки. Пісня рвонулася, затопила хату, пробилась крізь вікна та двері на двір. Матвій чогось зажурився. Селяни, видно, хотіли б і собі піддержати співаків, але пісня для них нова. От коли б так ще у Києві на риночку, але і це гарна пісня. «Так, люди добрі», – почав зворушений Матвій, коли скінчилася пісня. «Не тямущий я, простий мужик. Не вмію гладко говорити. Ніхто мене не вчив розуму. Одна земля наша годувала і вчила мене. І робив я, що міг. Багато ні, але без праці також не сидів. Свою дорогу чесно йшов, душею не кривив. І ви, мої діти, не згадаєте свого батька кепським словом, бо не пропив я, не згайнував, не затратив марно ані одного зернятка. Все думав, виростуть вони, хай мають. Бог благословив мене, хай і їх не лишить своєї милосердної опіки. Але перш за все потрібна їм моя опіка, як батька. Отак і робив. А ви? Перед вами новий світ розгортається, але де б ви не були, що б не робили, повинні тямити, що тільки власною працею власних рук, голови здобудете щастя своє. Чи це на війні, чи в школі, чи на ріллі. Україна наша, діти мої, потребує чесних людей, розумних людей і працьовитих людей. При цьому він знявся на цілий свій зріст, випростався, підвів сиву голову. Його дебела, костиста, з чіткими пругами жил права рука знялася над столом. Він подібний на патріарха, на пророка. Очі його вогкі і натхненні. Козаки слухають його з великою увагою. Один з них не видержує, зривається на ноги, хватає руку Матвія і говорить: «Так, батьку, щасливий ви, що дожили цього часу, а ще щасливіші ваші сини, що мають такого батька. І що б з нами не було, чи переможемо ми, чи ляжем трупом до одного, як лягали колись наші славні козаки-запорожці,
не журіться і не плачте. Ми є діти землі, нашої землі. Ляже сотня до грудей її, 1000 на тому місці повстане, а Україна жити буде. Слава! Вигукнули враз козаки. Слава Україні! Так, так, якось сумно хитнув головою Матвій. Всі почали голосно нараз гомоніти. У хаті утворився веселий піднесений настрій. Враз почулося, ніби гримить. Ого! Завважив котрийсь. Б'ють! Всі притихли. Дехто зірвався і побіг на двір. По хвилі вийшли майже всі. Зі сторони Кремінця раз за разом чути гарматні сальви. Був! Був-був! Був-був-був! Десь так на 3 кінцях або в казенному лісі, завважує Матвій. Дорогою від Жолобеччини чвалом промчав якийсь кінний відділ. Що то за відділ? Невідомо. Панове товариство, звертається один з козаків до всіх. Видно, що нашій гостині кінець. Ходім доїдати, бо хто знає, чи не дістанемо наказ виступати. Всі пішли до хати, але не встигли доїсти полуденку, як прибіг козак і гукнув. «Вимарш!» Всі зірвались. Василь почав накладати на себе зброю. Матвій, Настя і ціла родина зовсім не чекали такого кінця цій гостині. Козаки квапляться, вбираються, сідлають коні. Володько побіг приготовити Василевого коня. На серці у нього щось тисне. Невже Василь поїде? Просто в бій. Може, вийде за село і під кулі. Під горло тиснуться тверді валки. На очі, всупереч хотінню, напливає щось мокрого. Накинув на коня сідло, підтягнув попруги. Василь вже прощається з родиною. Настя втирає запаскою очі і ніс. Катерина з Василиною в сльозах. Матвій ніби борюкається з ким. Йому тісно. Земля під ним гаряча і сковська. «Бувайте здорові!» – гукнув Василь і махнув на сідло. Тут уже і Матвій не видержав. З очей його витекло кілька сльозин, і він їх навіть не ховав. Перший раз у життю не витримав. Видно, старість. Володько тримає Настю, що побивається ніби за рідним сином. Вона хрестить дорогу, говорить якусь молитву. В той час викотились тачанки. Козаки скакають на них і гукають. «Бувайте здорові, батько й матко, не згадуйте лихом!» «Їдьте здорові, та скоро вертайтесь, не забувайте нас!» «Бувай здорова, люба Україно, заплаче за нами не одна дівчина!» Вдарили козаки пісню. Коні рушили в чвал. Василь зняв шапку, махнув нею кілька разів і пустився навздогін тачанкам. Родина Матвія вийшла на дорогу. Всі плачуть, всі засмучені. Тачанки і верхівці вже коло садиби Етоє. Там, видно, хтось вибіг на вулицю. Це, мабуть, здоровова дівчина. Василь на хвильку зупинив коня, нагнувся, постояв і рушив далі. Ось він ховається. Ось видно ще тільки голову. Сховався. Матвій, родина і всі, хто з ними був, вертаються на подвір'я. «Як прилетів, так і відлетів», – завважує Іван Кушка. «Ну, що ж, іншого виходу нема. Є тільки один, просто до кінця», – сказав Матвій. «Був, був, був, був», – бухкає і шумить казенним лісом. Сонце хилиться на захід. Кілька куб велетенських хмар тримається над селом. З-під них виховзуються сонячні промені і стрімко б'ють у золотий хрест церкви, що ледь визирає
із садів села. Смерком долучились до гарматної стрілянини кулемети. Хто знає, чи не Василь це строчить? А дорогою йдуть все нові і нові частини. Обоз, кіннота, піхота. Йдуть у село і там повертають на Людвищі. До Кременця нема вже дороги. За тиждень стала большевицька влада. Кілька днів тиші. Стрілянина потягнулася десь туди на південь, до Вишневця. По селах порожньо. Десь є большевики, але ніхто їх не бачить. Аж коли поїхали люди до міста, то побачили, що там вештається кілька жидків з рушницями та червоними стрічками. У місті порожньо. Крамниці здебільше зачинені. Торгівля провадиться чорним ходом. Це, кажуть, котовці. Штаб їх у духовній школі. Вже, кажуть, розпочали навколо міста реквізиції. Арештували і розстріляли 26 офіцерів. Навіть з Телявки ходили люди копати ями для них. Матвій з родиною живе, мов під обухом. А що, як довідаються про все? З тими кепські жарти. Але проходять дні, тижні і нічого. Володько часом виходить у поле і прислухається, чи не чути звідти стрілянини. Ні. Тихо. Невже не вернуться? Хотів і собі йти туди на південь, куди пішли вони. Здавалось йому, як піде, все поправиться. Раз навіть сказав про свій намір батькові, але той і слухати не хоче. «Що будеш там робити? Прийде й на тебе час». Але ж коли прийде той час? Вони відходять. Боже! Вони відійшли, і нема про них ніякої чутки. Хоч би гармати заревли, хоч би один раз почути регіт свого кулемета. Все далі і далі відходять вони. Йдуть через села, ліси, яри, степи. Люди, коні, тачанки. Там десь і Василь. Може, тепер у бою, може, вже нема його на цьому світі. Жнива, праця. По жнивах одного разу вігналося до села кілька кіннотників. Випустили в небо кулеметну стрічку і наказали старості зібрати стільки-то і стільки харчових продуктів. Зібрали, забрали і поїхали. Знов тиша. Але одного дня над осінь до села приїхали якісь люди. Так і так. Повстання. Весь нарід встає. До зброї. Село заворушилось. З'явилися рушниці, кулемети. Встали сотні і знов зо всіх боків заговорили кулемети. Не видержали большевики. Масою рухнули до відступу. Повстанці масою посунули на схід. З'явилася надія, знов свої, своя мова. Але по часі розійшлися повстанці по домах. Стало тихо. Нема нікого, ніякої влади. Десь там якась повстанська частина стоїть, але невідомо, де вона. Кажуть, із заходу сунуть поляки. Розділ 11. Минуло 2 тижні спокою, безвладдя, непевності. І от одного дня до села почало йти якесь військо. Мундири на них німецькі.
Спереду іде кількох кіннотників з ручними кулеметами. В деякій віддалі від них товстючий начальник. Кінь під ним сильний, гнідий. Ступає повільно. За начальником піхота. Володько прислухається до їх мови. Не розуміє. Одяги німецькі, мова невідома. Зовсім не так уявляв їх собі Володько. Це мали бути дивні в рогатих шапках і з пір'ям люди. А тут і не рогаті шапки, і не пір'я. Якісь кругленькі шапочки, які навіть можна було купити в Крем'янці. На них бляшані крилаті орли. Ідуть рівними лавами сотня за сотнею. Багато їх. Звідки вони прийшли, де взялися, з яких лісів, з яких боліт. Тож там у них самі ліси, піски і багна. Пригадуються Володькові оповідання, як то колись по лісах виловлювали мужики їх ворохобників. О, ці вже не подібні на ворохобників. Справжнє військо. І невже вони будуть панувати в нашім краю? Ні, це неможливо. Це ніяк неможливо. Хто, але не ці. Це якось не підходить, не вміщається в голові. Це ж не їх край і не їх люди. Яке їм діло до нас? Перейшли сотні і потягнулися гармати. Це сила. Але де вони були до цього часу? З таким військом, з такою силою вони могли б уже давно вигнати большевиків. Боялися. Дуже обережні. Знають добре, що нікого тут нема, хто б ставив їм спротив, а йдуть бойовим ладом. Полями он ідуть чати, бояться. «Снився мені колись сон», – заговорив Матвій. «Ну й дивіться, не справдилось? А то ж було ще перед війною. Росія була. Хто б таке подумав?» Настала нова влада. Дивний і незрозумілий настрій. Ніхто не хоче вірити, що це вже не петлюрівці і не большевики. Не наші, а чужі. Бо всі, що були до цього часу, були свої. Одних хотіли одні, других другі. Але все-таки якось зрозуміліше було. Декому здавалось, що от поб'ються одні з другими, якось помиряться і стане знов Росія або Україна. Так і говорили. Чорт їх знає, а за що вони ото б'ються? І ті за землю, і ті за землю, і ті за народ, і ті за народ. Большевики за комунію, петлюрівці проти комуни. Ну, так просто. Хоч ти в комунію, йди в комунію. Хто не бажає, будь сам собою, сиди і працюй. Ех, народ, народ. Б'ються, а тут дивись, хтось чужий користає. Бо нема настоящого сознання, певно, добавляє якийсь-небудь Семен. Кепто один з другим повоював 4 годи, як я на настоящій позиції в окопах, не захотів би більше по світі шлятися і підстрілювати один другого. Но, а дивіться он, поляки. Хто про них колись путнє слово чув? Тільки лаялись, а вони он військо яке зігнали. Що? Скажете, не військо? От прийшли, зайняли і все. Поїхав я ото до Кремінця. Тільки й чуєш. Цо та цо. Всі тобі цокають. Жиди тобі не пізнаєш. Всі вивернулись. Чую один. Пані, купце чапки. Іць, пся крев, каже йому той. Вже, чуєте, Мацею в окна шив і продає. А що ж? І вивіски скрізь не наші, не розбереш ні слова. І ці довго не всидять. Поженуть, заявляє якийсь скептик, не думаючи над тим, хто пожене і як пожене. Хтось з'явиться і пожене.
Чи ж мало їх всяких вояків наплодилось? Минають дні за днями. Минули жнива. Зібрали жита, пшениці, вівси. Підступає обережно осінь. Дні сонячні, меланхолійні. По стернях стеляться струни бабиного літа, і, здається, хтось виграє на них ту саму жовту шелестючу пісню, подібну на золотий спадаючий листок клену, на вигляд безсмертників, на горіючі барви настурції. На полях виорюють бараболі, горять вогнища. Дим піднімається догори або клубато котиться землею. У ніздрі тиснеться запах згорілого бараболиння, чути пісню. Це безперервно виспівує Христя. То в неї такий теплий, ніби гармонія голос. Це ніхто інший. Вона любить працювати і співати одну з любих своїх пісень, яких знає безліч. Вона вже давно дівочиться. Ходить, як дівка, сміється, як дівка, навіть воду на коромислі, повні відра носить, хоч стан, мов у оси, тоненький і гнучкий. Всі працюють у ці дні. Вступає повна осінь над землею. Ступають рілею можицькі ноги, сіють і сходить озимина. Матвій з Володьком і цілою родиною також у праці. Ось уже час Володькові до школи йти, але чутка прийшла, що цього року школа пізніше почнеться. Між тим ось бараболю виберуть, досіють і піде. У цій тиші, в музиці осені, в запаху бараболяного згару чаїться нове горе. Одного дня туди десь у сторону Людвищ затарахкотіли зненацька кулемети. Матвій з Володьком були саме на полі і переорювали бараболисько. За тиждень Володько має відійти до Дерманя. З жолобок навзаводи пре якась підвода. На возі видно чоловіка з рушницею. Зрівнявшись з Матвієм, той розмахує рукою, показує на село і гукає: «Гей, до села! Повстання!» І, не зупиняючись, женеться далі. В селі того вечора зібрався люд. Почали радити, кричати. Хтось говорив полку промову. Всі, мовляв, повстають. Людвищі, Жолобки, Титильківці, всі як один. Он на Ляхівцях забили 3 жандармів. Але Телявка вагається. Одні за, другі проти. Перемогли другі, агітатори поїхали. На другий день рано з південного сходу почули гарматне бовкання. Хто і на кого стріляє, невідомо. Донеслися чутки, що то бій з повстанцями. У Шумську на греблі засіло кількох хлопців з кулеметами, які випустили кілька стрічок по галерчиках, що саме входили до містечка. Але зле, не видержали. Ті засіли і випалили кілька сальв з рушниць. Хлопці втекли. У Людвищах ніби гурт хлопців з рушницями напав на відділ війська. Кількох підстрілили. Військо втекло. Що буде далі, невідомо. Всі чекають і сподіваються, що прийдуть петлюрівці. Кажуть, вони десь там за Ямполем. Минає ще одна напружена ніч. У деяких місцях чути стрілянину. Ранок приніс уже перші наслідки. Над тим місцем, де стоїть село Людвищі, зненацька починають здійматися тяжкі чорні хмари. Час від часу чути рушничні стріли. До Телявки прибігли перші втікачі. «Палять! Біда! Ховайте нас! Рятуйте нас! Пропали ми! В ліс! В хащі!» А димові хмари все ростуть, піднімаються, сягають сонця і закривають його. Робиться моторошно. За пригірка і садів виривається вогонь. Небо подібне на розжарений метал.
В ряди годи виривається від землі і б'є у височінь новий стовп огню. З'являється спочатку легкий, далі все сильніший і сильніший вітер. Димові хмари колотяться, розтягаються і, розчепіривши дико довжелезні кострубаті крила, летять на схід. Здається, в тому місці провалилася земля, і весь огонь її нутра вирвався назовні. Шириться навкруги гострий запах згару. Гора, ліс, сади, верхи смерек окутуються димом. По стерні стеляться кусники чорної ватри. Всі люди навкруги лишили свої хати, свою працю. Людвиськими полями біжать якісь люди, добігають до долини і зникають. У Телявці ширяться чутки, що по людвищах те саме чекає Жолобки, Титильківці, Рохманів і Телявку. Матвій кинув працю на полі, пішов на подвір'я і почав швидко зносити до льоху все, що було можна. Лантухи з борошном, одіж, посуд. Настя винесла з хати майже все, навіть образи. Коні і корови Володько з Катериною погнали в ліс. Пополудні до села увірвався якийсь відділ війська. Майже всі вояки в довгих жовтих кожухах, з великими виложеними комірами. Люди пізнають ті кожухи. Це знані людвійські кожухи. Вояки кинулися по хатах. У Титя Когана відчинили свининець, випустили поросята і кількоро з них підстрілили, мов дичину. Шукали сметану та яйця, але всі хати порожні. Декому дісталося скоштувати нагаїв. У лісовій хащавині на Угорщині повно людей з худобою. Коні, корови. Всі перелякані, стурбовані. Володько також тут. Він сидить під великою липою на купі скиданого труску і думає. Дивні, виняткові думи. Нема на них слів. Вони родяться з глибини нетрів людського «я», ростуть у гнів, у лють, у велику душевну рану, яка не знає ліків і не знає забуття. Вона ятритиме ціле життя і дошкульним болем вічно викликатиме спогад цих винятково дивних днів. Він думає також, що вже час іти до школи. Але як залишити в ці дні своїх рідних і хату? Підеш і, може, востаннє попрощаєш ті будови, які коштували стільки тяжкої праці. А зима не стоїть. Старі люди, діти. Куди з ними? Де порятунок? На другий день прийшли і до Жолобок. Телявку обминули. Але Жолобки стояли одною пусткою. Хатки приготовані на пожертя вогненній силі. Одначе впала кара на 5 господарств, решту пощадили. Дні минають, непевні, чорні. Дими поволі розгортаються по долинах і легким дотиком, ніби лякаючись чогось, опадають на землю. Тихне. Караючі чужинці в жовтих кожухах зникли. Люди вилазять із лісів, оглядаються. Он хати їх, он попелища, он там на ріллі вдовиця з гурточком малих. Плачуть, бо що ж робити? Батько їх кілька разів обійшов Карпати і десь за царя і отечество з життям розпрощався. Обікрало воно його, нерозумного сліпака, а ти, матір, і ви, діти, сидіть на ріллі під голим небом і плачте, плачте. Плачте, бо ваші сльози ще танші, як роса, як вода морська. Ніхто не прийде до вас і не запитає, за що вас карають? За дідів своїх, за батьків, за царя і отечество, якому вірно служили, і за ті століття, за які з ваших душ не вийшов ні один терпкий відрух, ні один спротив, ні один протест. Плачте, бо ви закопали самі себе в підземелля,
де пекло на землі і де скрегіт зубів. П'ятниця, субота. Завтра неділя. Село чекає вас, люди. Он хати ваші стоять. Ідіть і займайте їх знов, бо це ж ваші, чуєте? Ваші, і ніхто на землі не має права забрати їх вам. Он церква ваша стоїть. Хрест на ній, як і завжди, жаріє в сяйві вечірніх променів. Але на дзвіниці ніхто не турбує великого дзвону. Тихо навколо. Йдіть, люди, і займайте ваші хати і вашу церкву. Послухали. Голос їх нутра сильний. Кинули ліси, печери, вогнища і вернулися під стріхи свої. Пережили ніч, а на рано село вже оточене ланцюгом завойовників. Нема виходу. Зігнали малих і старих, матерів, наречених. Зі сотень вибрали тільки 16 наймолодших. Виставили під панським парком на вигоні і з кулемета висікли. Після на купу скидали і приставили варту. Уляна Сорока, та сама, якої хата під самим цвинтарем в кінці села, не боялася до сина свого підійти. Він лежав на купі з відбитим куснем голови і не міг вмерти. Мати сама власними руками підтримувала його голову до ранку, поки не витекла остання крапля синьої крові через її старечі пальці. Варта відійшла. Розібрали своїх синів ті, кому вони належали. Коло цвинтаря виросла велика могила, на якій заборонено поставити напис. От які дні. Матвій переживає їх по-своєму. Ціле його єство знов, мов слимак, згорнулося само в собі і скам'яніло. Чоло вкрилося знаними зморшками, і кожна з них налята виразним гнівом. А все-таки він не забуває свого. «Тобі, Володьку, на школу час», – завважив раз. «Мусиш пішки, бо ж як тепер поїдеш? А втихомириться, то привезу харчі». Катерина забажала і собі навідати Дермань. Добре, значить, підуть удвох. Вийшли раненько. Пішли шляхом у напрямку Жолобок. Минули ліс, увійшли до села. Онде свіжа могила. Ходять люди. Онде пожариська. Дійшли до вигону. Володько звернув з дороги і знайшов те місце з виразними слідами події. Земля ще не встигла впити рештки розлитої крові. Володько зупинився, оглянувся навколо. Парк, соснина, смеречина, велетенські осокори. Онде палац, он хати і корчма. Онде навіть пасуться гуси, небо сіре по-осінньому. Осокори роять лист. Сосни і смереки шепочуть, чи шумлять, чи Бог їх знає, як звуться їх тихі різні звуки, що не мають ні початку, ні кінця. Затям собі, Володьку, ти все. Доторкнися щупками пальців ще раз цієї латки гарячої барви землі і іди далі. Йди і вчися. І він пішов. Довга знана дорога через поля, ліси, гори і доли рідної землі. Йти по ній, чути кожний відзвук твого кроку, бачити барви неба і землі приємно, але боляче. Західний вітер жене хмари. По полях зграї вороння і шпаків. Десь-не-десь видно орачів. Скрізь розсипані барвисті рухливі плямки. Це худоба. Пастушки кладуть багаття і гріються. Дим стелиться низом, не торкаючись землі. Цієї зими Володько ще з більшим завзяттям пустився здобувати твердиню знання. Все пережите оздобило його чоло двома малопомітними рисками, що надали обличчю поваги. Життя не жарт, життя тяжкий бій.
Переможець той, хто має силу і вміє володіти ним. Життя наглядно дає йому жорстокі лекції. І черговою з них була та, яку пережив він цієї зими в непокірному, гордому Дермані. Одного ранку зненацька вступив до цього села відділ війська. Брали з вулиці всіх мужчин, кого зустрічали, і зігнали до зали семінарії. Школу розігнали. По селі заповіли суворий наказ, щоб зійшлися всі молоді мужчини на сходку. Хто не з'явиться – смерть. Зібраних у залі клали по черзі і навчали гумовими кишками так довго, поки жертва була притомна. Така наука залізним прутом випекла в душах цілого покоління спомин і параграф закону, який передадуть з покоління в покоління, як обов'язок і осторогу. Деякі говорили: «Так нам і треба. Не вміли шанувати в свій час, рік минув і заплата виявилась». Єлисей з приводу цього говорив: «Но, злушпачили не одного. Але коли б не цих 2 дні, наше село стратило б 10 років. Сумна це правда, але правда». У нових умовах село принишкло, згорнулось равликом, давало все нові і нові датки. З'явилися отари жебраків, повернулися на свої місця біженці війни, знайшли на місці своїх хат руїни або ями. Прийшла зима, а з нею голод. Цілі ватаги торбоносів подалися на східні села по хліб. І от ідуть з хати до хати з торбами молодиці, дівчата. На них подерті свитки, самі взуті в постоли. «Дайте, людоньки добрі, хоч жменьку ячменю. Голод! Рятуйте нас від голодної смерті. Дома дітки наші мруть. Ні хати, ні хліба, смерть одна». І так минає зима. Володько вперто вчиться. Перечитав гори книг. Завзяття його в цю зиму досягло найвищого ступеня. Хотілося вбити в свою голову все, що створив людський розум, пізнати всі глибини, всі висоти. Кожний день нова сторінка велетенської книги життя. І Володько не тільки перегортав її, але й перечитував, вникав у кожну її кому, торкався всіх її місць і переживав цілим своїм єством повноту її многогранного змісту. Зовсім не стямився, коли минула зима. Весна знов обновила його. Разом із сонцем вставав, ішов за звичкою у садок оглядати, як цвітуть дерева. Коли піднімається сонце, вони кришталевіють і блищать. Хлопець не знає, що йому робити – співати, танцювати. Великдень. Знов появилися дзвони. Привезли їх якось. Люди оживають також. Одного дня по Великодні Володько пішов відвідати свого приятеля Володька Галабурду. Сонячний пахучий день. Черешні відцвіли, вишні осипаються, яблуні та груші в повному розгарі. По горах і долах скрізь, там і там біло, прозоро, пахучо. Хата Галабурди в садку. Вікна відчинені, і віти, яблуні, виноградки сягають серпанкових занавісок. Володько входить до хати. Дома нікого, крім сестри Галабурди Наталки. Сидить перед вікном спиною до дверей і шиє на машині. На шиї у неї висить центиметр. Сонце лється просто на її каштановій кучері, і кожний волосок світить, горить і відливає бурштином. Володько за своєю звичкою ніяковіє, несміло привітався, запитав, де Володимир, і що ж далі? Стоїть і невідомо, тікати, стояти далі. Очі його в таких випадках надто синіють, а щоки пашать жаром. Наталка оглянулася і чогось зраділа. «А, моє поважання!
проговорила вона так весело свій новий привіт. Крутнулась на своєму округлому стільці і зірвалася на ноги. Як давно, страшенно давно вас бачила. Сідайте, трохи приємно помовчимо. А наш шибеник нажерся і хто і зна куди подався. Кажуть, ходить у луг ворон дерти. Такий парубій і вороне. Як вам це вміщається в голові? При цьому Наталка заклала свої нагі руки за потилицю і міцно натягнулася. Її пружні молоді груди виразно округлились. Володько часто бачив Наталку, знав її звички, але ніколи не завважував ані її грудей, ані темних вогких очей. Це відкриття ще більше занепокоїло його, а тут ще сонце, яблуневий цвіт. Як втомилося! Така весна, а я, мов каторжна, шию і шию. Дивіться, Володьку, дивіться, скільки в мене праці, і все мушу перешити. А це ще від свят. Мене вже там лають. Але ну його. Не розірвуся я, ні? Там весна така. Що в те вікно влізе весни? А відійдіть лиш отуди нагору під цвинтар і гляньте вниз. Страх, стільки того цвіту. Мама казала Володькові висип палісадник. Де там? Повіявся і лекцій не вчиться. Але сідайте ж, Боже мій! І чого ви, Володьку, такий соромливий? Як дівчина. Такий парубок. Ви вже, напевно, якусь симпатію маєте. Що, ні? Но, ха-ха-ха. Як рак, Боже! Тож ви спалахнете. Знаєте? Ні. Вам таких речей, Боже борони, казати. Читали ви Винниченка? Читав, кивнув він головою. Ви? Винниченка? Ви, Іван Царевич, і читали такого автора? От вам і моє поважання. Наталка прижмурила свої чорні очі так дивно, що Володько спустив свої додолу. А сонця, цвіту скільки, Боже, скільки цвіту, і вже, напевно, починають співати соловейки. Ні? Напевно. Вона підстрибнула до вікна, відщепнула срібно-рожеву квіточку яблуні і потягнула Володькові. Нате, Іван Царевич, прошу, це від мене. Найбільше люблю ці іще конвалії. Такі порцелянові, холодні, але... І вона цмокнула. Я вже пішов, несміло заявляє Володько. Я вже пішов, кривиться з нього Наталка. Це чудесно. Посидів, намовчався, начервонівся і все думає, як би драла дати. Йдіть, вельмишановний Іване Царевичу, до побачення. Володько встає. З надвору подихує вітер. Гілка цвітучої яблуні ворушиться, і її тінь на лутці вікна тремтить. Серпанок занавісок надувається, мов вітрильник. Десь вискіпався метелик. Його платинові крильця мигають і торкаються цвіту. Думка хлопця посилено працює. Йому надзвичайно приємно і одночасно хочеться кудись ховатися, втекти. Відчуває, як його істота двоїться, стає в суперечність сама собі. Він напружено вслухується в саму суть цього виняткового для нього менту і намагається знайти йому якусь назву. Якісь натяки, знаки, півслова. Цвіт, серпанок, метелик, голос Наталки. Все одно, що прудкий вітер з різучим снігом в обличчя, від чого воно горить огнем. І от знов злилося все. Серце тремтить. Не розуміє нічого зокрема. В очах барвисто, на душі тепло, в грудях боляче. Дівчина використовує його захоплення. Вона не думає, не розуміє, лиш чує і регочеться. Він прокидається, очі наливаються теплою синьотою. «У вас чудові очі!» – викрикує вона.
Ніколи не думала, що у вас такі чудові очі. Це вже занадто. Все має свої межі. Володько зривається, кидає до побачення і біжить геть. Наталка лишається сама. З неба лється сонце, лється на цвітучі сади, квітники, на золочені хрести церков. Повно весни і хвилювань. Під ногами м'яко, стежка в'ється лугом, на котрому зеленіє трава і барвисте горить безліч квітів. Над вільхами вертко шугають щебетливі ластівки. Від цього дня Володько сам не свій. Світ його обмежився до дуже малих розмірів, але ціле пережите недавнє минуле не хвилювало його більше, ніж ця незначна подія. Наталку виминав. Вчитися вже немає сили. Після лекцій не йде одразу додому. Він іде в семінарський сад, обходить гору цвинтаря, минає гай і зупиняється над Галабурдовим садком. В його пінній глибині втопився будинок хати, і лиш череп'яна сіра стріха тримається поверхні. Над усім, виблискуючи сріблистими крилами, літає зграя голубів. Тут якраз і камінь із землі виступив. Хтось колись висік на ньому серце і стрілу, але зачовгане його чоло мовчазне, і таємниця серця та стріли, напевно, не буде зраджена. Володько сідає на камені і сидить непорушно. Сонце хилиться до заходу. Коли торкнеться верхів отих далеких смерек на Панському, вечоріє. У монастирі бамкає дзвін. Треба вставати, треба йти, але камінь із серцем та стрілою тримає його. Нема сили відірватися. У душі велика солодка мука. Перший раз переживає її таку. Були вже натяки на це, але все те не проймало його так, не тисло, не путало його волі. Боже! Зроби так, щоб вона відчула мене. Вийшла з пінного саду і своїми пальцями торкнулась мого палаючого чола. Дома перебирає книжки, перегортає їх сторінки, але їх запах, їх барви, їх слова стали йому буденними. Нема в них нічого цікавого. Нема тієї соковитості, того чаду, який знаходив у них до цього часу. Чад його душі значно більший, і в ньому то не все, що оточує його. «Тобі щось сталося?» – питає його Василь. Володько не то всміхається, не то кривиться. «Нічого!» – певно і коротко відповідає. Краще зійти з посторонніх очей. Іде в лішник і тут під дубом думкою мандрує в дитинство. Лебедщина, луг, верби. Катерина, вона вже не жиє. А казала, тебе будуть любити, Володьку. Ти гарний, гарний, як смішно. То і є, що не гарний, і любити таких не полюблять веселі дівчата. Згадав і Юхима. Чи жиє він ще, навіть не знає. Це ж гріх. Той чоловік зрозумів би його навіть тепер. Напевно, зрозумів би. Хто не носить в душі зла, той відчує в людині завжди те, що якраз треба відчути. Зло і заздрість стоять на перешкоді, щоби зрозуміти і бути приятелем. Тим часом Володько уявляє собі себе в Будуччині. От він росте, от він скінчив семінарію. Але це не кінець. Ні, ні. Такі, як він, на половині дороги не зупиняються. Він іде далі. Там десь у Києві чекає на нього ще школа. Він скінчить її і стане великим адвокатом. Його виступи і промови чарують слухачів. 1000 народу добиваються місця в залі, щоби хоч здалека послухати його. Його слава гримить на цілу Україну. Всі, що ненавиділи його, впадуть до його ніг, і він дарує їм їх провини. Приятелі на перегони повчатимуть його,
оберігатимуть перед можливими і неможливими речами. «Стійте!» – скаже він їм. «Замовчіть! Хто не вірив у мене, хай далі не вірить. Хто заздрить, хай виступає з ним на чесний герць. На одвертій арені хай поміряється з ним своїми силами, а не робить потайки за плечима капості. І не буде йому рівних у змаганню, бо сила його душі неймовірна». І тут саме десь візьметься Наталка. Він уже давно не хлопець, що червоніє від кожного її погляду. Вони зустрінуться на балу. Він запросить її на танець. «Наталю, даруйте мені, але я кохаю вас», – скаже він їй тихо. Вона здригнеться, почервоніє. Танець скінчиться. Він візьме її за руку і виведе в сад. Тут під відомим горіхом на лавчині присядуть. Наталка мовчить. «Я кохаю вас цілим єством. Будьте моєю». Наталка починає плакати. «Наталю, моя Наталочко, люба моя Наталю». Йому не стає слів, не знаходить таких якраз як треба. «Ну що? Чого, Наталю? Образив вас? Я знаю, я не заслуговую на таке щастя, але даруйте мені. Ох, Наталю, Наталю!» Останні слова вириваються вголос. Володько прокидається. Світ дивний, не той, в якому тільки що мандрував і в який вірив. Яке щастя обдурити себе і вірити в ту брехню. Яке щастя носити в собі жагучу любов, подібну на весну, на молодість, на сонце, що в маєстаті ранку пускає стріли свої і ранить все живе великими ранами любові і краси. Перед кінцем шкільного року семінарія улаштовує виставу з танцями. Володько давно вже не бачив Наталки. Та дівчина ніби з вогню. Вона танцює безупинно, її сміх лунає у всіх кутах просторої зали. Із Семенюком, Янушевським. Кожний підходить і прошу. Взяв і пішли ходором навколо. Легко, свобідно. Вальс буревієм гримить, хвилює море, а вона, мов пінна сирена, плаває навкруги. Недотепа ведмедисько Семенюк. І що в ньому може їй подобатися? Але як вони чудово витанцьовують вальс. І знов їдка заздрість мучить Володька. Ну чому він не подібний на того самого Семенюка? Чому Бог обідав його таким непоказним виглядом, непевністю, соромливістю? Станеш, вона дивиться на тебе, а ти, мов дурень, не знаходиш ні одного влучного слова. Стоїш, паленієш і блимаєш посоловілими очима. Препогане становище. Танець кінчається. Володько у відчаю. Врешті в нім родиться інше переконання, що в дійсності, як подумати тверезо, в ній такого особливого. Звичайна дурна міщанка. І ніколи він її не любив. От прочитала 2-3 романи якогось небудь Винниченка і чваниться. І чим там чванитись? Хіба соромитись? В 10-те підходить до Володька Галабурда. «Чого ти сьогодні таким Дон Кіхотом напузився?» – питає він. Володько отетерів. Нема часу на вибагливі відповіді. «А ти не корч зі себе Санчо Панса!» Семенюк і Наталка роблять останній зворот і зупиняються. Володькові видалось, що це прокотилась огненна куля і обпекла його. Серце стрибнуло і сильно стукотить, мов переслідуваний втікач у зачинені двері. «Володьку, голубчику!» – каже Наталка до свого брата. «Побіжи, братику, і принеси від Степана Павловича мій редикюль». «А, і ви тут?» – вирвалось у неї захоплення, що відноситься до Володька. «Але чого ви такий екстра-пуф?» Гидке слово.
кров, світло, очі. Все мішається і крутиться, мов у каруселі. Поміст помітно хитається, і окремі хиткі крижини ледь утримують палаючого хлопця. Уста ганебно тремтять. Язик пручається з навалою звукової сировини, з якої на силу Божу вилазять всякі такі слова. Горло пересихає. Мозок вилетів з черепа, а на його місце лягло щось тяжке і гаряче. Семенюк, Наталка, Володько. Он сунеться ще якийсь тип. Всі вони навмисне сходяться надивитися на Володькову ганьбу, щоби після навипередки рознести її по цілому селу. І що тут дивного? Над чим, прошу вас, сміятися? Якого чорта шкірить отой свої осоружні скалозуби? А Наталка здивована. Де ж таки? Їй нічого не відомо. Вона сьогодні цяця. Вона зовсім у нічому не винна. Що з вами? Що таке? Фу! Осоружні, бридкі запити. Нікчемне кокетство. Володькова злість росте, мов балон, що його надувають. Нічого, випалює він. Нічого зо мною. Це все він, Володимир. Він назвав мене Дон Кіхотом. Зрештою, мені все одно. Я не маю приятелів, знайомих, друзів. Всі мене якогось чорта цураються. Але не думайте, що мені на цьому так залежить. Далі вже нема що казати. І це, що сказане, дурне, гаряче і зайве. Це він розуміє. Але раз розігнався, рів не рів, плигай. Ніхто не сміє подумати, що Володимир Довбенко боягуз. Він сказав їм те, що треба, і тепер до побачення. Обернувся на місці кругом і відійшов. Як одягався, як гнався коридором, як летів вихідними сходами ганку, цього не помітив. Свідомість догнала його аж під вікнами помешкання Ферапонта Яковлевича, з котрих сіється м'яке світло просто на купу цвіточого бозу. Десь взявся дрібний дощик. Відчув відомий його шепіт з листям. Володько прорізує кілька світляних стовпів і кулею вгрузає у глибоку пітьму темної маєвої ночі з дощиком. Біжить коло Яна в долину. Повертає на стежку через береги. Он ставок. Дощ густішає. Його краплини дрібно сіються по воді. Листя осокорів шелестить. Небо – прірва, залита чорною тушшю. Володько женеться далі. Йому боляче, соромно, тісно. Хотілося б знищити себе або принаймні порядно назнущатися над собою. Згадав Бога і викрикнув уголос: «Боже, поможи мені!» Чорне небо, куди спрямований його вигук, бризнуло в гаряче обличчя жменю води. По дашку його кашкета біжать струмки. Стікають на вилиці, на ніс, на бороду і скапають вниз. Біжить далі. У Ляшовому займиську зупинився знову. Це тут якраз місце, де темними ночами переходить людей страшний бувший власник займиська, вішальник Ляш. Он купа осик, куди гепнув колись снаряд. Вирив яму, вирвав осички, зібрав їх, створив із них хащавину. На тому місці поросла глуха кропива і кінський щавій. А в хащавині гарний притулок для ранених звірів. Володько скористав зі звірячого пристановиська. Забув Ляша. Найбільший страх його від сам. І коли б міг, лишив би себе і втік би. Він підліз під кущі і присів. Тут зовсім гарно. По листі шелест дощу, але краплі його не доходять сюди. У темноті вище ледь помітні косаті старі берези. Кілька дубів і кленів стоять осторонь. У траві розмокають дозріваючі суниці.
Десь над самою головою прокинувся і лунко задзвенів соловейко-нічняк. І хіба гріх у таку ніч трішки збожеволіти, стати на грань добра і зла і десь далеко-далеко від стороннього ока крапля по краплі пити трунок великого келиха життя? І хай лються тоді чисті юначі сльози, хай кільчиться і зростає перше бажання зірвати квітку щастя, що завжди росте тільки на місцях недосяжних. На другий день Володько в школі. Він блідий і похмурий. На його чолі, в очах сліди якоїсь особливої пожежі. Галабурда хоче з ним розмовляти. Ні, Володько не бажає ніяких розмов. Ось висидить години, здасть останній іспит, в якому закони Бойля і Маріота на хвильку повздержать інші закони. А після піде собі. За тиждень він все одно покине все. Галабурда натякував на Наталку. Вона ніби згадувала Володька. Розуміється, прошу вас, вона не буде згадувати такого виняткового ідіотства. Що ж тоді згадувати? Ідучи додому, Володько наскочив ще на одну дурість. Так, наперекір усьому, він таки напише їй листа. Хай принаймні знає. А може ні? Сміх, кпини? Хай сміється, хай кпиться, скільки їй хочеться, все одно. Сяде і напише. От тільки як? Читав, бувало, романи, дивувався, що герої такі безпорадні у зовсім простих справах. А тут і не роман, тут життя, саме оголене і саме правдиве. Все ясне, як те сонце, як небо. Кожний предмет у твоїх очах, і ти можеш дивитися на нього, як хочеш. Ніхто не сміє перешкодити тобі. Але ж ні, кожний предмет у твоїх очах – це лиш обставина сцени, а ти, приятелю дорогий, актор, яким керує незнаний тобі режисер. Він хоче, щоби ти писав листа. Добре, сідай і пиши. Хай це сміх, радість, сльози, розпука. Сцена твоя, страшна сцена, і цілий світ у мільйонах сердець хай несе тонни твоєї великої гами переживань у вічність. Пиши. Я твій режисер. Хіба ж Володько може ставити опір наказові вищої волі? Ні. Він сідає, бере перо, дивиться на його кінчик і зовсім свідомий, що з того кінчика може сплинути його щастя чи ганьба. Але що в дійсності, як може він знати? Кохана Наталю. Цей заголовок і навіть великий знак оклику запозичив він у якомусь романі. Так, мабуть, треба. Раз люблять, раз хочуть щось сказати, треба перш за все кохати. І на це є деякі слова, що з роду в рік передаються, вічно свіжі і вічно недоторкані. Вибачте, що так вам пишу. Дуже добре знаю, що, прочитавши вже перші ці слова, ви вибухнете вашим відомим сміхом. Але я рішився на все. Смійтесь, лайтесь, розповіжте всім, який я дурний хлопчисько. Мені все одно. Раз я полюбив, я мушу сказати «люблю вас». Мушу, дорога насмішнице, бо любов моя ані вам, ані нікому іншому на нашій планеті не знана. Вона така велика і така криштально чиста, що про неї можна говорити навіть у храмі, у святая святих, куди мають право вступу тільки вибрані. Мені хочеться написати вам про кожний відрух моєї думки. Я боюся кінчати речення крапкою, бо мені здається, що безліч дуже цікавого і, можливо, найважнішого я вам не сказав. Мені хотілося б сказати вам, як страждав, як на моїх очах тлів кожний нерв моєї істоти.
Мені хотілося б оповісти вам про кілька радісних хвилин, коли ви разом із сонцем, із цвітом яблуні, з метеликом і сміхом своїм вкладали в мене мою думку. Я десь вичитав, що кожна листина, кожна билинка, кожна пташка і все живе любить, бо так треба. І не смійтесь, коли скажу, найбільше щастя – щастя любити. У мене, Наталю, болить голова. Час від часу я кладу на чоло свою ліву долоню, бо вона надзвичайно холодна. Пальці рук моїх також холодні, хоча вуха, щоки і особливо місця на вилицях і попід очами палають. Бачу, ви іронічно зложили ваші уста і підняли брови. Хай, все одно буду казати, все буду казати. Пригадуєте, як поводив я себе тоді на вечорі? Чого питати? Певно, пригадуєте, що путнє забуваються, але хиби, помилки, людські слабі місця, коли вони спотикаються, завжди пам'ятаються. Їх підхоплюють, розвозять, передають з уст в уста, як Бог знає, які скарби. Найближчі люди, що часом звуть себе навіть друзями, з якоюсь особливою насолодою підкреслюють ваші хиби, бо це приносить їм вдоволення. Люди люблять у своїх ближніх бачити більше тінну сторону, як сонячну. Дивно, ні? Але я чомусь хочу бачити вас не такою, як усі. Ви моя, та, яку я вибрав собі для сповіді. Мені здається, що ви мусили б чомусь зрозуміти мене, або бодай не одважитись підняти камінь, щоб кинути на мене за мою любов. Є надто молодий, так, це знає всякий, і це не гріх. Але думаю, що я вже маю право вимагати чогось від життя. Бо ж хіба я ніщо? Хіба не подобається вам оце, що пишу? Хіба це неправда? Хіба не зворушує воно вас, не хвилює, не викликає у вас особливих думок, яких ви, напевно, не думаєте, сидячи за вашою машиною? Правда ж. І ви не дивуйтеся, що я дещо комічно поводився. Люди, що сильно люблять землю, батьківщину, і щоб то не було, завжди дещо комічні. Некомічні лищі, які так само не можуть бути комічними, як риби не можуть бути гарячими. Це правда. Впродовж довгих ночей, днів думав я про свою велику любов. І от пишу вам про неї. Дивіться і... закреслив. Я не знаю, що дивіться. Все одно, що. Я боюся тільки одного. Ви, напевно, покажете цього листа комусь. А це ж не мусить бути. Як можна сміятися чи кпити собі з моїх слів, рядків чи ком, коли в кожній з них тече жива кров, і кожна боїться дотику розкладової бацили? Пожалійте їх. Від цього і вам колись буде приємно. На цьому скінчив лист. Подумавши, закреслив останній рядок. Він не бажає її жалю. Тепер треба якось лист відіслати. Згадав, що сусідська дівчина Ганна ходить до Наталки вчитися шити. Добре, це і буде той історичний листоноша. Віддав і чекає цілий день. Але мало чекає. Його мучить сумління і острах. Пишучи листа, він був у якомусь трансі. Ціла сила його почуття, мов повінь, рвалася, щоб її висловити. Слова і речення низилися одно до другого всупереч власній волі, але скінчив, віддав, пройшовся, прохолов. Предмети і думки вияснилися. Проза життя виявилася в розкішних тонах, як тоді і весь ефект його захоплення видався йому безмежно наївним і смішним. Безперечно, вона посміється над ним, порве дорогі листочки і викине. І як можна бути дійсно таким некритичним? Але вже пізно. Зробленого не повернеш. І кохану Наталю, і знак оклику,
і гарячі слова все вже пішло у світ. Широкий дивний світ. Сонце в таких випадках не квапиться. Воно має час. Земля обертається тим самим способом. І не треба знати, що думає Володько. Вечір. Сонце зникло. Захід ще горить, схід гасне. Тут-то там появляються зорі. Володько чекає Ганни на стежці в садку. Чекає довго і вперто. Ось хтось рухається в темноті. Вона. Ні. То Іван. Був у млині і запізнився. Перед святами завізно. Зрівнявся і «добрий вечір» сказав. «А ти з чого тут?» – питає. «Йди, чоловіче добрий, своєю дорогою. Не втручайся в справи, які тебе не торкаються. О, ні!» Іван стане, постоїть, скрутить папіроса, попросить огню, не дістане і знов сховає його. А за той час оповість, що там люди толкують. «Он, кажуть, що тікають вже ці, женуть їх з-під самого Києва. Ох, кепто вже скорше ті большевики». «Большевики? Де вони?» «Йдуть, з-під Києва йдуть. Ці тікають, страх, все кидають. Кажуть, он за тиждень і зміна влади. Знов наші». Від захоплення Іван зручно чвиркає кутком рота. «З кіньми треба осторожно. Кажуть, ці вже по дорозі забирають. Скажи там своєму дядькові». Володько слухає і не слухає. Большевики? Ці тікають, б'ються, ціла Україна в вогні? Все в вогні. Гремлять гармати, вмирають люди. Прийдуть большевики і знов пройдуть по селах, містах, нові порядки, нові закони, нові слова. Знов. Ага, Ганна. Ну як, що, дала їй? Ганна виймає щось і подає Володькові. Лист. Відповідь. Ні. Це не відповідь. Це Володьків зім'ятий листок у тім самім рожевім конверті. Прочитала, каже Ганна. І вернула. І більш нічого? І більш нічого. Тепер у неї безліч праці. Он, кажуть, большевики йдуть. Большевики, большевики, большевики. Знов большевики. Знов. Ах. А як же Наталка? Що вона? Знак запиту і точка. Нема відповіді. Йди, Володьку, йди геть. Шовкова тепла ніч і зорі поволі плинуть. А там десь у просторах ідуть большевики. Володько знищений. Він може записати собі цю хвилю як першу лекцію. Одвертим і щирим не завжди безпечно бути. Зрозуміння твоїх почувань не шукай у когось, а силою фактів приневолюй признати їх. Жінки. Не помічав їх існування у справжньому їх вигляді. Перший з удар з ними вплинув на хлопця, мов струм холодної води на гаряче залізо. Любити їх без ненависті не можна. І тут, як і скрізь, найнебезпечнішим місцем – легковажність. Висипався ячмінь. Замовкли солов'ї. Зачервоніли і налилися соком черешні. Скінчилася школа. Володько не міг перемогти в собі свого почуття. Ходив, мов ранений. Юначі його очі засвітились небезпечними вогниками ненависті. Хотілося б на комусь помститися. На пальцях відчуває замість нігтів звірячі пазурі, що час від часу показуються на світ, то знов ховаються, мов у молодого тигра. Збирався йти додому, але майже несподівано налетів буревій більшовицького наступу. Чутки і розмови про це не вмовкали, але ніхто не думав, що воно станеться так скоро. Люди чекали, сподівалися і раділи. «О, чекайте, як прийдуть ті, вони цим покажуть».
Що покажуть, то покажуть. Кажуть, Ленін і Троцький все по-старому повернули. За комунію ні слова. За грабунок карається смертю. Он, кажуть, один большевик у когось там взяв курку. Мужик поскаржився, і большевика розстріляли, мов собаку. Не твоє не бери. Хочеш мати – купи. Такі розмови чути на кожному місці. Ніякі слова, ніякі противні докази не мають успіху. Так допекли ці, що нікому не може прийти на думку, щоби були ще гірші. Одного ранку зненацька по кутку чутка. «Тікають! Ховайте коні!» Всі, хто має коні, пре ними в ліс та хащавине. Володько схватив дядькові лошаки і пігнав у хвищик. Густий грабовий молодняк. Побіч рів, зарослий калиною, терном і дикими черешнями. До самого рову і далі через ліс глибоким провалям врізалася вузенька дорожина. День ясний, сонячний. У гущавині рух і життя. Скрізь поприв'язувані коні, а коло них гуртами молодь і старші люди. Коні нагодовані. Як тільки що, заповід махнув на коня і гайда далі. На взліссі і на полі варта. У лісі також вартовики. Володько видрипався на високу струнку черешню. Черешня вища від усіх дерев, і звідсіль видно польову дорогу, що йде від Верхова. Видно також чеську колонію борщівку, поля, луг. Десь на сході раз по раз чутно гарматну мову. Між листям кругом Володька спілі ягоди. Не можна втриматися, щоб не рвати їх. Він їсть їх і спльовує кістки на землю. За горбка на схід по дорозі з'являється якийсь гурт людей. За кілька хвилин Володько бачить, що то вояки. Число їх невелике, а з ними один вершник. Вояки не йдуть, а майже біжать. Варта з-під лісу подає сигнал. Володько також свиснув умовленим посвистом, щоб там унизу були готові. Кілька людей має зброю, і коли б ворогів небагато, їх можна зовсім легко підстрілити. Майже одночасно з протилежного кінця дороги з'являється якась підвода. Вона доїжджає до тієї дорожини, що збігає вниз до хвищика. Вершник, що іде з утікаючими вояками, помічає підводу, наганяє коня і чвалає їй назустріч. Підводчик раптом зривається, обертає батіг пужалном, гараздить по втомлених конях, звертає на дорожину і пре вниз у провалля. «Стуй! Стуй, псякрев!» – крикнув вершник і пустився через овес навперейми за підводою. «Стуй! Щелям! Свий сину, стуй!» Дебела, суха коняка вершника ледь клигає вівсом. Вершник погрошує, що буде стріляти, але не знімає з плечей рушниці. Піхотинці, що біжать дорогою, теж погрози не виконують. В той час із лугу чути кілька стрілів. Це селяни. Вершник відразу зупиняється, круто повертає коня і тікає назад вівсом на дорогу. Пак-пак-пак! Впало ще кілька стрілів. Вершник зо всієї сили острожить коня, але відразу щось з ним сталося. Він випускає з рук повід, деякий час ще незграбно підгицує на сідлі і далі падає на землю. В той час за гори, звідкіль вибігли вояки, вигулькнуло ще кілька вершників. Пригнувшись до кінських ший, вони навзводи пруть вперед. Піхотинці, що біжать спереду, починають нервуватися і нараз розсипаються по полю. Знов чути кілька стрілів. Деякі попадали просто на дорозі, але вершники пруть вперед. Крик, свист, заблищали шаблі. «Ай, матка боска!»
Виразно вчув Володько і побачив, що піхотинці позривались на ноги та попідіймали вверх руки. Але шаблі вершників замигали над головами піхотинців. Їх все менше є. За хвилину вершники кидають усе і з місця пруть далі. Ще хвилина, і вони сховалися за могилою. Володько швидко злазить з черешні і, розгортаючи галузки кущів, біжить до коней. «Большевики!» – гукає він. Але там уже всі знають про це. Із села прибігло кількох розчервонілих і засапаних дядьків. «Вертаймось додому, большевики!» «Додому!» – подається далі ланцюгом чутка. Прибігли також ті, що стріляли з рушницями на пасі. Вони вдоволені своїми успіхами. Все-таки недаремно патронів висмалили. «Це я його так!» – хвалиться Іван Сурко. «Нє, бреш, брате, он і Мефот свідок, їй-бо я!» «Та не бреши! Хрест на церкві, комен на хаті, що я!» «Ха-ха-ха! Ти так ти, чорт з тобою, хай там!» І тикнув пальцем у небо. «На тебе його й запишуть!» А в селі, захоплено оповідає відомий ентузіаст зміни влад Терешко. «Повно, повно!» з притиском зазначає. «В'їхали і одразу. Где староста?» І рузнув матюком. Кавалерія з красним хлагом пролетіла. Кажуть, сам Будьонний. «Ну, то наврад», – сумніваються скептики. «Який-небудь з менших». Але кавалерія, кожний як вогонь. Сорочки розхристані, шапки на бакір. Ті ще в селі з маслом та сметаною розправлялися, а ці, грім їх убий, як з неба. Ох же й наклали їх, ні одного в плен, всіх на місці. Здорово, звісно, пане, сметаною захопилися. А баби після, знаєте, оджогами їх, коцюбами. А це тобі, Яську, сметана. На, їж. Ай да бабе, гукають будьонці, так їх, панов, сукиних синов. Всі вдоволені такими вістками. Більш нетерплячі хапаються вести коні додому. Обережніші втихомирюють. Почекай, не прися на рожен. Чорт ніколи не спить. Нарвешся на такого, заметуть тобі коники, як стій. Ні чорта, ці не чіпають. Не чіпають. Почекай, побачиш. Уже їх досить було. Хто не прийде, не скаже на, тільки дай. Ні? Звісно. Дядьки вичікують. Аж надвечір розвідка приносить остаточну вість, що все тихо. Виїхали враз. Довжелезна валка коней тягнеться до села. На дорозі лежать розкидані яськи, але на них не звертається уваги. Завтра накаже староста і підберуть. За Осовцем, там, де Мізоч, заходить велике червоне сонце. Навкруги тихо. Хтось затягає пісню. Решта підхоплюють, і в її звуках никнуть усі події дня. Ніби нічого й не сталося. От водили собі коні на пашу, а тепер вертаються додому. У селі повно чуток, але ні одного большевика. Увірвалися, наїлися самі і коні і далі. Здається, то не люди, а буревій. Коні їх загнані, вічно вмилі, що, змішавшись з порохом дороги, творить ніби шкаралущу. Одяги різні – англійські, старі німецькі, російські. Зброя також різна. Одні шаблі справжні козацькі, і вони самим своїм виглядом наводять на людину неприємне почуття. Вигляд їх – вигляд диких. Чорні від сонця і від вітрів обличчя. Груди розхристані, сильні,
оброслі волоссям. Мова їх рішуча, коротка, наказ і лайка. Перечити їм небезпечно. Володькові пригадалися оповідання про татар Пугачова, Стєнку Разіна. Це вони, душі минулого, мешканці безмежних степів, злетілися в Орду і під зручним керуванням ханів пруть на захід. Минає кілька порожніх днів. Спіє жито, ячмінь. У селі спокій. Одної суботи парний вечір. Над заходом у нерішучості зупинилася отара хмар. Поволі вони піднімаються по небу. Дійшовши до якогось місця, бризнули вони теплим дощем і розтопилися. Сонце сховалось. Показався молодик і кілька зір. Дерева ніби спітнілі. Із землі піднімається легкий теплий туман. Віддзвонили на вечірню. На полях за Поповим крики. Полями від Мізоча біжать люди і кричать. Що сталося? Від крайніх хат добігають неймовірні вістки. З Мізоча прибігли люди і перелякано оповідають, що з лісів вийшло дуже багато поляків. По дорозі вони нищать усе. Того самого вечора в Бущенському лісі розпочалася гарматна канонада. Раз за разом бовхали гармати і робили довгу і гомінку луну. І невідомо, хто з ким б'ється, де вороги. Село принишкло і мовчить. Люди виходять у садок. Місяць, зорі, тіні на землі, легкий теплий туман і гарматні вибухи з лунним шумом. Аж ранком прийшли вістки. Бущенщиною на захід сила селена поляків просунулась, мов злива. Без доріг, без ладу, отак просто хто кудою, під розлогим прикриттям лісу. У деяких місцях зупиняться, обернуть кулемета, сипнуть у небо по кавалерії і знов втіки. А будьонівці, мов чабани, зо всіх боків на кониках гарцюють. Часом десь гармата загуде і лупить у саму гущу. На другий день народ коло церкви. З'явилися набундючені хлюсти при французьких шаблях з острогами. Це все ті, що з перших днів революції під красним знаменем кров проливають. З Дерманя їх чимало таких пішло туди, а тепер вернулись, щоби показатись усім, що з них вийшло та й кому треба носа втерти. Тепер вони пуриси великі, тепер їм море по коліна. Тепер твоє майо, а майо не твоє. Захоче, з поповою дочкою в танець піде. Дудки відмовить, коли вся власть совєтам, коли хто був нічим, той усім. В понеділок рано заказали коні вести на прийом. Повели. Кіннота коней потребує. Від самого Києва без відпочинку пруть. Впав кінь, покинув, другого давай. Буревійним маршем пролетіли в Україну і даєш Варшаву. Через село коло Попового пройшло того немало. Обоз. Київці, волиняки. Вигнали з дому все, що попалося. На возах чорні люди з червоними ганчірками. Скриплять немащені вози, тріщать колеса, падають коні. Матюки, курява, поржавілі рушниці. Реве гармонія. Я на бочки сижу, а под бочкой слизка. Утікайте, поляки, большевики близко. Хрипить гармонія, хрипить забитий курявою голос. Іде орда зі сходу на захід. Український степ, Дон, Волга. Далека Азія, жагучі вітри, сипкі піски. Очі бронзові, скісні, а на чолі шарпає вітер зруділе волосся. Все то під барвою Маркса, все то слухняні і п'яні слуги великого пророка.
Хто визбирав їх таких якраз як треба, таких один на другого подібних, таких хижих і таких спрагнених перемоги? Буржуй, без рассуждения, давай-ка миллионы. Теперь наше правление, теперь наші закони. Так, це їх правління. Це також їх закони, писані не чорнилом, а живою кров'ю на живому тілі конаючої імперії. Ех, яблучко, куди котишся? Хто знає куди? Хто скаже, яке заборонене дерево зродило тебе і який гріх зірвав тебе та пустив котитися? Маркс? Царі? Сатана, що збурив пекло, щоб на його місці поставити сатанський рай? І, здається, нема ні кінця, ні краю тому обозові. Хто кормить їх? Земля. Адже ж вони за землю і волю кров лють. Хто має їх кормити? Он на полях вівси зелені, на возах коси, он пасуться селянські корівки. Село самообложиться і дасть. Не дасть – реквізиція лишків. Не хватить – все на фронт. І тоді не запитають і не попросять. Візьмуть, а хоч то й кулю в лоб додадуть. Володько йде в село. Близяться жнива, але село святкує. Приїхав і зупинився якийсь штаб. Ні, не штаб це. Цирк. На всіх парканах, стовпах, воротах, скрізь, де тільки знайшлося догідне місце, плакати. Ось бородатий кацап сохою оре поле. На нього нападають здоровенні пси з написами: Денікін, Петлюра, Колчак, Юдєніч, Врангель. Кацап хвицає постолом, лупить Денікіна в зуби, Петлюру в бік, Юденіна взад. Врангеля піймав за хвіст, розкрутив і вишпурнув за Чорне море. Ось там нарисовано, як Пілсудський навзаводи кидає Київ. Його воїнство з яйками, сметаною, курми, квасним млекем пре за ним навздогін. Баби з коцюбами женуться за втікаючим воїнством. Під усім підписано: «До лясу, панове, до лясу!» Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем. Мир хижинам, война дворцам. Да здравствует Красная Армия, защитница слабых и угнетенных. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Религия – опиум народа. Крик, барви, музика. На семінарському подвір'ї концерт. У залі мітинг. Почався від ранку. Міняються вуличні продавці. Вони невтомні, невгамовні. Сотні промовців, сотні одноголосно ухвалених резолюцій. Всі на фронт. Всі плече в плече в лави Червоної армії. Червона армія, обідрана, голодна, несе в обличчя цілому світу сліпучу правду. І немає й спротиву. Від тайги, від Білого моря рветься цей гураган. Тремти, Європо! Червона армія – це початок і кінець, це альфа і омега, це вінець сили, мужності. Червона армія – армія робітничих синів, синів селян, синів праці. Червона армія – це кара за кров, за піт, за працю, виссану ненажерами капіталу з працюючого люду. Хто є проти неї? Де той жахливий зрадник великого діла? Смерть йому на місці, без милосердя, без співчуття. Сонце хилиться до хреста Приходської церкви. Там далі, за коренастими черешнями, його захід. Володько цілий день чапить коло монастиря. Йому хочеться все бачити очима, чути власними вухами. Він забув за обід.
Він забув і за Наталку. Щось неймовірне твориться на його очах. Не хочеться вірити, що це дійсність. Думки розбігаються, збігаються, купчаться. Хочеться охопити весь смисл події, найти її назву, усвідомити собі її закони. Це ж твориться на землі, що дала йому початок буття. На його землі, землі його батьків, його дідів. Володько виривається з крикливого натовпу і йде в сад. Тепер скрізь відчинено, скрізь вільно йти. Онде обтрощені семінарські вишні. Он обдерта пасіка. Ферапонт Яковлевич, мабуть, забув за неї. Деякі вулії лежать на землі, і бджоли літають навкруги. Видно, поки у залі одні промовці громили буржуазію, другі громили бджоли. Володько йде вгору до цвинтаря, минає його рівною дорогою. Направо і наліво могили близьких рідних. Он стара каплиця. Тут тихо. Сонце ще світить і б'є променем у стіну каплиці. Рій мушок літає перед носом. Володько на хвильку зупиняється, оглядається навколо. Йому хотілося б, щоби тут не було нікого із живих людей. Він хоче думати і хоче знайти себе. Його душа розшарпана промовцями, поняттями, плакатами. Він ще надто молодий, щоби знайти справжню віру свою, тверду, мов камінь, і непохитну, мов гори. Він мусить чути, бачити і пізнати істину. Тим часом зійшов на другий схил гори. Перед ним на північний схід у сяйві вечірнього сонця розклалися луги, річка, стависько. Ага! Це царство, в якому колись царював Володько, той, що ходив шукати місця, куди тече річка. Це ж Лебедщина. Це місце, де родились перші думи, де пережив перші пригоди життя, де знайомий кожний горбик, кожна долина, кожна верба. Володько вже пройшов кусень життєвого шляху. Він знає, куди тече річка, але його мучать ще інші сумніви. І хто підкаже, де істина? Хто вкаже дорогу? Так, як і колись, так і тепер іде Володько сам ногами по землі батьків і дідів, іде в поля і луги, щоб розгадати загадку, таку очевидну, але таку тяжку для розгадки. І раптом Володько пригадує собі діда Юхима. Боже мій! Тож він отам за тим лісом мешкає. Може, ще живе? Не було чутки, щоб помер. До нього. Послухати, що скаже він. Може, і є на цій старечій нашій землі люди, що бачать будуче, що промовляють так, як чує душа. Промовляють не мовою отих промовців, а мовою землі, мовою предків, мовою сущих і прийдучих. Володькові так привабливо яскраво уявився дід Юхим, що захотілось бачити його. Він виразно почув його голос, що в сонячній тиші промовляє: «Не бійся нічого, що треба буде перетерпіти тобі. От диявол буде шпурляти з вашого оточення в темницю, щоби спокусити вас. Будь вірним до смерті, і дам тобі вінок життя». Чому вірний? Що має цей молодий юнак у душі своїй такого, за що треба змагатися до смерті? Володько не пішов, а побіг в долину. Не хотів обходити навкруги дорогою чи стежкою. Махнув рукою навпростець і подався. Болото, і ржава вода, що чвиркає з-під кожного ступу, зовсім так, як тоді, того холодного осіннього вечора. Тільки Хведота нема, сам один. Річка. Яка вона тепер маленька, мілка. Стрибок і на другому боці. Ще кусник болота і сухо. Збоку млин. Це той самий, де Володько вислухував перекази дядьків.
Змінився він, побільшав. Уже не видно його коліс. Вони забиті дошками. Десь зникли старі верби. Але трепеток стоїть. Така сама чепурна, одинока над дорожиною деревинка. Срібно-зелене її листя так само, як і колись, дрібно тріпочеться, навіть при зовсім спокійній погоді. А де ж хутір? Нема. Ні саду, ні огорожі, ні грабового висаду над дорогою. Тільки на тому місці, де стояла хата, темніший і більший кущем овес. Володько зупиняється, стоїть, вслухається в оточення. Дивиться, як сонце сідає за дерманем. Чи так, як і тоді? Зовсім не так. Не ті відчування. Не так впливає все навкруги. Може, Бога забув? Може, менше безпосереднього того, що єднало із землею? Володьку, не стій! Далі! Йди далі в той клапоть соснини, де колись клав багаття, молився і пік бараболі. Шукай, Володьку, і найдеш. Дивись і побачиш. Ти зацькований промовцями. Вуха твої заліплені липкими словами, принесеними з далеких чужин. Очі твої заслонені плакатом крику і ненависті. Володьку, увага! Замкни свою душу і не впусти бацили розкладу. Впади на тому місці, де горіло перше вогнище твоєї свідомості. Цілуй землю ту, в якій корінь твій. І бийся за неї зо всіма Марксами, в яких би одягах не прийшли вони до тебе. Так говорить Володькові рідна земля. Яке щастя, що він послухав голосу душі і у цей якраз день вирвався сюди. Яке неймовірне щастя! Тут Володькові стало легше. Голос землі втихомирив дещо голоси карикатур, плакатів і промовців. Він згадав Василя, згадав дні минулого літа, і йому стало до болю прикро. Через ліс і поле пішов до Юхимового хутора. Сутеніє. На хуторі тиша. Замість одної хати десь взялося дві. Не світиться, не бреше лютий пес, не гудуть бджоли, не пахне медом. Увійшов до хати. Там якась незнайома жінка. «Добрий вечір вам», – проговорив Володько. «Дай Боже здоров'я», – відповіла жінка, не то злякано, не то сердито. «Не бійтесь, я прийшов навідати діда Юхима. Я звуся Володимир, мій батько Матвій. Ми жили колись отам у Лебедщині». «А, чула. Вони вийшли. Я зараз. От шкода, гасу не маємо, нема чим світити. Сідайте, вони зараз прийдуть». І жінка вийшла. Володько чекає. Це кухня. У кімнаті, мабуть, хтось спить. Чути тихе сопіння. Коло комина дзищать мухи. Пахне кислим молоком. По хвилі в сінях рейвах. Рипнули двері і увійшло дві постаті. «Нічого не бачу, але чую. Прийшов Володько», – проговорив живий знайомий голос. Як щиро, як приємно. «Так, дідуню, це я». «Ти? О, як тішуся. Ходи сюди, хай обмацаю. Світла, бач, не стало на нашій землі». Володько підійшов до діда, той поклав йому на плечі обидві руки. «Виріс. Ну, пора. А як батько?» – зробив наголос на «о». «Ніколи навіть не загляне. Постарів? А як же це ти так? Заблудив, що?» «Може, і заблудив. Тяжко в наші часи не заблудити. Сядь, ось тут. Принеси, невістко, чого там?» «Тяжко, кажеш?» «Так, весь народ блудить. Але Матвіїв син хай батьківських слідів тримається. Ніколи не зійде на манівці.
Хай робить, що робить, завжди дійде на справжнє місце. Володько не бачить Юхима, і йому видається, що це говорить молодий хлопець. Голос ясний, дзвінкий. У такій пітьмі приємно щось ясне чути. Увійшла невістка і принесла кисле молоко. «От трохи зле, Володьку, що нічим вгостити. Нам не повезло. Хутір, біда. На днях тільки 3-й раз обібрали. Минулого року на Великдень то таки чистенько нас обшкрябали. А до того і сина вбили». «Клима?» «Ні, молодшого. Івана. Гарячий був». «А, я чув, говорили». «Обросли дещо, прийшли інші, забрали, що найшли. В зимі, як ото на дермань накинулись, і мене якось кінцем сягнуло. А оце перед 3 днями то таки зовсім дотягнули. Навіть боска не лишили. Наїхав отой обоз і все рознесли». Далі Юхим розпитує, як поживається Володьковому батькові, і Володько оповідає. Повечерявши, ідуть спати в сіно навишки. Тиха, натхненна ніч. На небі майже прозорий місяць. Густі тіні будов та дерев непорушно лежать на землі. «Гарно надворі», – проговорив Юхим. «Завжди гарно. Полізли навишки». Юхим витяг з-під сіна військову рушницю, клямцнув замком, загнав у магазинок 5 набоїв і поклав коло себе. «От так, як бачиш. Старий я вже, сину, але здаватись не хочу. Порішив собі, підлізе ще яка халєра, або вона мене, або я її. Розторощу череп і все». Володько ліг на сіні горілиць, розклав натомлені ноги і руки. Старого не видно, тільки з темноти чути рішучі слова. «Так, програли ми, сину. Вміли гречку сіяти та бджолу плекати, але не вміли боронити себе. Я не нарікаю, от все мав. Повні обори, повні клуні, повні засіки. Все пішло. Але не шкода нічого. Бог дав, Бог і взяв. А от шкода тільки, що коли був час, коли сяка така власть своя була, сидів отут на свому хуторі і думав: моя хата з краю. Ой, сину, ні, ой, ні. Ми всі дістали науку. І кажу тобі, ви, молоді ті, що будете, ви, хоронь вас Боже, жити таким способом, як ми жили. Згинемо всі. Весь рід наш згине. На наших місцях сядуть чужі і осміють не тільки нас, а й могили, честь нашу. Тямце, сину, я вже старий, щоб неправду тобі радити. За землю нашу треба вміти не тільки піт, а й кров лити. Битись треба. Володько не здивований такою мовою. Старий пережив досить, щоби так говорити. Володькові хочеться тільки запитати кілька слів, але не знає як. Нарешті відважився. «А як же по-вашому ці?» – запитав. «Ота лая?» «Еге ж, згине. Кажу твердо, згине. На нашу землю не раз нападали татари. Налетять, обжеруться і виздихають. А ми як жили, так і живемо. Бо в нас справжня сила, а в них заздрість. Заздрістю жити не можна. Але ми куцозорі і терпеливі. Ми сиділи і перечікували, поки хмара перейде, а тоді вилазили. Треба ж не пустити до себе диких. Земля наша не на те, щоби по ній вічно орди грасували». Останнє речення вимовив піднесеними словами. Володько виразно напнувся.
Знаю, продовжує старий. Вони там золоті гори обіцяють, рай, електрику, блазні диявола. Вони дадуть рай. Вони, що душу Анцихристові дали і перекреслили себе тричі. Вони збудують рай. Блазні, каторжани, шарпатюги, злодії рай дадуть. Поцарствують вік і згинуть. Вік? Ну да, вік. 100 літ царство їх буде. 100 літ голод, мор, нужда буде. А чому ж вік? Тож все загине. Не загине. Наш народ не то, що червоною шматою, але й червоним залізом з його місця не випечеш. А от силу свою за той час на зверх покаже. Навчиться битися за себе. Цар був і не з нами, і не проти нас, а ці проти всіх, бо ці з чужим духом, з татарським. Володько хотів перечити. Все, що говорить старий, дивне і незрозуміле. Але хіба ж він знає, як перечити? Старий говорить очевидну правду. Він не вичитав її з книг, але вичув своєю душею. Як не вірити йому? Треба вірити. Володько ще довго не міг заснути. Йому не вірилось, що це він лежить у Юхима на сіні. Не вірилось, що він своїми вухами чув ті слова. Ті там у залі, а ці тут у темноті на сіні. Хто з них має правду і за ким піде Володько? Володько – син Матвія і Насті, син села і землі, син неба свого і своєї природи. На другий день Володько покинув Юхима. Не хотілось дивитися на зруйнований, колись цвітучий хутір. Дивно, що аж на руїнах своїх хуторів шукає він своєї правди. Перед відходом Юхим сказав: «Дякую, що відвідав. Думаю, більше не побачимось. Я вже старий, ходжу, але, все одно, а вмирати не хочу. Хотів би бачити, що далі буде. Підеш додому, батька здоров. Славний він чоловік. Так і скажи». Розділ 12. Надходять жнива. Обози пройшли. За ними лишилися широкі дороги, потоптані поля, покошені зелені вівси. Володько йде додому. Найвищий час. Батько, напевно, чекає. Забрав дещо свого майна в торбину і махнув на пішака просто через поля і ліси на Крем'янеччину. Дороги не тримається. Пощо йому тепер дорога? Він знає землю свою як самого себе. А надвечір вибрався з лісів на рівний шлях. І тільки вийшов на дорогу, одразу на 2 вершників наткнувся. «Стой! Куда йдеш?» Під'їхав до нього один. Володько сказав, звідки і куди йде, та показав посвідку школи. Большевик подивився на посвідку, віддав назад і махнув нагайкою. «Валяй своєю дорогою!» сказав він, хльоснув коня і поїхав. За ним поїхав і другий. Аж пізно вечором прибув додому. На дворі застав повно війська. У клуні коні, під шопою коні, на подвір'ї вози, на городі димить багаття. У хаті зустрівся з матір'ю. «Це ти?» – питає, як звичайно.
Вітається, цілує матір у руку. Прийшла Катерина, Хведот. Вони були в полі. Василина пасе вже корову. «А де ж тато?» – питає Володько. «Він там», – каже мама, – «під кущами на полі. Не хоче додому. У нас тут, Боже, Боже, що тут, дитино, робиться? Відступали там ті вночі. Щось там заблудили чи що. Приїхали, чуєш, до нас, збудили батька і так босого та невбраного погнали в село, щоби дорогу до старости вказав. А саме падав дощ, дорога розбита. Десь там його ще збили. Так, чуєш, нагаями збили, що ледве додому дійшов». Слухає матір Володько, і уста його все більше і більше розтягуються і кривляться. Брови насунулись на очі. «А за що ж били?» – виривається у нього само собою. «За що? Хіба вони знають, за що? Бог їх поб'є. А прийшли ці знову. Одразу забрали Шпака. Кобили також хотіли забрати, але обидві жеребні. За Шпака дали нам якусь булану лошивку. А оце наїхало повний двір. Викосили ниву, половину вівса, а тепер конюшину докошують. На садку ціле спустошення. Ото вродило на щепах кілька яблук, ще зовсім зелені. Де там? Обтрощили, обнесли. Огірки вирвали. Боже, Боже. І то по цілому селу так. Батько вже не може на то дивитись. Боронився, а вони... А ти сякий такий кулак. У матір, у Бога, у небесну канцелярію. Лаються. І що воно за люди? І де вони такі видерлись? Ти, каже до батька, ціле життя кров батрацьку пив. Ти чужим трудом наживався. Все забрали. Все чисто. От корова ще лишилась. Їсти не маємо чого. Але цить, іде хтось. Рипнули двері, і до хати увійшов большевик. «Ей, мать, дай нам какой-нибудь горшок!» Настя нічого не сказала, знайшла баняк і дала йому. Той взяв і вийшов. Володько чує втому і голод. Мати лізе на постелю і з-під подушки виймає півбуханця хліба. Після лізе на горище і десь находить шматок сала. Володько зі смаком з'їв і захотів піти до батька. Застав його у винятково дивному стані. Зробив собі зі снопів буду і у ній живе. Вдень жне або косить, їсти приносять йому. Їсть мало – зеленину, хліб, молоко. Спить на снопах. Коли дощ, зверху прикриває свою хлібову печеру ряднами. Тепер саме чудова погода. З небесної висоти світить повний місяць. Зі села чути вояцькі співи і гру гармонії. Коли Володько прийшов, Матвій умостився якраз для відпочинку. За своєю звичкою ліг горілиць. Ноги і груди прикрив якоюсь одежиною. На ногах старі великі чоботи, на голові кашкет. Місяць лє своє сяйво на поля, на стерні, на півкопи і на Матвія. «Де ви, тату?» – запитав Володько. Матвій почув голос сина і швидко звів голову. «Тут!» – сказав він. «Це ти, Володьку?» «Я!» «Прийшов?» «Так». «Коли вийшов?» «Сьогодні раненько». «Го-го! То ти мусив добре смалити. Болять ноги?» Володько нагнувся над батьком, найшов його руку і поцілував її. «Трохи щемлять. Ішов навпростець, через ліси». «Так ліпше. Дорогами тепер не пройдеш. А як же там? Також товариші?» «Ну, а хто ж? Повно». Батько зітхнув. «Повно.
повторив він Володькове слово і не знає, чи казати що далі, чи ліпше мовчати. Перед 2 днями заходив до Юхима, промовив Володько. Матвій зацікавився. Ну і як він? Казав здоровити вас. Обібрали його дотла. Не диво. Кого ж вони не обібрали? А як ще кого не обібрали, обберуть. А старий ще тримається? Тримається, але обіцяв скоро зложити руки. Каже, що старий. 80 прожив. Я й того не дотягну. Коли б ще не оте, що твориться. Не маю сили дивитися на таке. Хай би вже брали, хай би вже зігнали народ на сходку, хай би обложили. Але ж отого, що вони творять. Рвуть, толочать, грасують. Все ж то праця людська. А для них то плювак. Думав, підпалю все до чорта і хай вигорить. Рука не піднялася. Поки жиєш, заживе, думаєш. А наших там ніде не чути? Наші ж з поляками. Додумались. Найшли собі пару. А про Василя нічого? Мовчи тепер. Не згадуй. Нічого не чув. Пішов отоді і як у воду. Батько і син по довгій розлуці не мають більше слів для розмови. Все відоме, все сказане. «А вам тут не холодно, тату?» – питає по хвильці мовчанки Володько. «У житі? Ні. Навіть люблю тут. Пахне колос. Земля». А помовчавши, додає. «Ми люди хліба і землі, тому нас і ненавидять оті. Він мені каже, кров чужу пив. Я? Кулак. А коли так, хай буде кулак. Хай я кулак. Хай мій син кулацький син, але вони згинуть. Я дурний був. Треба мені було в народ іти і на кожному перехресті проповідь казати. Люди, ідіть всі вправо своє боронити. Ви мусите. А ми мовчали. Он ці, пролетарі, як то вони себе іменують. Жид з ними, китаєць з ними, татарин з ними, ціла Азія з ними. Завели балаган. Он у селі паперів навішали, театри грають. Все на ноги поставили, щоб темному людові голову одурманити, щоби знищити його. Там обіцяють, а тут беруть. І заберуть. Все чисто заберуть. Але скажу, вони згинуть. Час прийде і згинуть. І Юхим так каже, зазначує Володько. Бо то правда. Скільки б не були при власті злодюги і брехуни, кінець їм надійде. Ви, діти, мусите все кинути, а вибороть право своє. В Україні досить розумних і чесних людей. Я 500 літ день-день лив свій піт, трощив свої кості. Плуг, коса, сокира, лом. Тепер нема на моєму тілі місця, де б я не чув рани. Я збирав клаптик по клаптику землі. Думав, виростете, хай маєте. І все дарма. Сьогодні прийшов паршивий шарпатюга до моєї хати, сів і розпорядки дає. Як шкода, що сили нема. А то одною рукою в'язи скрутив би і вишпорнув би на гнійницю. Пролетарія, воша смердяча, зволота земська, задля них голод, мор. Мільйон на Голготу має йти, бо бач, босяк і злодій задумали собі в панів бавитись. І Матвій урвав свою мову. Володько ще ніколи не чув такого гніву в батькових словах. Ні, це не Матвій гнівається, це гнівається земля, хліб, це гнівається потоптана і опльована справедливість. Перерва, мовчанка. Мідяне сяйво лудить поля.
Володько хоче відпочити. 50 кілометрів кус дороги. Встає, кидає батькові добраніч і відходить. На другий день пішов косити грабками ячмінь. Він перестояв і покляк. Косив до вечора, а вечором подався в село подивитися на театри. В одній клуні збили сцену. Народу зійшлося безліч. Відкрили брезент, і Володько побачив буржуйського офіцера та його денщика, Голопупенка. Офіцер в карти грає, п'є шампан і лущить морду Голопупенка. А цей кривиться мавпою, меле нісенітниці. А юрба реве реготом з пришелепкуватого хахла. Нещасна, забита юрба. Політрук Йойна Ціперович гаркавим голосом дякує за відвідане, просить не забувати гостинної Червоної армії. Реве обховзаний грамофон, гойдається червоне рядно, кривиться карикатура контрреволюціонера. Село дістало наказ пекти для Червоної армії хліб. Сільський комітет зібрав муку. Пшеничну, житню, ячмінну, вівсяну, яку хто має. І сипали все докупи, розважили на паї і роздали господиням. Хліб той завтра має бути відставлений на фронт бійцям. Село мусить дати наряд підвід. Але всі підводи були вже в наряді. Деякі тижнями гуляють по лісах. Стратон, що вмудрився заховати свої орлята, не вилазив з гущавин. На нього почали ремствувати. «Як то? Я вже 3-й раз іду, а той ні разу». «Він у млині». «У млині. Щось там дуже довго мелиться. Кожний раз, коли тільки треба підвід, то він або в млині, або до Дерманя поїхав, або на торг. А коли ж він буде дома?» На цей раз до Стратонової баби прийшли не свої, а товариші. Сказали їй: «Слиш, баба, не явиться твой старик до завтра, з хати один попіл буде». Над ранок Стратон приїхав з ярмарку. Коні спали, бо кормив їх мало. Серце його на кусся рветься, коли бачить, як його Шпак і Білогривий скидають стерво, тратять блиск, випинають клуби та ребра. Та що робити? Заберуть, як стій. Усім забрали. Крім Стратона, з дерманських хуторів назначили в наряд нового Тарасового приймака Макара, Тита Когана та Володька. Матвій почув про це і тільки рукою махнув. «То хто знає, чи приведеш назад коні, як заженуть під Варшаву?» «Но», – каже Володько, – «будемо бачити». За цей час Володько навчився дещо большевицької мови. Тримає себе певно, говорить рішуче, з присмаком. Один матюк ніяк не дається йому. Не повертається язик на це мерзенне слово. У Матвієвій клуні, крім коней, примістилися шевці. Весь час шиють фронтовикам взуття. Вечором один підходить до Володька. «Слышь, товарищ, скажи, где девки хорошие? Получишь на сапоги товару». Володько подумав і сказав: «Підем у село, покажу». Пішли. Товарищ радіє. Володько завів його під хату Соловія. Старий вже помер. Лишилась його горбата і осліпла бабця. «Туди йди, там прекрасна фея мешкає», – показує Володько. «Вот хорошо. А примет?» «Конечно, она таких любит». «Ну, получишь на сапоги». І большевик пошелестів через кукурудзу під хатину Соловеїхи. Володько посміхається і йде додому. «Сукін ти син!» – лається на другий день большевик. «В чим справа?» – питає Володько. «Сам знаєш,
Зашел, а там столетняя яга. Тьху, чорт бери. Володько регоче. Дурак ти, товарищ. У неї дочка є, не бачив? Врешь. Нет, дівки не видал. Мало чого ти не бачив. А де товар на чоботи? За что? Обманул меня и еще? Не обманул. Сам ти, матня, безнадійна. Сьогодні піди ще раз, але порядно обшукай хату. А товар давай. Обіцяв, так давай. Ну, на подошвы достанешь, черт с тобой. Но как ты меня обдул, смотри. Володько сьогодні від'їжджає на фронт. Він міркує, як би йому виховзнути від цього. По обіді запряг коні, сідає на віз і їде в поле. Там за горбом над Угорщиною скошена конюшина. Володько має намір поїхати туди, набрати конюшини, а як ніхто не слідкуватиме, чкурнути в ліс. Але тільки він виїхав на поле, як від хутора Хоми Етоє виривається охляп на коні Будьоновець. Володько побачив його, вдарив по конях батогом і пустився в чвал. Будьоновець пре навпростець через овес, махає люто кулаком і матюкається. Але Володько не оглядається. Він їде, як може швидко. Будьоновець женеться за ним. От-от дожене. Вже виразно чути ззаду його матюки. Володько розгонно під'їжджає до покосів конюшини, круто повертає. Злазить з воза і спокійно починає класти конюшину. Приганяє Будьоновець. Кінь тяжко дихає і прихає піною. «Ах ты, сукин сын! А я думал, ты удирать? Разве ты не видел, как я скакал?» «Кто тебя знає, чого ти скакал?» – каже спокійно Володько. «Мені он треба на дорогу паші». «Ну ладно, бери побольше. Моя лошадь тоже с тобой пойдет. Вот черт какой!» На дорогу Настя нав'язала Володькові вузлик хліба і сала. Володько виїхав. У селі чекають на нього Макар, Тить і Стратон. Тить і Стратон нервуються та лютують. Особливо останній. «Анцихристе! Нелюди! Отож у Святому Письмі написано: прийде час і не останеться каменя на камені. В Откровеннях ясно писано, що Анцихрист родиться від жидівки. А Троцький хто? Не жидюга? Зібрав христопродавців і пре на народ християнський». Тить слухає Стратона, але йому інше в голові. «Ой-ой-ой, у мене на полі всі коси. Прийде слюта і все погниє». Макар і Володько, як молоді, спокійно дивляться на справу. Макар тільки побоюється, щоб йому його білих кобил не забрали. При від'їзді тесть наказував: «Заберуть, то й самі не вертайся, гляди мені». Макар чоловік спокійний, рівний, неговіркий. Коли і прийдеться до діла, хто знає, чи не вкладе він спокійної когось з товаришів. Всім 4 хуторянам вложили не хліб, а набої. Виїхали надвечір. Із села виплутався довжелезний обоз і посунувся хвилястим шляхом. Для охорони приставлено відділ кінноти. Над Крем'янцем сідає велетенське сонце. Хмарою знімається з дороги курява і засипає вуха, ніс, очі. Один за другим поволі котяться вози. Коло Крем'янця зустрілися ще з якимсь обозом, що йде напроти. Курява ще збільшилась. У деяких місцях підводи затикають шлях, і цілий обоз зупиняється. Хвилина тиші. Після задні гукають: «Ей, там! Поганяй!» «Стой! Куда поедешь? Не видишь, что ли?» «Гі-гі-гі-гі!» Гіржать і прихають коні. Хтось заводить яблучко. «Ех, яблучко, да наливається!
Махно жида осідлав і катається. Серед ночі обоз в'їжджає в якесь село і зупиняється на ніч. Підводи самі собі шукають пристановиська. Володькові вдається попасти під браму якогось дядька. Все-таки під накриттям ліпше, хоч ніч тепла, місячна. З Володьком весь час тримається той самий будьоновець, що виганяв його. Зупинилися. Володько впорює коні. Передовсім мусять дещо прохолонути. Після напоїть їх та підчепить до дишля опалку. Тим часом виняв шматок хліба, сала, розломив усе наполовину, одну собі, другу будьонівцеві. Той взяв. Їдять і гуторять. «Чорт знає, когда эта война кончится», — скаржиться будьоновець. «Воюєш, воюєш, а що з этого, чорт знає». «Глупа війна», — зазначує Володько. Далі Володько відчіплює коні і веде їх до води. Посеред села тече річка, вода чиста. Місяць відбивається і сипле у вічі скалки проміння. В осоці стависька крекотять жаби. Коні жадібно п'ють. Володько їм підсвистує. Після веде їх до воза, закладає опалку і вмощується спати. Ледь світок, щиняється крик. На сході яскраво червона заграва. Над річкою білий кострубатий туман. Зо всіх дворів виїжджають підводи і лаштуються на дорозі. Вздовж возів чвалом пролітає на конях кілька вершників. У їх руках тріпочеться червоний вилиняний прапор. Стратон стоїть навколішки на своєму возі і уголос демонстративно молиться. Він хреститься широким розмашистим хрестом і вичитує «Отче наш», вірою «Богородице Діво». На нього зо всіх боків сипляться матюки, кпини, але він не зважає. Закінчує молитву словами: «Господи, Боже неба і землі, Ти великий і могутній, Твоєю волею живе все на землі. Не допусти, щоб нечиста сила посміялася над Твоєю величчю». «Ей, старік!» – гукає якийсь большевик і додає мерзенну в своїй винахідливості лайку. Обоз рушає. Володько шукає торби з хлібом, щоби поснідати. Але находить в ній тільки маленьку скибочку хліба. «Зжер, сукін син», – думає Володько, а вголос звертається до будьоновця, що ще поруч. «Товарищ! Эй, товарищ! Ты сожрал весь хлеб? Это не по-товарищески». «Врешь! Я твоего хлеба не брал!» – відгризається будьоновець. «Но-но, не валяй дурака! Сожрал і конець!» – спокійно додає Володько. Обоз виповзає із села і розтягається рівниною. Сонце піднімається, підбирає росу і починає припікати. Направо і наліво поля. Озимина в копах, ярина ще на пні. В долині видно Божу гору, битий шлях тягнеться долиною Ікви. Це місце, де шаліла велика війна. Села починають означуватись, городи зазеленіли городиною. На полях засипають окопи. Коло полудня обоз досягає Божої гори. Звідтіль чути глухе тріскотіння кулемету. Кіннота, що їхала спереду, звернула наліво і пішла в атаку. В обозі повстала мішанина і рух. Всі квапляться швидше минути гору. Хтось дівстав рану, комусь вбито коня. Широким рівнем полем у напрямку гори летять вершники, що здалека видаються зграєю гончих псів. З гори вирвалось кілька гарматних стрілів. «На шрапнель беруть!» – гукає хтось. Серед метушні Стратон десь дістав сокиру і вибив з власного колеса кілька шпиць. «Сторонісь!» – чути різкий крик ззаду.
Обоз з'їжджає на праву сторону дороги. Швидким чвалом пролетіло кілька гармат. Коні в милі, люди сердиті. Колеса гармат грюкотять по нерівному бруку. Крик, стріли. Обоз починає їхати чвалом. Ось тільки минути гору, пересікти річку, а там знов безпечно. Міст на річці нашвидко збудований і гойдається, але тримає. Навіть гармати витримав. За годину обоз втихомирюється. Із сусіднього села чути вибухи гармат. Це стали на лінію ті, що недавно приїхали. Вони завзято обстрілюють Божу гору. Пополудні обоз в'їхав до більшого села, в якому повно кінноти і підвід. Коні потомлені, спраглі. Люди чорні від спеки і вітру. Володько хоче їсти, але про якесь задоволення цього хотіння нема чого й думати. Перш за все, необхідно напоїти і покормити коні. Дуже дивно бачити, що Стратонів віз став зовсім нездатним їхати далі. Шпиці одного колеса вибиті, драниці драбин стратилися, солома зникла, і скриньки з набоями лежать на голій дошці. «Не можу далі їхати і кінець», – рішуче заявляє Стратон якому старшому. «Ну, посудіть самі». Старший видався плохий, оглянув розбитий віз і заявив: «Чорт з тобой, катись себе домой, а патрони розложить на другие вози». Стратон заметушився, мов опарений, схопив скриньку і переклав Титьові, другу Макарові, третю хотів дати на Володьків віз, але якраз десь взявся будьоновець, який рішуче спротивився. «Пошел вон! Хотишь, чтоб тебя съехал? Вались ты со своими патронами к чертовой матери! У нас нет места!» Стратон не має часу змагатися. Дві скриньки патронів скидає на землю і біжить до старшого. «Так я вже їду, товариш старший, я вже їду!» «Отваливай!» – кричить той. Стратон швидко обертає коні, поспіхом частує їх пужалном і від'їжджає. «Хитрун!» – байдуже заявляє Клим. Тить лютий і тільки спльовує чорною густою слиною. Володько посміхається. Хоч не хоч, а Володькові прийшлося таки взяти на свій віз одну скриньку набоїв. Другу вложили Макарові. Обоз виїжджає далі. До нього долучається ще кілька десятків возів і відділ кінноти. На місце будьоновця до Володька пристає якийсь новий вершник. Кінь і одяг зраджують у ньому когось більшого, як звичайного козака. Володька почав він кликати «мальчик». «Єду з тобой», – заявив він Володькові. Час від часу до нього під'їжджають вершники, і він дає їм розпорядки. За селом обоз повертає наліво і сунеться навпростець без дороги через засіяні поля. Ні початку, ні кінця його не видно. Тільки десь там далеко, далеко спереду помітно тріпоче червоне полотнище і чути спів. Володько вже чув ту пісню. Це переробка Стеньки Разіна. «Из лесов дремучих буденовцы идут, в своих руках могучих советов флаг несут. Мы люди все простые, крестьянские сыны, разбить полки стальные, поляков созваны». Спів сильний, розгульний. Нема часу роздумувати над ним, але Володькові повстають в уяві дрімучі ліси і ті розбійнички, що на схрещених мечах несуть свого раненого отамана. Мимохідь чується і сам учасником якогось шаленого походу розбійників. Суворі, загорілі люди, стрілянина, ні одного слова без триповерхового матюка. Побіч їде на коні сильний, загорілий, з горбатим носом козак. Кашкет його на бакір, зір вперто скерований наперед.
Куди їдемо, товариш? Запитав Володько. А вот увидиш, сиди і молчи, відповів той. Володько чує дошкульний голод. Тить також скаржиться. Коні зовсім потомлені. Минають села, поля, сонце хилиться до заходу, спека спадає. Надвечір в'їжджає обоз у село. Підводи роз'їжджаються по подвір'ях, тому, мабуть, тут зупиняються на ніч. Володька, Марка і Титя тримають окремо. Їх завели на город, поставили просто на буряках і сказали чекати, поки не прийде новий наказ. Володько одразу береться розшукати щось попоїсти. Йде на город, вириває кілька стручків фасолі, вигребує бараболі і береться варити юшку. Але в чим? Рада проста. Йде до господині городу і просить баняка. «Боже, Боже!» – тошніє жінка. «Перший рік, як засіли після біженства, і знов отака пагуба, а смуток би на них лихий найшов. Ми, тітко, не по своїй волі, нас вигнали. Я от взяв з дому хліба, і большевик вкрав. Сам цілий день, як собака, голодний. Хіба я на тебе кажу, на них, на отих волоцюг, бо знав, відки прийдуть і топчуться по городах. У нас вони все знищили, нічого не шанують. Кара від Бога і більш ніщо». Володько взяв баняк і хоче йти. «А чекай-но!» – зупинила його тітка. Пішла в сіни, дістала кусник доброго житнього хліба і великого кислого огірка. «На, хлопче, хоч що-небудь поїж, самі знаємо голод». Володько подякував, стоячи з'їв хліб та огірок. Після пішов з баняком до своїх хуторян. Там натрапив на велику несподіванку. Саме приїхали з фронту козаки. Багато їх коней поранено. Кожний власник таких коней кидається до підвідчиків, щоб замінити скаліченого коня на здорового. До Володькових коней також один присватався. Оглядає кобили, міряє. На поводі у нього великий сивий кінь. Задня його нога прострілена. Володько дивиться на нього, а далі питає козака. «А де ви цього коня взяли?» «А тебе що?» «Мені він знайомий. Не в Телявці часом?» «Да, может быть. Там ми стояли». Не було сумніву. Це Матвіїв шпак. Володько одразу пізнав його, хоча він дуже схуд. Колись веселий, стрункий, тепер повісив голову. Задню підстрелену ногу весь час тримав у повітрі. «Це мій кінь», – каже Володько. «Ви узяли його у мого батька. Більш ви в нас не можете нічого взяти. Обидві ці кобили жеребні і за пару тижнів матимуть лошата». «Да, это не годиться», – заявляє козак і після того пристав до Макара. У цього також кобили. Дві череваті старі кобили. Козак оглянув одну і заявив: «Вот ету випрягай!» «Хіба ж вона годиться під сідло? Це ж не коняка, а корова. Я сам у кавалерії служив і знаю, що до чого». «Все равно. Нет лучшей, а воевать надо. А тебе вот эту лошадь дам. Это лошадь первый сорт, только прострелена. Я обещал 100 ляхов за нее на тот свет отправить». Нічого не помогло. Одну з Макарових кобил випрягли і забрали. Макара на цілу ніч відправили додому. Що він тут з каліченим конем робитиме? Лишився Володько з Титьом. Володько ще зварив юшку, пішов до одинокої на цілий полк польової кухні і випросив жменю солі, щоби посолити її. Їли всі три. Юшка недобра, пісна, але нема часу перебирати. Тить молов на всю. Макар не квапився. Вигляд у нього кислий. Він не певний,
чи його виміняний кінь дійде додому. Макар від'їхав. Сонце заходить і починає сутеніти. Коні вже під'їли. Володько і Тить стоять і не знають, що мають робити. На землі купа скриньок з набоями. Десь за селом чути, як строчить кулемет. Якийсь большевик розносить і роздає часописи. Красноармієць і Красная звізда. Друковані вони на сірім поганім папері. Володько дістав 2 часописи і почав читати. Велетенські успіхи хороброї Червоної армії. Накази, описи, оповідання, вірші. Володько читає так довго, поки не стало зовсім темно. Після роздумує над прочитаним та вслухається в настрій оточення. Йому хочеться затямити кожний звук, кожний рух цього вечора. Це ж незвичайний вечір. Таких вечорів мало буває. Колись він сам згадає не раз цей винятково дивний час, і, може, колись на старості літ сяде і розкаже своїм дітям та внукам про те, що діялось на нашій землі. Всі будуть слухати і казати: «Слава Богу, що минуло, а ще більша йому слава, що лишило нам науку, нам і нащадкам нашим». Місяць піднімається, тіні густішають. На патину буряків сідає роса. По селі крики коней і людей. Тить розлігся навзнак на скриньках набоїв і хропе. Коні жують зів'ялу, зім'яту конюшину. «Ну, – думає Володько, – мабуть, тут і переночують». Але ні. По часі розгонно під'їхав той самий вершник, що їхав з Володьком. «Мальчик!» – загукав він. «А, мальчик! Поїжджай за мною! Старик тоже!» Володько зіскакує з воза, будить Тиття, вкладає собі і Титьові на віз скидані Макаром скриньки і рушає. За ним їде Тить. Виїжджають за село, місячно і тихо. Дорога висаджена густими коронатими деревами. Далеко спереду маячить вершник. Десь ззаду дроботять коники Тиття. Проїхали з годину і опинилися в якомусь не то садку, не то гаю. Зовсім тихо, хоча під деревами видно вози і коні. Вершник знаходить місце для Володька, а Тиття веде ще далі. Володько під'їжджає під розлоге дерево і зупиняється на ніч. Розпрягає коні, прив'язує їх так, щоб вигідніше могли відпочити. За хвилю приїжджає вершник. Він дає Володькові мотус і каже, щоб пішов отуди на поле. Там лежить у покосах овес. Володько йде і приносить добру в'язку вівса. Вершник прив'язує свого коня до Володькового воза і питає: «Єл ти що?» «Мало», – відповідає Володько. «Ну так поді со мною». Мовчки обидва відходять. Ідуть досить довго. Приходять в гущавину гаю. Тут стоїть обставлена високими дилями загорода, посередині котрої палає велике багаття. Навколо лавиці столик комердяки. Скрізь стоять, сидять, лежать люди. Мужчини і жінки. Ці останні стрижені, у мужецьких одягах і в кепках. «Здорово, братва!» – проговорив вершник. «Здравия желаем, товарищ командир!» – відповіли йому хором. «Чай єсть?» – запитав командир. «Есть!» «Тяни сюда! Кто там сегодня хозяйка? На двоих лей! У меня вот молодой товарищ жрать хочет. Ну как ляхи?» «Ничего. Наши пока только балуют. Сегодня садили яроплан». «Ихний?» «Понятно. И то обозники, с винтовок. Грицко Шорник здорово бьет. 3 пана забрали и ломаную машину». «Живые паны?» «Живет.
Одному тока башку свернула. З'являється теплий в алюмінієвих чашках чай, чорний грубий хліб і холодна яловичина. Командир їсть стоячи. Володько присів на кусні дерева. І чай, і яловичина смакують надзвичайно. Володько їсть і розглядає обличчя людей та їх одяги. Сяйво багаття яскраво освітлює ці дужі у шкіряних одягах постаті з крутою і уривною мовою. Називають себе політруками, воєнкомами або просто командірами. Розмова точиться живо. Час від часу зривається і вибухає буревій реготу. Сильні білі зуби блищать у сяйві полум'я. З'їли, що подали. «Сит?» – запитав командир Володька. «Кажеться», – відповів той. «Вот это возьми з собой!» І подає буханець хліба і торбину цукру. Володько мовчки бере і відходить до свого воза. Глибока, ясна ніч. Місяць звівся на височінь і світить завзято. Володько примостився спати на возі. По деяким часі приходить командир. «Спіш, мальчик?» «Собираюсь», – відповідає Володько. «А мне будет там место?» – питає далі. «Пожалуй, хватит», – каже Володько. «Вот здесь». І сам відсувається набік. Командир пробує, чи досить соломи, йде кудись, приносить оберемок вівсяних отрубів, стелить для себе і для Володька. Після обидва лягають разом горілиць. Через віти дерев моргають на них зірки. Десь-не-десь прокрадається пасьмо місячного сяйва. Командир сильно позіхає і починає розважати. «Ех, краще було б півнем родитись. Не людина, а хмара летюча. Сьогодні тут, завтра за 3-9 земель, а післязавтра в чорта. Ти сам то звідки?» «Я?» – перепитує Володько. «Тутешній, волиняк, версто 80 від цього місця», – цілком поважно відповідає Володько. «Батька маєш?» Володько відповів. Після командир зацікавився Володьковою освітою. Дістав відповідь. «Я так і думав. Освіта – важна річ. Ніс мужицький, а очі одразу того. Блищать логарифмами. Математику вчив? Перва, брат, річ. Сам Маркс на математиці пролетарський клас у другу степень поставив. От, наприклад, Бог. Був Бог, а тепер, виявляється, космічна сила суворо, як 2 рази 2, підпорядкована законам вищої математики. Тисячі літ людські тварини не могли додуматися, що всяке тіло, занурене у воду, тратить на своїй вазі точно стільки, скільки важить витиснена ним вода. Будь то камінь, людина чи індійський слон. А от з'явиться ще Архімед і скаже: «От та он зоря, якої світло доходить до нас впродовж, скажемо, 2 мільйонів літ, є ніщо інше, як якась неіснуюча тепер формула, складена із смішно нікчемних математичних знаків. Ні? І тоді питаю: де Бог? Що є Бог?» Володько слухає, але чує не те, що говорить командир, а той ледь помітний відгук слів у ньому самому. Він чує, що в ньому швидко прокидається і миттю по цілому тілі розливається велике бажання і собі вплутатися в хащавини темних командирових міркувань. Але дух боротьби і змагання ставить Володька в становище противника. «Бог?» – каже Володько. «Про це тяжко говорити. Колись, як я був дитиною чи малим хлопцем, я не знав Бога, але вірив у нього. Тепер же я часто чув і читав, що Бога нема. Під тим напором я часами переставав вірити в Бога,
але я пізнав його. А от цікаво, як? А от як. Передовсім мене цікавить, чому люди так багато придають ваги тому, що якийсь Архімед винайшов такий простий закон, а так мало дивуються первопричині того закону. Ви самі сказали, що тисячі літ люди не розуміли такої простої речі. А як зрозуміли, то що з того? Чи можуть вони змінити той закон? Чи знають вони його причину? От візьмемо, скажемо, людину. Я сам недавно читав, що людина – це твір, зложений із клітинок. Що кров, яка підтримує життя клітинок, має якісь там червоні тільця. Що в цілому в тілі здорової людини є тих тілець 22 біліони. Що завдяки функції печінки живуть вони, здається, всього 20 днів. Щоб ми з вами могли жити, мусить наш організм фабрикувати тих тілець 10 мільйонів в 1 секунду. Навіть відомо, скільки разів за своє життя переходить кожне тільце через людське серце. Це робить воно коло 3000 разів. Серце людини – це вічний рух. За нормальне життя воно зробить 30 мільйонів ударів. І тільки по 2 ударах воно робить перерву 1/6 секунди. І от скажіть мені, товариш командир, чи розумієте ви, не дивлячись на цілу масу математичних знаків, що то є людина? Чи розумієте того майстра, хто сказав їй «Повстань, жий, родися, воюй»? Слухаючи таке, командир аж звівся на лікоть. «Чорт бери!» – проговорив він. «То ви вчена людина!» Цифри, до яких командир ставився з таким пієтизмом, приголомшили його. Володько одразу помітив його перехід з «ти» на «ви». І ще помітив, що він не знає, що йому далі казати, тому звернув на інше. «Да, це все глупо. Життя страшно дурна річ. Особливо наше. Воюй, бийся. Ви, молоді, не знатимете такого». «Дивлячись, які молоді», – каже Володько. «Я, наприклад, досить зазнав його. О, досить. Війна. Зміна 6 влад. Цар, Керенський, Центральна Рада, гетьман, Петлюра, большевики, поляки, знов большевики. От вам і не 6, а 8 змін. Хіба це не досить? Чи знали ви, скажемо, в 9 років, що таке смерть? Бачили ви кров? Чули рев гармати? А я, товаришу, все це не тільки бачив, а пережив кожним нервом, кожною з отих 222 кісточок, дитячим нервом і дитячою кісточкою. А це, товаришу, різниця». Володько чує до цього чужого чоловіка якесь інтригуюче довір'я. Він навіть задоволений, що може довідатись про глибші і таємніші думки цього сирого створіння. «Також», – добавляє Володько в перерві, поки командир намірявся відповісти, «і щодо Бога. Скажу сам за себе. Називаю себе найбільшим дурнем дурнів. Від кількох літ я захотів не вірити. Я навмисне перестав хреститися і молитися. Я навіть слово «Бог» демонстративно пишу з малої літери. І мені спричиняє приємність. Розумієте? Те саме, як дитина бавиться з вогнем. Але в глибині душі я забобонно боюсь Бога. В часи упадку чи особливо тяжких ментів життя я потайки молюся з глибокою вірою, що Бог вищий від моїх дитячих хімер, і Він з приємністю дарує мені їх. Але це є легке відношення до своєї віри. В будучому. О, товариш командир, я, напевне, буду не тільки вірити в Бога,
але й буду шукати форми для тієї віри. Да, протягнув командир. Чорт знає, що з вашого брата за народ вийде. Але по всьому бачу, ви контрреволюціонер. Такі слова у стільки літ. Скільки вам? 16? Не більше. Але ви людина не дурна. Ні, не дурна. А яка, по-вашому, зо всіх змінених влад найліпша? Моє питання дурне, знаю, але все-таки надіюся на вашу одвертість. Сказав Володько. А по-вашому? Наша, зазначив твердо командир. Наша. Ми, молодий чоловіче, дикі, так, але ми за найбільшу правду. Ну, а як з вами хтось не погодиться? Хай спробує. Бачили отих людей, що вгощали нас чаєм? То є суд, закон і розправа. Люди, мов скриці, а наші козаки, сам чорт їм не брат. Нам ось тільки Варшаву, а там Берлін, Париж. Котовського посадимо у Варшаві, Будьонному Берлін, а Париж у царство Тухачевському. Над усім Ленін і Строцьким управлятимуть. З Москви. Цілою Європою. Розумієш? Такий розмах імпонує Володькові. Він не бачить командира. На хвильку забув його вигляд бронзового монгола. Це так, зазначує Володько. Тільки чому ж Москва? Москва? Центр. Розумієте? Москва – центр усього. Вліво – Азія, вправо – Європа, а в Москві – червоний прапор, інтернаціонал, Кремль – серце пролетарського миру. Наш прапор проповідує: пролетарі всіх країв, єднайтеся. Всіх країв. Розумієте? Володько мовчить. Командир продовжує. Але цього ніяк не тямить народ. Всякі Пілсудські, Петлюри, Денікіне. Це ж смішно. За панські маєтки, гайдамацьку матню чи золоті погони кров лити. За свободу, землю, за світову силу працюючого народу. От наш Бог. Бог, якого поставив Маркс на перехресті математичних формул. Останні слова вирвалися з його уст патетично і натхненно. Володько відчуває безцільність розмови з ним. Він нагадує собою собаку, який, що більше його дразниш, то лютішає. Володько ліпше мовчить. Командир замовкає також. Хвилева тиша. Але обидва думають. Володько, по-перше, починає розуміти, що цей прихильник математики не має нічого спільного з математикою. Друге, що помічає Володько, що цей чоловік не є ніяким інтернаціоналістом. З неба рине місячне сяйво. З неба моргають зорі. Роса падає на траву, на покриття Володька. Голосно жують і пирхають коні. Сон короткий, кам'яно-твердий. Ранок сонячний і рухливий. Уночі не видно було ні тих возів, ні коней, ні людей. Попід деревами скрізь повно війська. Он там палає багаття, вариться у відрі вода на чай. Кілька обпалених сонцем жінок вештається коло буди з написом «Лазарет». На сонці стоси книжок. З другого боку дороги, під недобудованою клунею німецького складу, шикується до вимаршу відділ кіноти. Між ними побачив Володько черевату Макарову кобилу. Яка дивна і смішна та тварина в новому становищі. Цілий день Володько їздить на поле по овес, по м'ясо, по хліб. Увечері знов довга розмова з командиром, вислідом якої стало те, що командир признає за Володьком його вченість і вміння логічно розважати. Володько рішає використати командирове довір'я і просить, щоби той відпустив його додому.
Той погоджується. Відпускає не лише Володька, але й Титя, що стояв десь далеко спереду на самій позиції, куди долітали ворожі кулі. На щастя, стріляли мало. Більше працювала кіннота. Тить вертається ледь живий. Ото, чуєш, стою, якась халєра зазищала. Що за погибель лиха, думаю. Пак-пак-пак, чути здалека. Пуля! Стрільнуло мені в голову, і я грохнув на землю. Але ж коні, ті тобі не тямлять, що і як. Так оповідає Тить. Перед від'їздом командир каже: «Ну, а як же ви поїдете? Вас же 10 разів дорогою підберуть». Він звелів, щоб з ним їхало 2 козаків до обозу 2-го розряду. Виїхали раненько. Коні відпочили і підкормилися, тому біжать прудким бігом. Минають села, мигають поля рідного, знищеного, стоптаного ворожими ногами краю. В полудень відпочинок у Кремінці, рух гармидер. На ринку юрба народу, і Семіт-промовець страшним гаркавим голосом з піною на устах викрикує щось про Красну армію. Чути лишень «Красна армія! Та-та!». Він викрикує це безконечне число разів. Його голова, руки і навіть очі роблять розпачливі рухи. Володько деякий час стоїть, не слухає, що той викрикує, тільки спостерігає його дикі і розпучливі рухи. Він цілком подібний на тих своїх співбратів, що в судний день розпучливо благають Єгову милосердя над ними. Коли ж ні, коли Єгова не послухає, вони погрозять йому, вони кинуть проклін на себе і на дітей своїх. Але Єгова не допустить до такого кінця. Ні, ні, того не станеться. Збоку стоїть 2 дядьків. Прижмуривши сірі очі, вони уважно слухають промовця. Після один хльостко спльовує і поважно зазначує: «Чортів жидюра!» Більш не сказав нічого. Його товариш обернувся і кинув: «Ходім!» Обидва пішли вниз. Володько також кидає ринок. Він читає оголошення, що в залі ліцею публічний народний концерт. Простує туди. Старими сходами піднімається на 1-й поверх. Усі стіни заліплені плакатами. Заклики, гасла, карикатури. Найбільше карикатур. У залі і по коридорах снують люди. Поміст затоптано, запльовано. Скрізь валяються окурки. В ряди-годи грає міський оркестр марші, в'язанки народних пісень, інтернаціонал. Після кожної точки на сцені з'являється промовець. Знов «Красна армія!» Знов рухи, слина, вигуки. Але публіка слухає. Одні поважно, другі насмішкувато. У багатьох пришпилені на грудях червоні стрічки. По часі Володько лишає залу. Йому кортить оглянути місто. Він іде знов через ринок на широку вулицю. Тут рух, але багато крамниць зачинено. У деяких вікнах червоні прапорчики. Вулицею гуртами проходять молоді жидки. «Сміло ми в бой пойдем, за власть советов!» Виспівують вони. У кожного на кепці звізда, на грудях червона стрічка. Володькові ця парада, ця радість, це свято синів Ізраїля не до вподоби. Надто підкреслено, надто нахабно і крикливо зазначують вони свою непевну перемогу. Коли вернувся Володько до воза, на нього давно з властивою нетерплячкою чекав Тить. Його не цікавить нічого. Він думає тільки одно – як би найскорше додому, під свою стріху. Володько сердиться. Надто різкий контраст. Оті там з червоними стрічками і цей гречкосій. Володько починає розуміти,
чому ті виграють, а ці програють. Але все-таки він вдоволений. Кожним днем революції, кожним рухом, кожним словом у його душі росте і міцніє майже новий ще один Володько. Це той, що не тільки любить, не тільки думає, а й гнівається та ненавидить зло. Його колись така м'яка душа, душа землі, цвіту і синього неба, твердіє, набирає пружності та кантатих тривких форм. Любов. О, вона вміє любити. Кожний крок життя оплачений упертим змагом. Як не любити здобутого? Як не бажати ласки і втіхи тієї землі та її дітей? Вийти в поле широке, зняти руки до хмар, гукати сонцю привіт. Або впасти до її чорного лона і цілувати її, гризти її, сосати живучі соки її. Але, Боже великий, ти дав, крім любові, гнів. Планета тремтить перед гнівом твоїм. Ти створив вулкани і буревії. Ти дав сонцю страшні плями, страшніші від огню. Володько вже вступив за межу раю на землі, вкриту тернями, каменюками і чортами. Велика сталася подія. Родився ще один мужчина. А на його устах, в гостроті синіх очей, на білому рівному чолі ліг знак тих, що бажають боротьби і перемоги. Зо всіма тернями, зо всіма каменюками, зо всіма чортами боротьби. Матвій не чекав так скоро побачити Володька. Дні і ночі проводить у полі. Усією душею ненавидить їх. Не бажає їх бачити. Він бореться собі далі, мов медвідь, зо всіма перешкодами, але з ними нема сили. Тому, мов звір, що не здолає перемогти чогось, чуттям своїм береже себе і оминає небезпеку. З Володьком приїхали обидва козаки. Вони мали залишитися у селі в своєму обозі, але той чорти знають, куди потягнувся далі. Матвій побачив Володька. «А, дивись, так ти вже?» «Вже, тату, але…» І пояснює. Чоло Матвія наповзає на очі. «Так до предсідателя їх. Хай шукає кого, хто їх повезе далі. А де ж Титько?» «Втік, халєра. Тільки припер додому, навіть на двір не заїхав. Увігнався до хати, вхопив кислого огірка, лобок хліба і гайда в поле. Хто знає, в яких хащавинах він возить копи?» Титько, шворнем такого не прикрутиш, не поїдеш. Теж кусок видався, а?» «Був у нього», – перебиває Володько, знаючи, що батько має на думці предсідателя. «Ну і що?» «Каже, і Богом клянеться, нема нікого, ціле село в наряді». «В наряді, по лісах. А половина – вози поломані, коні скалічені. Бачив нашого шпака? Вічний каліка. А був кінь». А козаки налягають, щоб вести їх далі. Володько цілий день не їв. Матвій поміркував, натягнув куцана та чоботи. «Сиди дома ти, я ще поїду. Подивлюся на них». Не випрягаючи зі шлей коні, Матвій поїхав далі. Володькові протести зайві. Матвій ще є все-таки Матвій. Володько лишається дома. Хвилина тиші і спокою. Мати ходить у поле. Хведот пасе, що там лишилося. Василинка на городі. Катерина, як дівка, співає пісні, жне. Обози переїхали і потягнулися десь туди до заходу. По стернях стоять та чорніють копи. Овес чекає косаря. Матвій 3 дні барився, а гадав, отвезе 12 верстов до Антоновець і вернеться. В Антонівцях скинув козаків. По дорозі назад зустріли інші.
Всілися і хоч не хоч, а до Обич відвести мусів. З Обич їхав шляхом. Перед жолобками нова банда. «Стой! Поворачивай, старик! Нам сьогодні в Шумське бить надо!» «Такі ось каналі землю нашу обсіли!» «Питаю, звідки?» «З Тамбовськай, бач, наперло зо всіх кінців. Гаддя не народ!» Говорить повільно, але твердо Матвій. Сонце засмалило його чоло, щоки опали, барва очей згусла. При вечері Матвій весь час сидить мовчки. Володько спостерігає батька і намагається вгадати його думки. І аж в кінці вечері несподівано звертається до сина і заявляє: «Нічого не пошкодую, щоб ти став грамотним». І більш нічого. Знов мовчить і знов думає. Але Володько вже розуміє батька. Пощо слова? Думка і чин. Ось дві передумови для людей, що творять будучність. Володько це чудесно розуміє. Це не викрики, це не маячення, це не легковажність. Розум, праця, віра. Слова, які вщерть налиті живою кров'ю, натхненні живою душею. Матвій іде відпочивати. Як звичайно, спить він у клуні. Між своїми снопами, між своїм знаряддям. Запах зерна свобідно вливається в його широкі, втомлені груди. Так само, як і колись, кладе на груди знак Христа. Так само просить ангела-хоронителя зайняти коло нього місце і бути йому охороною в часі ночі. Душа його спокійна. Вона певна, що минулий день, як і всі попередні, був днем, що творить одну сходину до того незнаного і разом знаного кінця. Вона сходить до гори, їй розгортається небо. Вона бачить багато зі своєї висоти. Мир великий робить щоденну свою дорогу в хаотичному ладі, подібний на страшну музику. І в нім іде Матвій, такий самий, як і все, що його оточує. Володько працює в полі. Разом з батьком він вимахує тяжечими батьківськими грабками. Ані його руки, ані плечі не набрали ще необхідної сили та пружності, але він не бажає виявити втоми чи безсилля. Розмашно, рівно, помах за помахом згортає він великі стебла вівса. Довгий, рівний покіс лишається за ним рівнобіжно до двох довгих слідів, витоптаних його ногами. Щі! Щі! Батько спереду, син за ним. Від покосів пружно відбризкуються коники-стрибунці. Зграя куріпок довго чаїлася, щоби пересидіти небезпеку. Але бажання марні. Ритмічно і неухильно наближається небезпека. Фурр! Всі як одна зриваються і летять туди десь у мозолянку. Ніхто на них не зважає. Косарі рівно виводять свої покоси від межі до межі. Зупиняються, гострять коси, втирають долонею на чолі піт і йдуть далі. Нема спину. Треба зібрати засіяне зерно, що ось виросло, вкрило собою землю, а тепер проситься до клуні. Через пару днів приходить Настя з Катериною. В'яжуть і складають у півкопи. Володько возить снопи до клуні. Розпустив довжелезного драбеняка і тягне додому по кілька кіп на раз. Смажить сонце. На коні падають гедзи. Піт заливає очі. Дорогою сунеться возик, запряжений двома припоганими конятами. На возику розчухраний дядько. Сидить на голій дошці, а ноги звісив на стельвагу. За його плечима, опершись на рушницю, сидить на полудрабку большевик. «Во! Но!» Гукає щохвилі дядько і газдилить пужалякою по сухих ребрах конят. Але ті мало звертають уваги на таку поведінку.
сунуться собі помаленьку, ледь переступаючи з ноги на ногу. Дядько під'їжджає до Матвієвого хутора. Саме в той мент Володько везе хуру снопів і наміряється в'їхати просто в клуню на тік. «Стой!» – чує Володько. Це кричить большевик, але Володько не має часу зупинятися. Не звертаючи на большевика уваги, він в'їжджає на тік, бере довгі вила і скидає на ожереду снопи. Там сидить Катерина, що ті снопи рівняє. По хвилі входить до клуні большевик. «Ти що, не слышал меня?» – говорить він. «А хіба що?» – відповідає Володько і дивиться всторч тій людині. Дивне сотворіння. Його обличчя нагадує тахлю вікна, до якої роками не торкалась ганчірка господині. Безліч більшого і меншого ластовиння, бородавки, вздовж і впоперек, ніби залізнична сітка мапи, поплутані зморшки. Очі, мов розлючені звірки, бігають під настовбурченими, подібними на віники бровами. «Как що? Повезеш мене до Кременця?» На Володька нападає таке ж зухвальство. «Навряд», – каже він. «У нас є сільський голова і сільська рада. Потребуєте підводу? Ідіть до голови, а той буде знати, що робити». Але товариш сердиться. Нечувана річ. Йому відмовляють послуху. Хай він і не показний, хай на ньому порвана гімнастерка і розпанахані на всю штани, але ж він зі звіздою на шапці та рушницею за плечима. «Глупості все! Поїдеш і конець!» заявляє він рішуче і остаточно. Постава і вираз його обличчя вказують, що більше балачки він не бажає і справа полагоджена. Володько швидко зміряв його від голови до порваних чобіт разом із поржавілою рушницею. Висновок ясний, мов сонце. Він не кине на полі снопи і не повезе цього типа нікуди. Мовчки скидає снопи, а доскидавши, стрясає з дошки нам'яте зерно і мовчки виїжджає. «Стой!» – гукає товариш. «Ти куди? Стой!» Але Володько ще дужче пустився вперед. Большевик перебіг з клуні навпростець і схопив коні за віжки. Очі його налилися червоним. З пащеки рвуться страшні триповерхові мати, що торкаються Бога, Христа і всієї небесної канцелярії. Володько заціпив зуби, шарпнув віжками і різко сікнув батогом по руках товариша. Той одразу пустив коні і схватився за рушницю. «Вб'ю! 25 лет принудительних работ! Трам-тарарам!» – кричить він, та Володько з копита рванувся і пустився через поле тікати. Большевик біжить, клямцає рушницею. «Клямцай!» – думає Володько. «Все одно немає з чим стріляти. А догнати не доженеш». Назустріч біжить Настя. Вона перелякана. «Стій, дитино! Він тебе заб'є! Стій!» «Не бійтесь! Не заб'є!» – кидає Володько і жене далі. Большевик підбіг трохи і зупинився, а Володько просто через поле подався в долину. Там ліс, там хащі. Цих місць ще не здобули товариші. Цього дня робота перервана. Володько заїхав у запуст і перечікує. Дивний час. Людина тепер ніщо. Ліс, дерева, небо високе, синє, безхмарне. Все таке, як треба бути, тільки люди пошаліли, змінилися. Володько знає причину цього, але не розуміє, чому так дико, так зайво, жорстоко повстали одні на других запусті, безвартісні речі. За землю? Ні. Ті, що боролися за землю, впертою віковою боротьбою, ті сьогодні гнані і переслідувані. Тепер боротьба тих, що хочуть зробити все по-своєму. Це є та половина людей, що живе страшним,
ворохобним життям, таким, як жили колись давно ті, про яких лиш у піснях співають. Раз на століття, на кілька століть ці люди вилазять зі своїх пустинь, степів, пролітають гураганом, поруйнують святині, міста, запліднять проклятим плодом жінок, щоб, вичерпавшись ударним життям, лягти і увійти в чорнозем. І тоді поволі встають та йдуть до праці інші люди. Ці знов зводять святині, ці знов закладають міста, ці знов уговкують і освоюють окаянний плід диких, творять владу і закон. Краю мій, страшний, двоєдушний, розколений краю, ніколи не був ти упокорений ворогами, ти був, є і довго ще будеш рабом власної натури, накинутої тобі в сіру давнину не ворогом, а стихією. Будь тверезим і мужнім. Сонце хилиться до заходу. Срібні листочки молодих осичок тремтять під подувом ледь помітного вітру. Останні промені сонця обціловують зо всіх боків зелень, і всяка барва знаходить відгук їх пестощів. Приходить Матвій, відхилив кущі, подивився. «Ти тут?» – запитав він. «Не хочеться лізти чортові в зуби», – каже Володько. «Перестою тут. Думаю, наша шпачка ожеребиться. Ніяк не хотіла бігти». «І я так думаю. Треба уважати. Ти добре зробив, що вирвався від того шарпатюги». Володько задоволено посміхається. У Матвія під рукою при поясі сокира. «Думаю, – каже він, – зрубати кілька деревин на дрова. Тут гарно», – додав і оглянувся навкруги. «Ех, – каже далі, – то колись бувало. Не знаю, що сталося. Чи то старість, чи то світ змінився, але тепер все не так. От квітки. Бувало, в нас там на Запоріжжі в Дермані вийдеш на садок. Квіту того, безліч, а все такі барвисті». Матвій не має багато слів, щоб висловити всі свої почування, але Володько стократ більше розуміє його, як виявляють ті слова. «Шкода, що мене не вчили», – продовжує Матвій. «А то сів би і все списав би, все чисто, як було, як є і як буде». «А як буде?» «Ну, певно. Хіба тобі дивно? Не казав я, що буде війна? І тепер кажу, нема лиха без добра. За цей час від початку війни до наших днів ми всі переломилися. Так, ми, мужики, цілий наш народ. І хай там діється, що хоче, але те, що родилось у нашій душі, і те, що росте у ній, не загине і не вмре. Виросте і дасть великий плід. Край наш, Україна буде. Це вже я бачу. А ти, мій сину, якому не давав я булок, а той самий кусень чорного житнього хліба, який і сам їв, ти йди далі. Може, станеш доктором, може, будеш редактором яким, може, будеш більше, ніж я знати, може, учителем. Нічого тобі не кажу. Ти сам чуєш голос твоєї душі, і ти сам вибереш собі роботу. Але ким би ти не був, не допусти до себе гордощів та заздрості. А ще одно. Як могтимеш, візьми колись шмат паперу і все, що чув, що бачив, спиши. Хай знають ті, що прийдуть колись, які люди жили на цій землі, що думали вони, що пережили, які війни, свари були. Кожний день нашого часу є днем незабутнього, бо ж тепер родиться наша будуччина. Говорячи це, Матвій присів на пеньочку. На чолі його дрібненькі крапельки поту. Великою своєю шорстокою долонею стирає він піт і думає.
В міжчасі Володько вставляє своє. Я, тату, думав над цим. Так? Думав, продовжує Володько. Хліборобом я не буду, ви ж бачите. Прийде на нашу землю яка-небудь чужинецька шпана і як свому. А чому? Бо ми хлібороби. Вміємо землю орати, сіяти, жати, але не вміємо добро своє спожити. Ми потоптані, ми упосліджені, ми ніщо. Сьогодні там. Я, знаєте, хотів кинутися на того хама і роздерти його на кусся. Отак просто роздерти і все. Лють мене їсть. Матвій думає. Аби тільки, каже, всі до цієї думки дійшли. Ні, не кажу кинути плуг. Ні, цього не треба. Земля – основа всього. Але кожний господар хай тямить. Поки ми тільки коло плуга, а там на горі сидять вужі, нема нам щастя. Ми мусимо виповнити собою все. Ми чесні люди, що родились тут і тут місце. А по хвильці додає. Але до праці. Праця всьому дасть життя. А ті перешумлять і загинуть. Знаю, що загинуть. Ходім, зріжемо кілька деревин. Думаю собі, він там поїхав, стоїть і коні стоять, а тут стільки роботи. Гадаю, різати дерево звідсіль, від запусту. Тут молодий ріс ростиме. Гарно засіявся. Батько і син встали і пішли. Батько показав великого старого граба. Ну, зріжемо цього. Вмостилися і почали різати. Сонце заходить. У лісі кладеться тінь. Тиша. Тільки шурання пилки чути. По часі підрізаний граб затріщав, похилився і, пробиваючи собі поміж гіллям інших дерев дорогу, цілим своїм тягарем грюкнув об сиру землю. Батько і син хвильку стоять і обтирають із чола піт. Цієї ночі шпачка ожеребилася. Через пару днів ожеребилася і гніда. 2 шустрих малят лошачків родилося на світ. У село наїжджають товариші і вибирають все нові та нові самообложення. Роз'їжджають усе нові та нові агітатори, сходки, мітинги. Володька ще раз беруть в наряд. 3 дні проїздив з агітаторами по селах. Приїдуть до села – сход. У школі збираються дядьки. Обличчя їх на квінту. Настрій – 0. Знаємо, мовляв. Досить нам наговорили. Баки тільки забивають. Але входить товариш комісар. Рудий, сірі очі, плитке чоло, вуха віхтями. 5 літ у Сибірі на каторзі за червоний жовтень страждав. Від перших днів революції на всіх фронтах диявольську контрреволюцію громить. Вилазить на стілець. Товариші селяни, знаю, що не прийшли ви сюди, щоби слухати таребари якого-небудь обридлого крикуна. Знаю, що село вже має досить слів, за якими нема нічого, крім брехні. Але, товариші, всі, хто не прийшов до вас, кожний тільки брав. Кожний тільки намагався використати наше втомлене, вимучене довгою революцією село. Нікого не обходить те, хто тут же є, і чи має він що їсти і в що вдягнутися. Ніхто також не завдає собі праці подумати над тим, що селянинові ніхто не дає ані одної соломинки даром. Все то зароблене тяжким, кривавим трудом, твердими мозолями 2 рук. «Правильно!» – перебиває хтось. Настрій слухачів прояснюється. «Так», – продовжує товариш, – «я сам син бідного селянина, який родився і вмер на ріллі у праці, у ярмі. До мозку костей знаю, що значить вперта,
День денна в поті, в бруді, в голоді каторжна праця, наслідки якої – болі, болі і тільки болі. Хто з вас каже, що за своє життя прожив хоч один щасливий день, добре з'їв, гарно одягнувся, не мав турбот? Ніхто, бо ми діти праці, діти землі, ми не маємо на це змоги. Ми, як та машина, що день і ніч тягне цілу фабрику. Не сміємо зупинитися, випростатися, відпочинути. Правильно говорить, чути з юрби. Настрій ще більше теплішає. Але, товариші селяни, кожний з вас хоч іздалека бачив і інше життя. Он у селі стоять палати. До них належить за селом кілька тисяч десятин доброї земельки. Власники їх не купували її, не орали, не сіяли, а збирали більше, як ви всі, що тут зібралися. І ви бачили їх життя. Бачили, роз'їжджали вони фаетонами, каретами, четвертнею. Бачили, як гуляли вони, як пиячили. Все це ви бачили, і нікому з вас не прийшло на думку, а за що то вони так живуть? А чиєю то працею здобувають вони оті великі маєтності, оті добра, оті четвертні? Не приходило це на думку, бо всі думали, що так треба, що так має бути, що сам Бог ваш так хоче. Але так воно не є, так воно не мусить бути. Всі мусять знати, що земля і все, що на ній є, не належить одній людині – панові, попові, цареві. Ні, 100 разів ні. Все це належить усім людям, що живуть із праці рук своїх. Належить порівну, однаково, без всяких винагород і викупів. Так воно мусить бути. Голос промовця підноситься, набирає звучності, сили, переконання. Селяни слухають. Очі їх поволі загоряються. Промовець згадує партію комуністів-большевиків, що підняли священий червоний прапор боротьби за волю та землю. Згадує світову буржуазію, що йде на допомогу Денікінам, Петлюрам, Пілсудським, щоб розчавити великий зрив працюючого люду. У рожевих барвах малює привабливі картини прийдешнього, коли то могутня селянсько-робітнича Червона армія переможе всіх своїх ворогів. Тоді настане час відпочинку працюючих, час, коли за людей будуть працювати машини, коли всі будуть рівні, щасливі і свобідні. А це настане. Це не слова, а дійсність. Це мусить статися, бо цього бажає собі 150 мільйонів працюючого народу. Але для цього треба останніми силами підтримати славетну Червону армію, армію героїв боротьби і праці. Так, селянський люд знає, що буде далі. Їх обличчя, їх очі холонуть, мов метал. На їх устах знов сходить ознака люті. 4 роки кров лив. По Карпатах, під Варшавою, у пінських багнюках. А тепер приходить ось тобі отакий і рве брехнею, підступом, силою. Останнє від уст своїх рве. Іди, Арйоне, додому. Війна не з'їла ще одної твоєї красулі. Одв'язуй її від жолуба і як офіру віддай добровільно. Бо, бач, герої праці й боротьби, що ордою з Кацапії насунули, потребують її. А ти, Арйон, ти, що кров лив, підлив, орав і сіяв гречку, ти дай і ще раз дай. Себе, жінку і дітей. Клятий жидок, вошивий руський гармидер зняли. В Європу б'ють, 100 тисяч коней загнали, бо здобувають, бач, трактора, електричну лампочку, комуну. Тьху, громи на вас! Дядьки розходяться. Председатель списки зробив. 10 ялівок, 50 пудів хліба, добровільно за гарні слова, як тьху пішло.
На другий день Володько їде додому сам. Оратори залишилися на селах. Із села в село підуть і оберуть, мов липку обдеруть гречкосія. Їде Володько. Перегортаються рідні поля, он село, одно, друге і вітряки, і обрій сивий, звідки вилазить кілька брудних хмарин. Стерні наїжилися, земля, мов кулак, скорчена, гнилі й посивілі полукіпки, недоораний загін і забута борона, на якій ворона голосно харчить, ніби лається. І чує Володько виразно, що земля почала відступ. Вона ніби охолола, на ній, мов на мерцеві, щетина, стерня, аж дух її, той жорстокий п'янючий дух здійнявся, і хто зна куди відлетів. Ні, не буде вже більше тих завзятих коханців землі. Ні, не буде весни, рілі, великого неба і сонця для орача, що під, кров, душу разом з Богом згорне, бувало в одно зерно і віддасть земляній груді на пожертя. Ні, не буде більше таких. Ті, що були, ображені, побиті, обдурені. І та образа передасться вперед на всі покоління, і кожне з них із приємною жагою бразне плуг і скаже: «Ганьба моїх батьків – моя ганьба. Я і син мій, і мій онук хай росте, як хижак, у лісі, в лузі, в землі під скибою, і хай день і ніч рахує від початку, бо наш час піде від того дня вперед, від котрого впаде з очей наших остання скалка ганьби, не слави, наруги. Так буде. Біжіть, коні мої, по рідній дорозі, несіть мене під стріху батька. Звідти я вийшов у світ, звідти почну роботу. Всі дні, а їх буде безліч, вставатиму бадьоро і ні одного не віддам у марне. Почну від себе. От серце моє, воно гаряче, мов жарине. Лью воду холодну, і хай приймає гард, і хай от так ствердне, мов ліпша криця. Добре, Боже, приношу дяку Тобі, що родився в час, коли родиться віра моя, в Тебе, в батьківщину, в працю. Ідуть дні, літо хилиться до спаду. Величне літо, яке було один раз на 300 літ. Хто бачив небо або хмари, або сонце того літа, той скаже: так, істинно велике було, бо того літа народилися нові люди, мільйони нових людей, і між ними Володько Довбенко. І він гордий з цього, бо земля, від котрої він узяв силу свою, барву крові і огонь серця, нарешті дістала одних, що пішли і впали, других, що родилися і живуть, їх очі бачать і вуха чують. Їх молоді барви формуються так, щоб взяти на себе страшний тягар в ім'я Бога, честі і слави землі своєї. Син Володько і батько Матвій привчають покинуту большевиками молоду булану лошицю. Вона шарпається і стрибає в плузі, мов спутана блоха. Але Матвій заціпив зуби, цупко тримає в своєму сталевому кулаці сирицевий повід. Лошиця зводиться дуба, мотає запіненою мордою, хвицає задніми копитами. «Нічого, нічого, підеш, підеш!» Через заціплені зуби промовляє Матвій. Володько тримає чепіги плуга. Плита глибоко зарита в глейкий, мокравий чорнозем. Уночі лив дощ, небо котило хмарами, мов горами, і тепер ще он валуни по синьому розкидані. Вітер дме, і булана грива лошиці шарпається на всі боки, а бурштинові її очі почервоніли. «Підеш, підеш!» – крізь зуби говорить Матвій. «Мусиш! В'йо!» Булана рушила і потягнула плуг. Плита верне скибу, тне коріння, тріщить перій. Ах,
чорт бери, як верне землю, рве, трощить на кусні. Раз, два обійшли, на булані й піт виступив. Стала, прискає пружнім диханням. Ти 3 роки, струнка, пружна, мов стріла. А тепер впряжем до неї шпачку, зазначує Матвій. Хто сказав, що вона не піде? Піде, тільки треба вміти її заставити. В той час шляхом їде тачанкою большевик. Пара карих коняк в гнанні до останнього. Не помагає ні матюк, ні нагай. «Стой! Вон пашет чоловік!» Плигнув у грязюку дороги, женеться через свіжу скибу. «Дід, давай лошадь, випрягай раз-два!» Матвій зупиняється. Випростався, глянув. Володько ще тримає в руках чепіги. Большевик обриває посторонки, рве лошицю, скидає з неї шлею. «Стій!» – крикнув Матвій. «Ти куди? Твоє?» Большевик висмукнув з кобура нагана. «А вот, не ходь в лоб!» Очі його мов шротини. «Подойди только, кулацкая морда, это тебе не старий режим!» Матвій наливається страшною люттю, що прискає з кожного його руху. Великі його чоботи злилися в землю, і видається, ніби він вгруз в її поверхню, ніби виріс з її чорноти. Жили його широкого чола налилися кров'ю, і, здається, видно, як б'є вона чіткими, сильними ударами. «Ха-ха-ха!» – зареготав большевик, тримаючи в лівиці повід буланої, а в правиці нагана. Його вип'яті, мов бараболини вилиці, скісні чорні очі, твердий низький лоб, мов литі зі старої бронзи. Піски, пустиня, кінський піт. «Номад», – думає Володько. Груди Матвія знімаються і опадають. Він дивиться на кулак з наганом, корчиться, ніби бажає плигнути на свого грабівника, але в останній хвилині із силою вириває себе з такого стану, круто повертає і без єдиного слова йде в поле. Володько дивиться за батьком. Вітер розкидає поле його куцана. Ноги його ступають рівно, широко і рішуче. А большевик випряг одну коняку, прив'язав її ззаду тачанки і впряг булану. «Садись, молодець, со мной! В желобках другую лошадь достанеш!» Володько плигає на тачанку. Большевик сів на сидіння. «В'йо!» – гукнув сердито і шмигнув нагаєм булану. Та пальнула задніми ногами, шарпнулася і сп'ялася диба. Большевик закотив 3-поверховий матюк, завинув на лівий кулак вішки, а правою схопив за цівку рушницю, що стояла коло нього, і зо всього розмаху гепнув прикладом по буланій. Та витягнулася, рванулась і зі страшною силою поперла за собою тачанку з обома шкапами. Гналася, мов вітер. Колеса бризкають за карвашами грязюки. Тачанка, мов дитяча забавка, плигає по нерівній дорозі. Мигають поля, ліс, село. Долина, вигналися нагору і розгонно вкотились на панський двір. «Стоп!» – натягнув вішками большевик. Булана стала. На ній нема сухого місця. З рота ніздрів рвуться кусні піни. Живіт, спина і зад у милі. Ноги тремтять. «Відал?» – звертається до Володька большевик. «Вот так с вами надо!» Обличчя його купа багна. Сива вовнянка закотилася на потилицю. Помахом рукава розвів на чолі піт і грязюку, плигнув на землю, кинув Володькові вішки, а сам пішов в напрямку великого будинку з оббитими стінами. Вечоріє. По небі летять клубаті хмарини. Навколо рейвах нелад, ніби тут панував землетрус. Он якісь хліви чи стайні.
тинк на них упав. Гонти на стрісі прорвані, ніби навмисне. Перед дверима потрощена жниварка, обламки грабель і ржаві вила. Далі купа недосушеної з будяками конюшини. Коло неї стоїть кілька зачовганих, збасованих брудними нагаями коняк. З будинку чути крик большевика. За мент він виходить за рогу хати, плюється в Бога і підходить до Володька. «Сукіни сини!» – кидає він Володькові, хоч той не розуміє, в чим справа. «Бери вон ту клячу і отвалювай ко всім чертям!» Володько біжить до коней і бере ліпшого. «Не ту, другую!» – кричить большевик. Володько бере ту, яку показує большевик, вискакує на її гостру спину і верхи клигає в село. Матвій ішов у поле. Не раз ішов він по цій землі, не раз болів він над її долею, але сьогодні, в цей страшний день, він виразно став лицем в лице з тою силою, що заступила йому його життєву дорогу. Ніколи ніщо не перемогло його. Він не лякався війни. Він готов був зустріти смерть на полі бою, як вояк, як орач, як той, що до останньої хвилини цупко тримає в своїх п'ястуках свою зброю. Але сьогодні – ні. Він чує ще той регіт, той зневажливий лютий погляд. Ти косоока тварино, почекай, між нами нема рівності. І ти, і я, ми станем ще, і буде тоді останній бій. Матвій бачить поле своє, як лежить воно перед ним доступне, мов раб. Ріки поту пролив за нього, сина в бої послав. Цілі ночі продумував і брелу по брелі складав цитаделю своєї сили. І, мабуть, ще мало. Так, мало. Не одного, а мільйон Матвіїв треба. 100 мільйонів синів треба послати в бої. Інакше прийдуть з наганами, випряжуть твого коня з плуга і посміються. Матвій пройшов поперек вздовж свого поля. Прудкий вітер б'є крилами в його обличчя і охолоджує палаюче чоло. Пригадав, що післязавтра мав би відійти Володько до школи. Але хто дома? Сіяти до чорта піде. Западає ніч. Матвій вертається додому. В хаті порається Настя. «Господоньку, господоньку!» – журиться вона. «І куди той хлопчисько з отим каналієм поперся? Ще возьме там у лісі, бахне і буде по ньому. Що такому каторжанові?» Матвій мовчить, їжа його не бере. Посидів мовчки, а опісля вийшов на двір. Ніч темна і вітер. Пішов на дорогу і слухає в напрямку Жолобецького лісу. Минають хвилини, години, а Матвій не сходить зі своєї стійки. Навкруги все німе, чорне, мовчазне. Нарешті над'їжджає Володько. Матвій здалека помітив його, і коли син зрівнявся, зупинив. «Стійно! Що то приволік?» – каже Матвій. «Та от дали. Взяв хай, думаю, хоч таке буде». «Не треба було, брате. Все одно завтра за рівчак витягнеш». «А та не лопла?» «Ні, але зірвалась, напевно. Як не витягне до завтра ноги, буде добре». «Халєра чортова. Все зжере і сама здохне». «Ех, коли б не той наган. Не хотілося напоротись на кулю. А то би... Але поживем, побачим. Завтра доскородиш отам, а післязавтра до школи». «А як же ви самі?» «Не журись. Тут вже я досію, а ти вчись де-інде сіяти». Завели коняку до стайні, дали їсти, а самі повечеряли і поклалися. На ранок витяг Володько на скибу борони, взяв нову коняку, допріг до неї шпачку.
Придивившись, помітив, що новому коневі вибито око. На місці ока – струп. Нагаєм, видно, смальнув. Скородив мало не до вечора. Думав, докінчить, приготується до завтрашнього походу. Але надвечір несподівано із села виволікся якийсь обоз. Дядьки, дядьківські коні, вози, а на возах ранені. Безліч ранених. Лежать по 2, по 3 на возі. Пообв'язувані і так. Стогнуть, кричать. І де їх стільки наклали? А хто їх знає? Дістали. Підвода за підводою сунуться ходою. На цілу дорогу від села до лісу розтягнулися. Кілька вершників, кілька підвод санітарів. Одна з таких підвод зупиняється чомусь коло Матвієвого подвір'я. По часі до Володька йде батько, за ним большевик. Батько сумний, опалий, тихий. «Випрягай, Зборін, коні, бо поїдеш», – каже він, ніби не своїм голосом. «Куди?» – питає Володько. «А от», – кивнув головою на большевика. «Тільки до Шумська», – каже той по-українськи. «Але ж коні цілий день у запрязі були». «Ну, довезеш до Шумська і вернешся». Матвій мовчить. Він раптом чогось змінився. «Ах, одвези вже їх, все одно», – каже він і, повернувшись, іде додому. Володько швидко розпрягає коні Зборін, запрягає до воза. Він сердиться. Чорт зна, куди на цілу ніч їдь. А завтра, конечно, хотів вийти в дорогу. Виїхали. За жолобками починає вечоріти. Обоз повзе ходою. На возі коло Володька сидить большевик. За ними якісь лантухи. Наганяють і переганяють вершники. Коні загнані, обтріскані багном. «Ну как там?» – питає большевик одного з вершників. Той тільки махнув нагаєм. «Паніка?» – питає ще. «Чорт його розберет, все смішалось». Володька нашорошився. «А що там таке?» – питає большевика. «Та відступаємо. Знову будете під панами. Франція цілу Варшаву жене». Володько мовчить. Щось має казати. Одні відходять, прийдуть інші. Чи не все одно? Пригадав тих, з якими пішов Василь. Де вони? Пішли туди десь к Поділлю і не чути більше. Невже не вернуться? От дивина. Прийшли, побули і зникли. Нагадали якийсь сон, щось неймовірне і відійшли. Десь туди все йшли к Поділлю. Хлопці веселі були у сірих чемерках, у кепках, у шоломах. От уявляється, дощ, грязька дорога, а вони йдуть. Все молоді, молоді, мов діти. Катерина вийшла і стоїть на порозі. «Ей, дівчино, дай Боже, чорнобривко!» Катерина сміється собі на них. «Це ж ті, що нікого не зачіпають, петлюрівці. Славні хлопці між ними. А як увігнався Василь? Що ж, не був то гарний козак? Ніхто би не сказав, що то був той самий Василь, що виріс десь на хуторі в Лебедщині, що любив собак і коней, що кпився з Володька. Коня ж мав. Ех, і був коник. Любив його, кормив, чистив. Володько так і бачить, як розпускає підпруги сідла. А остроги побренькають, шабля при боці, руки міцні, жилаві, довгопальники зі злотосрібними волосинками. «Ех!» – виривається у Володька. Большевик подивився на нього. «Чого зітхаєш, козаче?» «От так собі. Думав, завтра піду до школи. А це не близько». «А то ж куди?» «Так і так», – Володько оповідає. «Тепер пропало», – закінчує. «Чому?» «Сказав до Шумська, так до Шумська».
А не до Житомира? От дивак. А помовчавши, каже: а ти хіба мене не знаєш? Володько подивився на нього. Здається, щось знайоме, але пригадати не може. А той посміхається і мовчить. Ні, не знаю. Уста большевика щільно, смішливо стулені. Мовчить. Володько не питає також, їдуть поволі заступом на схід. Ніч там, і хмари туди женуться. От туди у ту щілину між небом і землею затискаються. А небо тяжече, і коли б не вітер, рухнуло би і завалилося би отак просто на все. Грохонуло би і вкрило би горами поля, і були би скрізь, як глянеш, гори одні. Краще хай провалиться, щоби море стало з хвилями, щоби буревій, щоб рокіт хвиль і вітру отак вдарив і відбився, вдарив і знов відбився. І так от, щоби билось все навкруги, повне бурхливого життя, повне сатанської борні. А ми, щоб отак на кораблях всі як один. Очі струнко вперед, брови нап'ято стягнуті, а груди проти всіх хвиль, проти всіх буревіїв. Ні. От в очах тягнеться низка возів з потрощеними, хто зна чиїми синами, що стягалися сюди зо всіх степів, зо всіх пралісів. Напнуте небо і поля, поля, ген аж туди десь поля. Вітряки під Рахмановом стоять, розставили свої довгі руки і борються з напором вітру. Містечко шумське втикане жаріючими світляками. Широкий став прибиває під греблю хвилю за хвилею, а взад і вперед через міст обози. Туди йдуть, назад ідуть. Драбиняки, тачанки. Коники витягують шиї, дядьки байдуже пливуть все одно в яку сторону. Хай котить хвиля чи взад, чи вперед. Вечір, мов чорний кіт. Поволі, крадькома крадеться, замотуючи вози, коні, тачанки таємничою оманою. Руїни млина Райха, дебелі мури, за котрими засідали з кулеметами повстанці і строчили отуди по той бік стависька в очерети. Отам тарахнула на лід німецька бомба, від котрої вмерло з переліку кількох жидків. По греблі марширували галерчики в синіх рогатівках і награвали французькі марші. Після їх кілько ж впало до бруку, прошиті наскрізь кулями. Боже, скільки гармидору було! Горіли села і трупи сипались, мов спілі грушки. Земле моя, країно моя! А обоз усе сунеться греблею. Ось перші хати. Вікна заставлені ставцями. Блідо жаріють електричні грушки. Вітер з оставу розгонко вдаряє в телефонічні дроти, і вони дзирчать тривожно. Кілька, раз, два, три, самоходи льють сяйво своїх рефлекторів, а на них стрижені, в кепках жінки із санітарними опасками на рукавах. «Стой! Куда прешь? Разійдись!» Дебелі цибаті коні, мов вуглево-чорні примари, вириваються, плигають через вози, через дядьків. Підкови копит цокотять об камінь і крешуть іскри. Вони проносяться, як вітер, і зникають. Ніч живе, ніч страшна, неповторна. Мов глибина морська таїть у собі життя, смерть і буревій. Ці неймовірні люди, народжені ще вчора, сьогодні пишуть хаос своєрідного, перекрученого апокаліпсису. Сюди люди, туди люди. Одні до других лицем, грудьми. Дороги нема. От упав хтось і по ньому проїхала тачанка, бо був слабий. От там на полях фронт. Там 150 тисяч. 2000 ранених. 1000 трупів. До чорта співчуття.
Але Володькові все-таки пощастило вирватися з того рейваху. Дістав посвідку, що їздив 3 тижні, відкинув задок воза в рів, в'йо, і поїхав. За Рахмановом порожньо. Вітер назустріч і ніч, мов антрацит. Коні намацують копитами шлях, що ліг тут взад і вперед. Пройшло ним людей, заплющ тільки очі і дивись. Всі народи, всі мови, всі барви. Йшли, минали, падали далі від куль та знов ішли, втомилися і спалахнули гнівом. І от горять, всі горять, і нема кінця. Мов навмисне вітер дме і земля, оця українська смоляна земля, дихає на всіх п'яним жаром приваби. Ах, як найти слова, щоб розповісти, і щоб знали всі про дні та ночі, коли люди, коні й тачанки йшли отак через поля, мов збиточні діти, а вмирали на городах, там, де ростуть гарбузи та цвітуть безсмертники. Під жолобками знов обоз, знов дядьки та коні. Вершники подібні до привидів. Під горбком стовковисько. Кілька підвід з'їхалося вкупу. Спереду серед дороги лежить коняка. Вона ще жива, але йти далі під гору не встані. Сили її вичерпані. Вона дійшла до тої границі, за яку вже не зважилася переступити. На неї накинулися з нагаями і, як звичайно в таких випадках, били. Але коняка не встала. Знизу над'їхали тягареві самоходи. Пружне світло їх рефлекторів освітило большевиків, дядьків, вози і коняку. «Добей її і конець!» – гукає хтось. Один виймає револьвер. По дорозі ворушаться густі тіні. Бах! Коняка ще кілька разів хитнула головою, але до її решток вчепилося кількох і стягнули в рів. «А, вот прекрасно! Стой! Проворачивай! Поедешь с нами!» «Дорогу! Трам-тарарам!» – ревуть шофери. Володько бачить, що не виверне. Коло воза справа і зліва освічені обдертуси з рушницями, цівками вниз на животі. Він проситься, що з'їде ось туди вниз і обернеться. Протискається повз вози, повз самоходи. Коли минув, одразу погруз у темноту. Дорога вниз порожня. Пустив вішки, віз попхнув коні, і вони погналися вниз, в глибину, в чорну ніч. Гналися довго і шалено. Земля вся опадала, і спини коней втікали від зору і не могли втекти. Парк Калиновського вперто змагається з вітром. Осокори, мов скелі гір, перевертаються, хиляться, зникають за плечима. За ним шумлять ялиці, клени пускають лист за листом, що летять по вітрі, мов телеграми. Дошки мостика затарабанили під колесами, підкинули сердито воза і лишились. Вже на другому боці долини, на горі, коло церкви коні перестали слухати батога. Але далі нема і чого гнатися. За плечима тихо. Село також мовчить. Кожна хата принишкла, причаїлися в темноті ночі, приплющила вікна, замкнулась за верткою і хай там потоп. Лиш собаки живуть. Вони чують великий ворохобний світ. Нема іншої ради, як брехати. І вони брешуть, завзято, беззупинно. Дома розпряг коняки, витер перевеслом змилені їх стегна і накрив дергами. Приходить батько. «Таки приїхав?» – питає. Голос його змінився. Тихий голос, не Матвіїв. Володько швидко оповідає і спльовує. Після йде до хати, п'є кварту молока. Мідяне світло лампочки лазить по його загорілому лиці, але нічого не помітно з того, що перед годиною переживав.
Матвій мовчить. Настя готовить на завтра торбу, бо ж він все-таки піде. Не спиниш його. Ой, людоньки мої, по батькові, геть рихтик по ньому пішов. Задумав, і хай тут гори вернуть, хай валиться земля. Пішов і вже. Рід такий, бачте. Обличчя Насті таке, як і завжди, що до нього хочеться побожно молитись. На ньому та вічна тепла скорбота матері, в очах той тихий смуток і ті завжди готові сльозини. Ах, краще вже мовчки, кажуть ті очі. Породила їх, а тепер 100 крат дужчі за неї і біжать. Куля не куля, не зупиниш. Лиш любов тобі, мати, лиш ночі довгі і молитва. Хай Бог хоронить їх десь там у широкому світі, на чистому полі, в далекій дорозі, під вітрами, під дощами, лицем в лице з небезпекою. Володько добре знає матір і знає її думки. Вони ж бо виписані на її чолі, очах, устах. Але він не встане, не візьме за сухенькі плечі і не вимовить: «Мамо моя!» І не подивиться в її безодню очей, і не осушить ті сльози, ні, хоча ціла його істота обнята пожежею великої любові. Не вчило його життя пестощів, було завжди шорстке і холодне, і всі очі дивилися вперед насуплено і суворо. Чорна земля, чорна долоня, чорний хліб. Ні, ні, сину чорної землі, тобі не лестощі, тобі мовчазним бути, тобі горіти страшною думкою і в серці, в м'язах тіла складати силу. Схід і захід сонця несуть на тебе вогонь, потоп, мор і меч. Ніхто на цілій широкій землі, ніхто не розділить тягарів твоїх. Сам один, по коліна в твердій землі, ти здвигнеш налитими пружними м'язами і струснеш планетою. Так буде. Батько. Він сидить на лаві, погрузлий у думи свої. Не торкайте його. Коли він думає, хай все мовчить. Сьогодні дума його насправжки особлива. Обличчя його закрите туманом і тільки невиразні контури брів, чола, носа, бороди. Здається, він далеко серед широкого поля вкопався в землю і головою торкається хмари. Чорні, густі мряки налітають, закутують його, колотяться і рвуться далі. Володько не одважується озватися до батька свого, а слова є. Слова самі гуснуть у горлі і печуть. У хаті порожньо. Катерина і Хведот сплять у клуні. «Так, кажеш, і ці відступають?» – виривається з батькових уст. «Дуже спішно», – відповідає Володько. Мовчазлива перерва. Батько хвилюється. Син і мати дивляться на нього і не розуміють його. «А той?» – починає поволі продовжувати мову батько. «Нічого він тобі не згадував?» Володько не розуміє. Дивиться на батька широко відчиненими очима. «Хто, тату?» «Ну, а той, що з тобою їхав?» Володько думає і хитає головою. «Питався тільки, чи не впізнаю його». «І більше ні? А то до мене прийшов?» Тут знову перерва. Матвій змагається сам з собою. Слова не ідуть на язик. «Прийшов і каже: знаєте, дядюшка, мене?» Я знизнув плечима. «Ні, не можу, кажу, вас знати. Народу стільки перейшло. За 100 літ стільки не перейде, як за ці роки. Були і такі, і сякі. Були добрі, були злі. Шлях, кажу, коло нас, і земля наша для всіх вітрів открита. Йди, хто хоч, не питаємо, хто».
Матвій перериває мову і дивиться в землю. Права його долоня спокійно лежить на коліні. А після, каже, чули щось про Василя? Подивився я на нього і сам відгадав усе. Нема нашого Василя. Нема? Володько звівся на ноги. Очі його широко відчинені. Він не вірить. У це не можна повірити. Ніяк не можна. Он і мати не вірить, але і вона встала. Всі повставали і дивляться так, ніби між ними сам Василь. Ніби він і не він. Не можна, щоб його не було на світі. Всі ж бачать його перед собою таким, як того літнього дня, коли він примчав каштанним конем додому. А може, то був тільки сон? Може, не було Василя ані того дня, ані взагалі нічого того на світі не було. Сон був, і всі не вірили в нього, бо не сила було вірити. А може, це тепер сниться? Ніч темна і глибока. Навколо, як широкий наш край, ніч одна, а тоді все ж таки всі бачили ясне сонце. Матвій мов з каменя різьблений. Він завжди такий, коли треба. Тоді на його чугунних долонях ще виразніше випинаються галузки жил, а очі металом горять. І, видається, навколо громи б'ють, а він грудьми проти всіх сил. Вража куля десь там на полях стяла його сина. «Ну, – сказав Матвій, – більше ми не могли зробити». А Володько повний подиву, як і колись. І тоді, і тепер він любить батька свого великого, свого дужого. Неймовірна вістка з большевицьким обозом прилетіла. Хата погрузла у глибину, у прірву, лиш батько один над усім. Хай. Так сказала земля, так хотів її Бог. Прийде ранок завтра, і другий син разом із сонцем встане і піде, і понесе спомин про Василя над полями, над селами і містами. Мов книгу велику кладе перед очима і бачить, що було. Від дошки до дошки перечитає її, з гарячою уявою, з палаючими очима, темними ночами виривав думу за думою і складав їх у відповідні місця. Полями, довгими шляхами, через села та міста проходили не люди, а тіні того, що прийде. Проходили мільйонами. Отам далі падали, мов у прірву, не було їм ніяк вороття, бо треба було йти і треба було впасти. Яка безодня облич, яке число очей, потом всіяні їх куті з металу лиця. Полки, дивізії, їх безліч, мов гнані вітром сюди і туди прийшли. Тяжкі копита з підковами, і дужі грудниці, і посторонки круті, і хомути. Колеса двоколок крають шляхи. І батарея за батареєю, жерла барви в'ялої трави в чохлах. Поволі йдуть вони, поволі обертаються велетенські колеса, поволі ступають копита, а земля вгрузає. Кокарди, патронташі, тесаки, за ними солдати. Минулося. Натомість встала легенда, якої ще не було. Предки вийшли з могил і на тачанках пройшли степами. Вони боролись і побороли, вони шукали і знайшли. Хай будуть благословенні дні, коли сонце світило їм. Хай пам'ять про них вовіки царствує. Он їх сліди і по них йдуть, все нові, все спрагнені перемоги. І коли ті, що увійдуть у землі свої переможні, стануть до сходу і до заходу на всі сторони великого світу, вони засвідчать: землі ці куплені за піт і кров поколінь. Вовіки хай живуть на них вільні люди. Чуйте, глухі, і бачте, сліпі. Ми кажемо це вам усім, навіть тим,
що ненавидять, і тим, що не вірять. Кінець озвученої книги.